сотрудников, вводятся QR-коды, по которым можно получать услуги. А в Севастополе, почти как в 2014 году, мне это напомнило, вводятся блокпосты. И въезжать и выезжать из оккупированного города тоже можно только по QR-кодам. Давайте попробуем проанализировать, учитывая, что вся вина за сложившуюся ситуацию по международным законам лежит на стране-оккупанте. Но давайте проанализируем, что могло привести к таким катастрофическим результатам. Направду, кожна країна, в тому числі країна, яка окупувала частину території чи іншої країни, має місце, коли говоримо про окупований Крим, зобов'язана дбати про життя і здоров'я свого населення і належним чином підготуватися до наступного пандемії. Бо коли ми говоримо про ситуацію рік тому, то тоді це було неочікувано. І очевидно, що системи охорони здоров'я не були до цього готові. І рішення, які приймали уряди, вони були швидкі і не завжди у відповідності з дотриманням прав і свобод людини. Але ми вже живемо в ситуації пандемії доволі тривалий час, і за цей час при бажанні державна машина могла би підготуватися і не допускати цієї катастрофічної ситуації, яку ми зараз спостерігаємо в окупованому Криму. Как мы здесь, на материке, можем помочь людям, которые оказались в такой сложной ситуации? Це дуже хороше питання, тому що це наші громадяни, і попри те, що відповідальність за все, що відбувається на території окупованого Криму, несе Російська Федерація, все ж таки ми зобов'язані щось робити для того, щоб допомогти людям, які лишилися сам на сам з окупантами. І тут це питання також до нинішньої влади, бо давайте подивимося, як Україна підготувалася до нового витку пандемії. Теж є багато недоліків, теж є багато проблем. І тут це питання треба було б скоординовано вирішувати як Міністерству реінтеграції окупованих територій у співпраці з Міністерством охорони здоров'я, так і іншим державним службам і відомствам, щоб люди, які живуть в окупованому Криму, при потребі могли би лікуватися і могли би отримувати медичні послуги на підконтрольній українському уряду території. Так само стосується питання вакцинації. От ми можемо порівнювати в Криму і на окупованому Донбасі доволі різна ситуація. Але якщо є потреба і вакцинації, то забезпечити її також на материку. Есть ли у вас какая-то информация о том, пользуются ли крымчане услугами вакцинации на материке? И могут ли они воспользоваться этим предложением? Потому что вот информация несколько противоречивая. Сначала было заявлено, что на КПВВ открыты пункты вакцинации, что можно приехать и прямо там сделать. Потом мы связывались с представителями Херсонской областной государственной администрации. Там говорили, что у нас в области, в городе есть эти пункты, и все, кто приезжает, может воспользоваться обычными пунктами, как и все жители Херсонской области. А если есть необходимость, выезжает мобильная бригада. Вот есть ли у вас информация, можно ли получить эти услуги, можно ли вакцинироваться крымчанам, сложно ли это сделать? Направду бракує ефективного громадського моніторингу, яким чином оці слова, оці обіцянки реалізуються на практиці. Я не буду стверджувати, що розумію ситуацію докорінно, тому що не володію всією інформацією, але я знаю, що для частини людей, які проживають в окупованому Криму, це питання актуальне, бо вакцина «Спутник», яка поширена в Російській Федерації, вони або ставляться до неї з засторогою, чи то суто з патріотичних міркувань, чи з інших, але хочуть отримати інші вакцини. І тому ось ця послуга, ось цей сервіс державний, він би в даному випадку мав відповідати їх прагненням людей. Наскільки ефективно держава впорається, на жаль, у таких зведених даних у громадських організацій наразі немає.
И хочу еще с вами поговорить на другую тему, связанную с преследованием в оккупированном Крыму. На этой неделе опять были массовые задержания. 21 человек был задержан возле гарнизонного военного суда в оккупированном Симферополе. Это люди, которые пришли на заседание так называемого дела по красногвардейской группе. Это крымские татары, которых безосновательно обвиняют в терроризме, якобы за участие в Хизбут Тахрир. Люди пришли на заседание, чтобы стать стать слушателями этого заседания, а их запихнули в автобус ОМОНовцы российские и увезли в так называемый центральный райотдел полиции Симферополя. К ним приехал адвокат Эдем Семедляев, так его Руслан Шамбазов, коллаборант и оккупант, бывший сотрудник Главного управления МВД Украины в Крыму, а потом перешедший на службу российской полиции в Центр по противодействию экстремизму, заставлял раздеваться для того, чтобы найти на нем экстремистские татуировки, запрещал ему записывать разговор на диктофон и составил 2 протокола о неповиновении. Вот сегодня уже есть результаты всех этих дел. Эдема Семедляева выпустили из СИЗО. Так называемый суд отправил эти протоколы обратно в полицию для устранения ошибок. А из 21 задержанного 14 были оштрафованы на сумму от 10 до 15 тысяч рублей. Вот прокомментируйте, что там происходит, как на это реагировать и как, собственно, тоже какую помощь мы можем здесь оказывать. Українські правозахисні організації зробили спільне звернення з оцінкою цієї ситуації. Ми розіслали його міжнародним організаціям, нашим партнерам в інших країнах, урядам, членам Кримської платформи. Що ми бачимо? Грубо порушується право людей на доступ до суду. Засідання судові, вони відкриті. Навіть з ковідними обмеженнями має бути забезпечена можливість в різних спосіб, через онлайн-трансляції, через якусь дистанцію відвідати ті судові засідання, які мають суспільний інтерес для людей. Натомість, замість того, щоб це право забезпечувати, людей репресують. Тобто, по суті, їх карають за те, що вони намагаються скористатися своїм фундаментальним людським правом. А те, що відбулося з адвокатом Едемом Семедляєвим, це настільки нас обурило, що ми зараз розсилаємо інформацію адвокатським асоціаціям в різних країнах і просимо їх відреагувати. Бо ще раз, за що його заарештували і склали протоколи? Перше, коли його підзахисного намагалися кудись відводити, він почав це фіксувати на аудіо. І друге, йому сказали прямо там роздягтися, щоб шукати якісь заборонені символи на його тілі, на тілі адвоката, який прийшов надавати допомогу правову своєму підзахисному. Ну це, знаєте, порівня цинізму дуже перевершує навіть те, що ми бачили. І от я чекаю відповідей від адвокатських асоціацій різних країн. Мені здається, що така міжнародна адвокатська солідарність, вона дуже потрібна, тому що цим самим Російська Федерація порушила не тільки міжнародні стандарти захисту професійної адвокатської діяльності, але й своє власне репресивне національне законодавство. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Александра Матвейчук, правозащитница и глава правления организации «Центр гражданских свобод» была с нами на связи. Николай, давайте продолжим эту тему. Преследования. Можете проанализировать, как этот маховик репрессий развивается? Если вы наблюдаете за этим, становится больше обысков, задержаний, арестов, меньше? Можно ли надеяться, что они как-то перестанут этим заниматься? Ну, я можу повторити лише те, що казав ще в 2014 році, що Російська Федерація зробить все для того, щоб витиснути корінне населення Криму, тобто кримських татар, з території півострову. Для цього будуть застосовуватися абсолютно різні методи. Це буде політичний тиск, це буде економічний тиск, це буде створення несприятливого взагалі ставлення до кримських татар серед російського населення, серед населення країни-окупанта. Але репресії будуть посилюватися в незалежності від того, що буде робити Україна. Можем ли мы все-таки как-то реагировать и влиять?
Дивіться, ми маємо на це реагувати. Дійсно, є дипломатичні ноти протесту. Ми маємо робити все для того, щоб звільнити наших політв'язнів. Але знову ж таки Україна починає реагувати вже в той стадії, коли у нас вже є політв'язні, коли у нас є ув'язнені люди, коли є люди, які сидять в СІЗО, і тоді ми намагаємося якось там своїх людей звільнити. Працювати на опередження, на жаль, ми не можемо, тому що немає механізмів впливу на Російську Федерацію. Ми можемо тільки посилити наші спроможності для обміну наших же військовополонених. Тобто, я вже не раз сказав, чому б не взяти Медведчука, не обміняти його на всіх політв'язнів Криму. Тобто, що заважає цій владі? Все одно ніхто не орієнтується на закон. Ну, даже об этом Зеленский шутил, наверное. Ну, цей жарт з'явився після того, коли наша ініціативна група звернулася до Офісу Президента в серпні. Тобто, і ми елементарно вимагаємо те, щоб російську агентуру в Україні елементарно ув'язнено почали обмінювати, в тому числі і на кримських татар. Чому цього не робити? Ну, як це можна зробити юридично? Наскільки це реально? Дивіться, у нас в країні, давайте дивитися правді в очі, президент сповідує вільну школу права. Можна сказати, що це Криворізька школа права, але називається вільна школа права. Тобто про закон згадується лише тоді, коли він вигідний владі. Ніщо зараз не заважає чинній владі, при тому впливу, який є в судовій системі, елементарно відправити людину на СІЗО і почати торгуватися. Немає жодних політичних обмежень, а на правові все одно ніхто не звертає увагу. Ну, ведь це можуть бути последствия не только, даже не у нас в стране, а це можуть бути последствия на міжнародному рівні. Тобто на це можуть реагувати наші партнери. Дивіться, у пана Медведчука зараз така стаття, що він абсолютно спокійно може бути ув'язненим. Ну, перепрошую, відправлений в СІЗО. Тобто все в межах на виконання чинного законодавства. І я певний, що наше МЗС справиться з місією пояснити, чому так відбулося. А вже питання перемовин, що хто кого на кого міняти, це також питання наших спецслужб. І в принципі, я думаю, вони знайдуть необхідні тези для того, щоб переконати російську сторону забрати свою агентуру. Але знову ж таки, ми зараз обговорюємо, що можливо зробити і які будуть наслідки. Звісно, опоненти цієї тези кажуть, ну дивіться, якщо ми ув'язнемо Медведчука, то репресії посиляться. Я ж відштовхуюсь від того, що, на жаль, кримсько-татарському народу та будь-якому патріоту України репресій не уникнути. Рано чи пізно прийдуть до кожного. Кстати, вопрос о том, что нужно находить какие-то способы менять, возвращать, точнее, наших людей. Владимир Зеленский недавно называл 450 человек, таких насчитывают у нас, которых Россия содержит в своих тюрьмах и в оккупированном Крыму. Но разговор о возврате, об обмене идет уже не один год безрезультатно. Какие перспективы, как вы считаете? Я думаю, що все ж таки перспективи є, адже українські спецслужби, я певен, кожного дня працюють над тим, щоб збільшувати обмінний фонд. Просто в нас зараз, можливо, зараз немає тієї критичної маси, яку ми можемо запропонувати Російської Федерації для обміну. Але українські спецслужби працюють в цьому напрямку. Я нагадаю, що коли в нас був ЦЕМАК, коли в нас були інші важливі, скажімо так, ув'язнення, яких могли обміняти, відбувся великий обмін 2019 року. Я переконаний, що наші спецслужби працюють над тим, щоб ми мали обмінний фонд для обміну тих людей, які цікаві Росії, на наших політв'язнів. Але Російська Федерація в той же час прекрасно розуміє, що для української влади, для українського суспільства питання обміну є більш чутливим. Елементарно. Тобто росіяни не дуже переймаються, кого там звільнять, кого повернуть. Немає там такої почуття поваги до людини та її гідності. В той час, як для українців, це дійсно нагальне питання. І росіяни, звісно, будуть спекулювати на ньому, але все залежить від наших спецслужб. Давайте еще вернемся к теме коронавируса в оккупированном Крыму, для того, чтобы просто понять логику оккупационной власти. Сейчас там вводятся жесткие ограничения, заставляют всех сотрудников вакцинироваться, людей старше 65 лет заставляют сидеть дома, лишают их права льготного проезда в транспорте, вводят эти QR-коды, по которым только можно будет пользоваться какими-то услугами. Но ведь это все началось вот буквально недавно, а до этого такое было впечатление, что коронавируса в оккупированном Крыму вообще не существует, как будто его не существует в природе. Там курорт был там на полную катушку, все ехали, границы были открыты, никто никого не ограничивал. И до последнего оккупационный глава Крыма заявлял, что мы не будем вводить жесткие ограничения, потому что люди от них уже устали. Вот это такой целенаправленный геноцид. Вот просто хочется понять логику.
Звичайне російське розгільдяйство. Єдине, що дуже сильно допомагає, українському вояку допомагає дуже багато речей, але одне з, скажімо так, не остання річ – це розгільдяйство російського прапорщика, який завжди продасть соляру від свого штанка. Це, якщо подивитися на окупаційну адміністрацію, та ж сама ситуація. Там гром не грянув, мужик не крестився. Тому навіть в цій ситуації Україна має хоч якийсь план дій щодо зонування, щодо того, щодо розгортання мобільних шпиталів. В той час, як Російська Федерація, окупаційна адміністрація стикнулася з тим, що люди хворіють, кисню не вистачає, ліжкомісць не вистачає, що робити незрозуміло. Безпосередньо, і знову ж таки, це накладається на те, що вони вакцинувалися «Спутник В». Тобто вакцину, яка жодна цивілізована країна не визнала як засіб вакцинування. І, звісно, вони підійшли менш озброєні до цієї ситуації, ніж Україна. І будуть жахливі наслідки, які закінчаться, на жаль, смертями. На жаль. Вот мы с Александрой говорили о том, что нет общественного контроля о том, как работают центры по вакцинации. А как эту ситуацию можно изменить? Виходячи з того, що та ж Херсонщина вже в червоній зоні, навряд чи зараз вийде там організувати ефективний громадський контроль. Ми можемо лише отримувати ту інформацію, яку нам буде надавати органи державної влади. Питання щодо вакцинування людей з окупованих територій, воно не стояло гостро перед урядом України. Можливо, ніхто не звернув увагу на це питання. Можливо, це питання віднесли там до третьої категорії важливості. Але зараз дійсно немає чіткого розуміння яким чином зараз люди з окупованих територій можуть вакцинуватися в Україні? Есть и хорошие новости, которые мы обсуждаем уже второй день. Суд в Нидерландах принял решение по делу о скифском золоте в пользу Украины. Артефакты должны вернуть нашей стране до стабилизации ситуации во временно оккупированном Крыму, то есть до возвращения, я так понимаю. Об этом говорится в постановлении суда Амстердама. Музей Алларда Пирсона должен передать коллекцию скифского золота на хранение в Украине, вот как говорится в формулировке, до стабилизации ситуации в Крыму. Коллекция скифского золота – это 2000 артефактов из 4 музеев Крыма. Все они были вывезены в 2014 году на выставку в музей Алларда Пирсона в Амстердаме, как я уже говорил. И вот решение было принято в 2016 году, если не ошибаюсь, о возвращении, но была апелляция. Оккупационные власти процесс этот тормозят. Вот как вы оцениваете такое решение? Вот мы можем послушать нашего министра иностранных дел Дмитрия Кулеба, как он оценил это решение, назвав это, заявив, что мы умеем играть в долгую, и это победа. Вот давайте послушаем, что сказал Дмитрий Кулеба. Ми повернемо собі не просто музейні експонати, а частину нашого національного коду. Реліквії, які свідчать про тисячі років нашої історії. Дійсно, міжнародне право не швидке, але невідворотне. Всі російські фейки, маніпуляції та спроби ввести суд в оману зазнали краху. Сьогоднішнє рішення суду доводить, що довга та наполеглива командна робота досягає великих результатів. Я переконаний, що так само, як ми повернули сьогодні скіфське золото, ми повернемо наших людей і наші тимчасово окуповані території. Прокомментируйте, пожалуйста. Ніхто ж не проти, що після повернення золота ми повернули окуповану територію. Питання лише в реальності. Суд Королівства Нідерландів виніс рішення в межах та на виконання їх національного законодавства та міжнародного. І, слава Богу, міжнародні норми були за Україну. Жодний суд, який би ми більше не виграли, скажімо, якщо б це золото знаходилося не на території Європейського Союзу, а на території Російської Федерації, скільки б судів ми не виграли, ми все одно це золото не отримували. Тобто суд можливий лише там, де є цивілізовані правила гри. З Російською Федерацією цивілізованих правил гри не буде. І єдине, що може допомогти Україні повернути окуповані території, це сильна економіка та потужна зброя. Тобто нам потрібні системні реформи в економіці та в системі озброєння. Еще есть новость, которую хочется обсудить. Наш МИД говорит, что
не оставит в покое Наталью Поклонскую, которую российский президент Владимир Путин назначил послом в Южноафриканскую республику Кабо-Верде. Наталья Поклонская хорошо известна нашим зрителям. Это оккупационный прокурор, коллаборант, которая перешла на сторону оккупантов, была оккупационным прокурором в Крыму, потом стала депутатом Госдумы, но там не прижилась, и вот по некоторым таким саркастическим оценкам ее отправили в такую почетную ссылку на океан, где она будет заниматься международными делами в республике, которая по экономическому своему потенциалу, ну, даже по российским оценкам, не имеет большого веса. Ну, в общем, такая себе синекура. И вот с нами на связи Олег Бай, чрезвычайный полномочный посланник, у меня написано в титрах. Если это точно, если нет, поправьте меня, пожалуйста. Олег, здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня, це точно. І з вашого дозволу, у мене є одне маленьке зауваження. І Да, конечно. зауважу я, що жодного значення не має розмір держави, куди призначається посол. Справа в тім, що для кожної держави вона самодостатня. Для Кабо-Верде самодостатня Кабо-Верде. Але мені, чесно вам скажу, мені дуже подобається призначення Поклонської надзвичайної. Ну, я вас перебью на секундочку. Даже просто российские аналитики пишут, что это страна, в которую послов отправляют перед пенсией. Вот предыдущий опыт, это были люди за 60, за 65, они отбывали каденцию и уходили на пенсию. И вот Наталья Поклонская, наверное, там тоже до пенсии теперь будет. Я з вами згоден. Колись у Радянському Союзі відправляли послами в Монголію перед тим, як відправити на пенсію. Але я чому кажу, що мені подобається це призначення? Ну, по-перше, воно дає можливість з Поклонської робити те, чим вона є по суті. Вона клоун, колишній кат, людина, в якої, мабуть, серйозні проблеми з мозковою діяльністю, і тому це призначення найкраща характеристика Міністерства закордонних справ Російської Федерації, а відтак і зовнішньої політики Російської Федерації. Одна сторона. Друга. І мені здається більш важливою. Ви абсолютно точно зауважили, що наше міністерство з цього приводу зробило вже декілька досить вагомих кроків. І не залишить цю проблему Поклонської послиці, так би мовити, поза увагою. Справа в тім, що таке призначення і така персона на дипломатичній роботі дає можливість і Міністерству закордонних справ, і, я на цьому наголошу, мабуть, трохи більше, громадським організаціям, журналістам привертати увагу Латинської Америки до того, що робиться від них далеко, але що теж має вплив на всю світову політику, на війну в Україні. Ви знаєте, ми якось так, інколи в нас є таке україноцентричне сприйняття світу. Весь світ знає, де Україна, весь світ знає, що в ній відбувається, весь світ з нами. Це далеко не так. Навіть голосування в Організації Об'єднаних Націй це показують. І тому нам треба кожну можливість привернення уваги до України використовувати. А призначення Поклонської дало нам такий шанс для Латинської Америки, для Західної півкулі. Це треба використати по повній програмі. А есть ли у нас какие-то возможности, реальные механизмы вернуть ее? Потому что Захарова, спикер российского МИДа, говорит, что у Поклонской есть дипломатический иммунитет, она там состоит в каких-то международных организациях правозащитных, и у нее есть иммунитет, ее никто не может этого статуса лишить. Как, в том числе это касается и перелетов во время, то есть тут даже в самолет нельзя будет посадить. Кроме этого, насколько я знаю, у нас нет дипломатических отношений с Кабо-Верде.
Как мы можем эту ситуацию использовать? Ви Выйти из знаєте, этого? якщо нам потрібна Поклонська, то це шлях довгий, нудний, і не обов'язково він закінчиться так, я значим золотом в Нідерландах. Справа в тім, що Поклонська нам за великим рахунком не потрібна. Але покарання має її наздогнати. Насамперед, якою б вона не була цинічною, якою б вона не була в минулому, цей прокурорка, перепрошую, якісь слова тут до цього ще можна підверстати, вона все-таки людина і жінка. І навіть те, що миротворчив Микола II, ще не робить її абсолютно ідіоткою. Тому для неї, мабуть, важливо і те, як будуть її сприймати. Це не важливо для Міністерства закордонних справ Росії, вони не беруть до уваги Кабо-Верде. Але це важливо, мабуть, для неї, а ще більше це важливо для Кабо-Верде. Бо якщо в Кабо-Верде всі будуть говорити, слухайте, яке ж це ставлення до нашої держави, що нам прислали сюди, вибачте, важко сказати кого. Перше. І друге, нам треба створювати і навколо цієї Поклонської, і навколо багатьох інших російських дипломатів, знаєте, таку атмосферу, щоб люди відчували, від них погано тхне їх минулим, погано тхне їх діяльністю, погано тхне тим, що їхня держава, Росія, є руйнівницею міжнародного права, державою-агресоркою, окупанткою і терористкою. Якщо кожного дня це буде повторюватися, в тому числі в латиноамериканській пресі, не треба буде ні самоліт, літак з нею саджати, ні вимагати її повернення. З нею закінчиться щось так. Не хочу заглядати вперед, але добром вона не закінчить. Еще раз, что, простите, не закончит? Добро. Добром не закончит. А почему вы говорите Латинская Америка? Какая взаимосвязь? Кабо-Верде океан. Чому Латинська? Це, знаєте, асоціації. Це сьогодні має бути ще один такий круглий стіл стосовно Аргентини. Чому у нас немає там? Ото воно, мабуть, у мене засіло. Я маю на увазі ті регіони, де ми слабо працюємо, на жаль. Це, до речі, частина Центральної Азії, тут наших сусідів. Це, до речі, Латинська Америка. Я маю на увазі всю південну частину центральну. Це частина океанських держав. Хоча, дивіться, у нас є серйозні зрушення. Наприклад, у нас прекрасно йдуть справи з Австралією, з Японією. У нас добре з Малайзією. Тобто там, де ми починаємо добре працювати, там є серйозні зрушення. Я думаю, що це буде і в державах, які, не ображайтеся на мене, але які ми традиційно вважаємо маленькими і невпливовими. Вони є членами міжнародних організацій. І вони голосують в міжнародних організаціях. І часто густо в міжнародних організаціях абсолютно неважливо, скільки там населення. 2 мільйони, 5 мільйонів, 40 мільйонів чи 1,5 мільярда. Голос є голос. Благодарю вас за то, что были с нами на связи, за то, что подключились к нашему эфиру. Олег Бай, чрезвычайный и полномочный посланник, был с нами в эфире. Николай, вы тоже считаете, что Поклонская нам таки не очень-то и нужна? Подивлячись для чого? А суд? Щоб вона пристала перед українським правосуддям, звісно, необхідно. Так само, як і кожен колаборант. Питання в тому, скільки ми на це можемо витратити дипломатичних зусиль. Це має бути раціонально.
Тому чи маємо ми робити певні дії для того, щоб притягнути до відповідальності? Так, чи маємо українське МЗС, українські спецслужби, українське суспільство зробити все для того, щоб їй погано жилось? Так, необхідно. Питання в тому, наскільки дійсно у нас вистачить на це ресурсу. А что мы можем сделать в этой Ну, поки ситуации? що ми ж обмежилися лише дипломатичними нотами протесту, адже відповідно до українського законодавства вона є злочинницею. І дійсно, як зазначив пан Бай, ми можемо звертатися і до органів державної влади Кабо-Верде, і безпосередньо, можливо, до українських громадян, які там проживають. Я, правда, не знаю, яка там сильна українська діаспора, але для того, щоб вони також здійснювали тиск на органи державної влади Кабо-Верде. Але я погоджуюсь з вами, що наш ресурс, він поки що обмежений. А пані Поклонська наразі не є тією особою, проти якої треба згортати величезні там якісь спецоперації. Вона відпрацьований матеріал. Вона кат, але вона колишній кат. Зараз це дійсно жінка, яка примудрилася настільки задовбати російське суспільство, що її просто, вибачте, відправили куди подалі з очей. Ну, тому що ви ж пам'ятаєте ці її дискусії щодо моральності в російському кіно. Тобто до неї до цього ще ніхто не дійшов. А вона примудрилася за декілька років своєї там ідіотської активності реально налаштувати проти себе половину російського суспільства. Ну, а нам про моральность российского кино могла бы долго говорить, на это бы никто не обращал внимания. Там таких полно, которые ищут во всем какую-то мораль. Она просто пошла против Единой России, той партии, которая была, когда не голосовала за изменение, за пенсионную реформу, так называемую, российскую. И это ей не простили, как мне кажется. Жодним чином не сперечаюся. Вона була занадто вільно трактувала диспозицію Єдиної Росії. Тому що вона думала, що так, як вона прислужилася катам, так, як її вже вели там в певний пантеон, то їй будуть вдячні за її роль в окупації Криму все життя. В Росії так не працює. Для Росії вона відпрацьований матеріал. Це для нас вона має вагу, тому що ми хочемо притягнути до відповідальності кожного, хто відповідальний за окупацію території України. А для Росії це лише відпрацьований матеріал, який можна зіслати будь-куди. І я думаю, що Російська Федерація жодним чином не буде переживати, якщо літак з пані Поклонською впаде в океан. Ну, не знаю насчет переживаний, но ведь с другой стороны, такое небрежное отношение и неуважение партнеров своих, да, которым отправляют людей, которые явно преступники. Ну, в международном розыске ее нет, к сожалению, потому что, насколько я понимаю, Интерпол такие дела... Ні, це недопрацювання української правоохоронної системи. Недопрацювала. Ну, есть особенность. Интерпол по таким делам не заводит производство, никого не ищет, потому что считает это политическим делом. Мені здається, просто треба йти не по державній зраді, а по перевищенню службовими повноважень, які призвели до тяжких наслідків. Хто забороняє взагалі нашій правоохоронній системі порушити по цьому питанню кримінальне провадження? Те, що кожен колаборант, те, що кожна людина, яка відповідальна за окупацію півострова, ще не знаходиться в Інтерполі, це проблеми українських правоохоронних органів. Вибачте, будь ласка, колись ми змогли віддати Російській Федерації Тумгоєва, мусульманин, який воював за Україну, це було в 18-му році, але не змогла знайти склад злочину в діях пані Поклонської, щоб домовитись і внести її в Інтерпол. Ну, подивимося правді в очі. Значить, ми маємо правду сказати, або у нас у правоохоронних органах є некомпетентні люди, або відверті посібники Російської Федерації. І я сподіваюся, що врешті-решт українська прокуратура в собі розбереться. Давайте перейдем на следующую тему и поговорим про наши устремления в Североатлантический альянс. Вот есть заявление вице-премьера по вопросам европейской и евроатлантической интеграции Ольги Стефанишиной. Она встретилась с вице-президентом парламентской ассамблеи НАТО Атилой Местерхази, и она предложила создать дайджест реформ в Украине. По словам Стефанишиной, такой дайджест мог бы существовать на постоянной основе, и предложила представить его во время весенней сессии парламентской ассамблеи, которая состоится в Киеве в следующем году. Вот давайте послушаем, что она сказала. Така неупереджена інформація допоможе парламентарям краще орієнтуватись у поточних реформах в Україні, щоб разом працювати над подальшим втіленням євроатлантичних прагнень країни.
Такое ощущение, что мы ищем все возможные варианты, да, вот как все-таки найти какой-то прогресс в отношениях с НАТО, создавать вот эти вот дайджесты реформ, подписывать соглашения односторонние с каждой страной, входящей в НАТО. Вот почему, собственно, оно так медленно все происходит? И вообще, есть ли перспективи? Ну, тому що в нас війна з Російською Федерацією, тому що відповідно до статуту НАТО вони не можуть нас прийняти, тому що в НАТО є доволі сильна україноскептична група країн. Да? Це Федеративна Республіка Німеччина, Угорщина та інші. І тут не питання в тому, які в Україні там є реформи, чи велика у нас корупція. Я не впевнений, що в Україні корупція страшніша, ніж в Албанії. І я не думаю, що українська армія більш слабка, ніж в Литві. Але Україну не приймуть. З цим треба змиритися. Те, що зараз Прям так однозначно. Так. Те, що зараз відбувається, це елементарна рефлексія на слова Володимира Олександровича Зеленського, який казав, от ми готові, та яких ще реформ не вистачає НАТО, щоб нас прийняти. Безпосередньо на виконання його доручення там створюється дорожня карта для того, щоб кожного дня актуалізовувати питання з одного боку для країн-членів НАТО, тобто дивіться, ви йдете проти своїх принципів, можливо, відповідно до свого статуту, але проти своїх принципів, тому що ми готові. З іншого боку, це можливість постійно актуалізувати перед українцями, перед українцями виборцями питання в тому, що дивіться, ми готові вже до вступу, це вони не хочуть. Ми добрі, вони погані, і президент зробив все, що від нього залежить. Ну ведь достаточно такая общая оценка того, что потому что Россия не хочет, потому что у нас с Россией война. Нам ведь предъявляют и претензии, наверное, и объективные, связанные с реформой армии, и даже, скажем так, не с боевой частью, а с тыловой. Дивіться, те, що ми не відповідаємо певним нормам НАТО, це також правда. Але я ж кажу, Російська Федерація – це ж не якийсь там спекулятивний момент. Є, здається, стаття 5 статуту ООН, статуту НАТО, яка передбачає, що не може бути прийнята країна, яка має територіальні суперечки. Це Україна має територіальні суперечки з країною-сусідом, тому що країна-сусід елементарно окупувала 16% нашої території. Тобто, поки у нас не буде мирної угоди з Російською Федерацією, це питання не буде для України актуальне. Ми не станемо членом НАТО. Тому що немає сильної позиції, немає позиції якраз з боку США для того, щоб реформувати статут НАТО. Джо Байден вже не раз показав, що він готовий з Росією домовлятися, він готовий з ними торгувати, тому що він, як і попередньо, сконцентрований більше на внутрішніх проблемах США. Ну вот у Турции с Северным Кипром же тоже есть проблема. Это тоже наскільки я пам'ятаю, і Греція, і Туреччина вони спочатку стали членами НАТО, а потім почали розбиратися через Кіпр. Якщо мені не зраджує моя незакінчена історична освіта. Тож, і жодна країна не була виключена, тому що вони і всі суперечки вони вирішили в межах країн-союзниць. Тобто в межах діалогу НАТО. Україна ж поки що не є членом НАТО. Ну, і тому нам складніше. Прямо сказати, от у нас є такий устав, в ньому є такий пункт, і поэтому ми вас не беремо. Насправді не один раз це нам казали, але знову ж таки, НАТО намагається грати між тим, що прописано в статуті, та ціннісними орієнтирами. Ціннісні орієнтири – це там підтримка демократії, захист цивілізованого світу. Але Україна не є тією Україною для більшості. Для більшості країн. Більше того, панує певна думка серед самих членів НАТО, що через таке екстенсивне просування НАТО на схід, вони там в Росії тепер мають ворога, а не союзника. Це також доволі потужна точка зору, яку сповідують і та ж Федеративна Республіка Німеччина, і Австрія, і половина країн-членів НАТО. І Україна поки що не змогла їх переконати. Чому? Тому що люди не хочуть бути переконані. Тому що вони розуміють, що Україна – це проблема. Україна – це велике протистояння з Російською Федерацією, до якого вони не готові. Вони не збираються воювати через Україну, м'яко кажучи. Тому є це дорожній план дій. Дійсно, нам потрібно проводити реформи в цьому напрямку. Дійсно, нам потрібно боротися з корупцією. Дійсно, нам потрібна доволі потужна, ефективна судова та правоохоронна система. Це все необхідно. Але навіть якщо у нас вона буде, ми не станемо членами НАТО, поки в Російській Федерації до нас є претензії. А вони будуть постійно. У нас к Росії. І у Росії до нас. Тобто вони ж окупували нашу територію, правильно? Если мы уже заговорили про нашу армию, такой беспрецедентный случай произошел буквально вчера. Наши вооруженные силы впервые применили
ударные дроны «Байрактар» против артиллерии российских наемников на Донбассе. Об этом сообщил волонтер Роман Донник и обнародовал соответствующее видео. Ударные дроны использовали впервые для уничтожения артиллерии, которая обстреливала село Гранитное. И эта артиллерия била по нашим позициям, и погиб наш боец. И в ответ наши военные решили применить дрон, боевой дрон, чтобы избежать возможных разрушений и жертв в близлежащих селах, а использовать более точное оружие. И вот об этом сообщал, и это подтверждал также и редактор «Цензор.нет» Юрий Бутусов. Давайте послушаем, как он это описал. Батарея російських гаубиць Д-30 почала черговий обстріл позицій української 93-ї механізованої бригади в районі Гранітного. Від вогню цієї батареї загинув воїн 93-ї бригади. Зупинити ворога дипломатичними методами, як завжди, не вдалося. Росіяни розгорнули батарею прямо на дорозі, без жодних укриттів, у повній впевненості у своїй безкарності. Але ЗСУ вперше для контрбатарейної боротьби направили в район бою «Байрактар», і керованою бомбою російську гаубицю було знищено. Эту информацию уже подтвердили в нашем Генштабе и подчеркнули, что «Байрактар» не пересекал линию разграничения. Давайте послушаем заявление Генштаба. З 14.25 до 15.15 батарея гаубиць Д-30 російсько-терористичних військ здійснювала обстріл позицій об'єднаних сил в районі населеного пункту Гранітне. 2 військовослужбовці Збройних сил України під час обстрілу зазнали поранення. Один з них загинув. З початком обстрілу через СММ ОБСЄ було невідкладно висунуто вимогу щодо припинення вогню. Надіслано ноту дипломатичними каналами. Втім, окупанти не реагували. Ну, возможно, эта новость не была бы такой интригующей, да, ну, применили дроны, применили, если бы не недавняя война между Азербайджаном и Арменией, когда там велась именно война дронов, и Азербайджан как раз эту войну и выиграл благодаря использованию боевых беспилотников. И сразу же у нас возникают такие ассоциации, что мы тоже так можем. Вот есть ли у вас такая уверенность, или есть ли такие признаки для этого? Ну, дивлячись, що ми можемо. Виходячи з тієї тактичної ситуації, яка є, ну, ми можемо подавляти там батарейні, там, скажімо, точечні певні батареї, певні позиції. Якщо ми будемо застосовувати це масово, це призведе лише до того, що Російська Федерація почне діяти більш агресивно. Чи готові ми до ескалації конфлікту? Я не готовий сказати, чи готове до цього українське суспільство. Тобто, чи можемо ми, як Азербайджан, ну, вибачте, для цього нам треба трошки більше, м'яко кажучи, витрачати на армію, відповідно до свого бюджету. Це перше. А по-друге, готувати суспільство до того, що війна буде, і це буде війна за звільнення наших територій. Для того, щоб не відбулося, як в тій же Арменії, да, коли елементарно під час мобілізації родичі тільки мобілізовували, перекривали дороги, не давали ввозити своїх на фронт. Тобто суспільство має бути до цього готово. Тому це дуже добре, що українці почали відповідати. Це дуже добре, що за одного вбитого українського солдата ми маємо там мінімум 5 вбитих російських окупантів і знищення техніки, яке також ляже на плечі російських платників податків. Це дуже добре. Але відповідаючи на ваше питання, чи можемо застосувати там більш глибоко новітнього озброєння, ну це може, я наголошую, це може закінчитися ескалацією конфлікту, до якого українське суспільство, на мою думку, не повністю готове. Суспільство или армія? Суспільство. С нами на связи Виталий Шведов, аналитик, советник главы Луганской областной госадминистрации. Он возглавлял военно-гражданскую администрацию с 15 по 16 год. Добрый день. Вечер. Как у вас восприняли новость, информацию о том, что вот наши войска впервые применили боевые беспилотники ударные? Усі більш-менш освічені військові люди, а також ті, які стикалися взагалі з бойовими діями, вони розуміють, що це зміна доктрини, оборонної доктрини звільнення територій. І я вважаю, що це якісні зміни у кадровій політиці вплинули на ці процеси. Оскільки Валерій Залужний призначений бойовий генерал, там інші перестановки пройшли кадрові.
І це, я вважаю, стало якраз підставою для таких дій. Чому? Тому що я вам скажу, що це найбільш правильна тактика і стратегія відносно протидії Росії. Я з попереднім спікером згоден лише, знаєте, в якій частині? В тій частині, що це потрібно готувати суспільство до великої війни, бо війна з Росією, вона неминуче відбудеться. Це однозначно. Ні один акт агресії Росії відносно інших країн, він не відбувся там мирним шляхом. Вони можуть бути заморожені, вони можуть змінити якийсь формат гібридний, але вони ніколи не закінчуються. Вони можуть закінчитися або перемогою, або поразкою. Так і для України. Але оскільки я безпосередньо мав честь приймати участь у діях з чеченським бриgadним генералом Соймунаєвим, то багато спілкувався з чеченцям. І тоді була чітка позиція чеченських хлопців, які казали, що з росіянами найкраща тактика – це малі рейдові групи. Тобто це групи, які заходили локально, вражали ціль. Тут відбулася та сама стратегія і тактика відносно враження цілей безпілотними апаратами. Це те саме, що ми бачили в Азербайджані. Оскільки ні Азербайджан, ні ми не можемо собі дозволити воювати широким фронтом і з застосуванням великої кількості, ми маємо це робити локально, з економією ресурсів, з економією боєприпасів, з економією, головне, нашого складу військового. А ця доктрина якраз дає можливість вражати противника, зробити найбільші втрати, але локально, чітко, зважено і ефективно. Саме це якраз я вважаю і дуже важливо і потрібно Україні саме зараз. На питання, чи це не спровокує росіян, неможливо спровокувати того, хто вже і так воює і буде і далі шукати приводи для ескалації. Вони фактично їх шукають і вони їх знаходять. Як не знаходять, все одно роблять активні спроби там прориву, захоплення і так далі. Тобто це не змінить ситуацію. Але доктрина сама дуже правильна. Ну вот как отреагировали россияне, уже известно, пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков заявил, что он комментирует не сам удар, а поставки нашей стране турецких байрактаров, а это турецкие беспилотники, могут дестабилизировать ситуацию на Донбассе. Вот давайте послушаем, что сказал Песков. У нас действительно особое хорошее отношение с Турцией, но в данном случае, к сожалению, подтверждаются наши опасения о том, что поставки подобных видов вооружений украинским военным могут потенциально привести к дестабилизации ситуации на линии соприкосновения. Ну вот казалось бы, да, всего лишь один выстрел, один полет беспилотника, а это уже целый международный скандал. Ви ж розумієте, чому так? Бо росіяни не змогли протидіяти в Азербайджані ці тактики і стратегії. І так само вони дуже бояться, що вона буде застосована тут. І вони будуть нести втрати, великі втрати. І вони, я думаю, не зможуть протипоставити щось більш значуще в цій ситуації. Це по-перше. Тому вони впливають дипломатичним шляхом, намагаються здійснювати тиск. Політичний, дипломатичний і так далі. Це по-перше. А по-друге, це дуже добре. Оскільки росіяни розуміють, що в Україні з'являються такі важелі впливу, на які протидіяти Росія, це дуже добре. Спасибо вам большое, что подключились к нашему разговору. Виталий Шведов, аналитик и советник главы Луганской областной госадминистрации. Мне показалась у вас такая скептическая реакция по поводу международного скандала. Или я... Ні, я абсолютно погоджуюсь з паном Олегом. Єдине, я більш скептично відношусь до прямолінійних дій Російської Федерації. Тобто, навряд чи ми побачимо танковий клінік Гудеряна і бурятських танкістів, які будуть проривати там зараз лінію фронту між Росією і Україною. Але у разі, якщо Україна буде занадто часто використовувати байрактари, елементарно, що потрібно зробити Російській Федерації, це заблокувати порт Маріуполь. І все.
І фінансово-промислові групи підуть тиснути на Зеленського для того, щоб це більше не робили. Тобто я скептичний лише з тої точки зору, адже я розглядаю ситуацію з Російською Федерацією, там більш і російсько-український конфлікт, російсько-української війни більш широко. Тому що війна – це війна. Я абсолютно погоджуюсь, що ми можемо там протидіяти. Ми непогано зарилися в землю. Але хто сказав, що в разі ескалації конфлікту Росія там зосередиться лише на території Луганських і Донецьких областей? Хто сказав, що так буде? Тому треба дивитися більш широко, але да, я підтримую, що це дуже добре, що у нас є байрактари, дуже добре, що ми знищуємо техніку та ЖВСУ супротивника. А какие могут быть еще действия России, кроме того, как вы говорите, заблокируют Мариупольский порт? Послухайте, їх достатньо. Тобто, давайте... Надо ж к этому готовиться. Та як? Ми з 15-го року намагаємося збільшити видобуток українського газу, все якось не виходить. Так? І зараз ми кажемо, треба дійсно купувати російський газ, але там задорого. Так, тому що немає іншого виходу. Тобто, перше, це енергетична безпека, друге – інформаційна безпека, третє – товарна безпека. Четверте – це, знову ж таки, посилення озброєння, тому що 14 байрактарами ми точно не виграємо війну. І ми не виграємо війну без людей, які хочуть боротися за нашу країну. Тобто, треба виплачувати нормальні зарплати, треба не економити на бойових. І це дуже багато речей. Треба дати можливість офіцерам, саме бойовим офіцерам, іти в Генштаб. Це доволі системні зміни. Тобто Азербайджан повернув частину території Нагорного Карабаха, якщо мене не зраджує пам'ять, там через 25 років після поразки. І вони 25 років готувалися до цієї війни. І то не змогли звільнити всю територію, тому що були певні чинники. Тому я кажу, що Україна має більш детально, більш ретельно готуватися і розуміти, які перед нами є ризики. Тому що якщо завтра Російська Федерація елементарно перекриє газ, який має транзитувати через Україну, а ми отримуємо від 35 мільярдів 20 через ретранзит, я подивлюся, що буде з українською економікою, я подивлюся, що буде з українським виборцем, який піде під раду вимагати, щоб перестаньте стріляти, ми хочемо працювати, тому що всі заводи встануть. Я про це говорю. Про те, що так, треба готуватися, але ми маємо відслідковувати всі ризики і бути до них готові. Благодарю вас за то, что пришли. Наше время... Этот час подошел к концу. Николай Мельник, политический эксперт, генеральный директор аналитической группы «Левиафан» был с нами на связи. Прежде чем мы уйдем на 5-минутный перерыв, я напоминаю, что вы можете подписаться на наш YouTube-канал. Вот вы видите наш адрес на своих экранах и можете поддержать нас на Патреоне, потому что ваша поддержка нам всегда нужна и важна. Спасибо, что с нами. Увидимся через 5 минут. Қырым дегенімде жүрегім açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melgemiz, ey ana vatan. Adını aytып, yırlay bağlarda kuşlar, Sümbüller dağlarımda takar sırgalar, Deniznin tılsımı, ruhumnu sıylar, Gönlümnün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası, Bahçe bağlar kalkın için dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası, Gözümün nurusun,
Эй, она, вода. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttunuz mu? Men bundan. Bu mening toprağım. Mening Kırımım. Приветствую всех, кто подключился к нашему эфиру. Я Роман Спиридонов. Вы смотрите программу «Бугуни». И в ближайший час мы будем говорить о самых важных и актуальных новостях оккупированного Крыма и материковой Украины. А прежде чем мы начнем разговор, я представлю нашего гостя. Предлагаю подписаться на наш YouTube-канал. Там вы всегда сможете посмотреть то видео, которое не успели увидеть в нашем эфире. Это очень удобно и сэкономит ваше время. И поддержите нас на Patreon, потому что ваша поддержка нам очень важна. Я представляю нашего гостя. Это Максим Джигун, политический эксперт, руководитель консалтинговой компании. Добрый вечер. Витаю вас, доброго вечера. Мы решили этот блок начать с хороших новостей. И одна из них уже хорошо всем известна. Это скифское золото, которое из Крыма выставлялось в Нидерландах, возвращается Украине. Суд в Нидерландах принял такое решение по делу скифского золота в нашу пользу. Артефакты должны вернуть нашей стране, как говорится в постановлении суда, до стабилизации ситуации во временно оккупированном Крыму. То есть до деоккупации. То есть оно должны еще вернуть на материк.
Об этом, как я сказал, говорится в постановлении суда Амстердама. Музей Алларда Пирсона должен передать коллекцию с киевского золота на хранение Украине. Это 2000 артефактов из 4 музеев Крыма. Все они были вывезены в 2014 году на выставку в музей Алларда Пирсона, о котором я говорил. Они были вывезены до оккупации. После оккупации Амстердам не стал возвращать на оккупированную территорию. Это пытались оспорить оккупационные власти Крыма. Суд тянулся очень долго. Решение было в нашу пользу еще в 2016 году, но потом была апелляция, и только вот сейчас это решение стало известно. Но, как известно, опять же, золото к нам еще не возвращается, потому что, возможно, будет кассация. Как вы думаете, Максим, какой аргумент в суде позволил нам выиграть? Я думаю, що аргументів насправді декілька є, чому саме склалася так ситуація, як склалася, і на нашу користь. І, до речі, не вперше вже, оскільки це не перша інстанція, яка дала свій висновок. Росіяни програвали вже кілька разів, але продовжували використовувати всі можливі юридичні інструменти для того, аби продовжити і відтермінувати період своєї поразки, так і момент своєї поразки. Ну, одним із них я вважаю, що є невизнання окупації Криму більшістю цивілізованих країн світу, в тому числі Нідерландами. Тому повертати ці, скажімо, скарби українські до території Криму, який зараз управляється незаконною владою, яка анексувала нашу територію, та такими маріонетками російськими, було би некоректно ні з точки зору закону, ні з точки зору якоїсь моральності і етики. Ну і, власне, те, що вже ми так встигли в кількох словах сказати, про те, що державними, так, є ці... Ну, то есть они не принадлежат музеям, которые за них спорят, а это собственность государства. Так, більше того, наскільки мені відомо, виставка формувалася, яка поїхала саме в Нідерланди, із 6 українських музеїв, в тому числі Одеський, там є Бахчисарайський, різні музеї. Частина, до речі, в 2014 році повернулася виставки до України. Вона в Україні, в Києві виставляється, і з 2014 року можна на неї подивитися. Але все ж таки левова частка ось цих прикрас і скарбів українських, вона знаходиться ще в Нідерландах. Цікавий факт, до речі, що в разі повернення цих скарбів до України наша держава буде змушена виплатити 100 тисяч євро нідерландській стороні за утримання і за зберігання цих. Але мені здається, ця ціна є копійчаною порівняно з тим, який це має культурний, історичний зміст для України і значення для нашої держави. Ви розумієте, в чому проблема? Що Росія вже десятиліттями намагається викрадати і привласнювати українську історію і культуру. Це ні для кого не секрет. І події, які відбувалися в цьому контексті, починаючи там з 2014 року і до цих днів, вона вражає просто масштабами і ницістю вчинків російської влади. Зокрема, приклад цікавий, я думаю, всі його пам'ятають, коли зустрічався Путін із президентом Франції Макроном, і під час зустрічі сказав, що велика княгиня Анна Ярославна, яка була французькою королевою, і почав казати, що вона ніби є наслідницею Росії, чи точніше Росія є наслідницею, і абсолютно вдався до маніпуляцій. Після чого Макрон, виступаючи перед громадянами Франції, сказав, що це неправда, і Анна Ярославна була київською княгинею і дочкою видатного князя Ярослава Мудрого. Другий факт, коли в 16-му, по-моєму, році в Москві почали відкривати пам'ятник Володимиру Великому, як також, виявляється, князю російському з їхньої точки зору. Але забули той факт, що князь Володимир народився і помер ще до того, як була заснована, в принципі, Москва. Тому такі абсолютно зверхні, напускні, абсолютно не підтверджені історичною якоюсь правдивістю факти з боку Росії, вони лише вказують на те, що завдання стратегічне боротися з Україною не тільки за території, але й за уми, за історичну спадщину, за культурну спадщину. Тому ця справа, як на мене, вона є вкрай важливою, вона є вкрай принциповою для нас. І скільки б не тягнулися ці судові засідання, та вже в Верховному суді, ми повинні відстоювати послідовно свою позицію і забирати своє. Вы напомнили про Макрона историю, а я назвал Берлускони, потому что в памяти история, когда Путин прилетел в оккупированный Крым, они там с Берлускони гуляли по подвалам винзавода, по-моему, «Новый свет».
И они так легко откупорили бутылку старинного вина, которая, ну, не их собственность, это национальное достояние Украины, это государственная собственность, но они ее спокойненько себе так распили на двоих или на троих с Яниной Павленко, которая сейчас оккупационный глава Ялты, а до этого она была гендиректором этого завода. То есть таких примеров можно много поговорить и про раскопки, и про то, что все артефакты вывозятся оккупантами в Россию. Но я предлагаю сейчас поговорить еще об одной теме, еще об одной хорошей теме. С нами на связи Ленур Мамбетов, руководитель благотворительного фонда «Фонд национального достояния Крыма». Ленур Ага, добрый вечер. Алейкум селям. Хотим узнать у вас подробности. Вот прошла информация о том, что в Виннице, в селе Новая Гребля, где проживают 157 крымских татар, это 30 семей, они там разместились в общежитии бывшего ПТУ, прошел ремонт, и вот туда приезжали и полномочный посол Турецкой Республики в Украине Ягмур Ахмед Гульдере, был глава Меджлиса Рифат Чубаров, вы были. Там прошел ремонт, и есть программа по трудоустройству, связанная с развитием рыбоводства, выращиванию рыб в ставках и овцеводству. Вот это такая программа по помощи переселенцам для того, чтобы как-то адаптировать людей, помогать им, трудоустраивать. И расскажите, благодаря кому, чему это произошло? Ну, в данный момент пока именно в Новой Гребле мы сделали работы, связанные с ремонтом кровли, да, и внутренних помещений. Это финансировало турецкое агентство по координации сотрудничества. То есть сейчас у нас много крымско-татарских переселенцев, да, и которым нужно решать как их вопросы крова над головой, так есть и много экономических проблем. Соответственно, фонд поэтому выступил с инициативой по развитию такого социального бизнеса. Мы сейчас совместно с ТИКой разрабатываем несколько программ о помощи нашим соотечественникам. И эти программы пока касаются в основном сельскохозяйственной направленности, они будут, да. Первая программа, то, что мы сейчас в Виннице именно обсуждаем, уже предварительно получили согласование. Это мы поможем нашим переселенцам. ТИКа купит от 200 до 500 голов, планируется купить, малорогатого скота, да, барашек в основном. И кроме этого еще там есть несколько ставков. Мы с главой ОТГ, Калининского ОТГ, обговорили вопрос, чтобы взять эти ставки на кооператив, который будет создан, специальный кооператив нашими ребятами, участниками боевых действий. И уже через этот кооператив будут проводиться работы по запуску рыбы в эти ставки, и для того, чтобы потом уже, соответственно, выращивать, продавать и помогать нашим людям именно зарабатывать на жизнь. Кроме этого, у нас еще есть несколько проектов, которые мы уже планируем делать в Новоалексеевке, в Мелитополе. Это проекты, связанные с стимулируем с теплицами, со швейным производством и так далее. Насколько масштабны эти проекты? О трудоустройстве скольких людей можно будет говорить? Чтобы понять, существенно ли эта помощь, решает ли она как-то проблему вынужденных переселенцев в тех районах, где они живут? Полностью все проблемы мы, конечно... безусловно. Да, то есть, соответственно, у нас есть какие вопросы? То есть, например, условия есть со стороны донора, чтобы создавались именно сельскохозяйственные кооперативы, в которые входили не менее 10 человек. То есть выделяются средства, направленные на закупку какого-то или оборудования, или каких-то основных средств. В основном это проекты до $100 тысяч. То есть на один конкретный кооператив и так далее. И можете нам рассказать подробности, что сейчас происходит со строительством 500 квартир, которые будут построены для крымских татар, переселенцев, воинов АТО при поддержке Турецкой Республики? Вот для зрителей расскажу, если вы меня поправите, если ошибаюсь, это 200 в Херсоне, 200 квартир в Запорожье и 100 в Киеве. Вот на каком этапе этот проект? Да, небольшая ремарка. У нас 200 в Запорожье, а 200 в Николаеве. В Николаеве, да, прошу прощения.
То есть в настоящий момент у нас в городе Херсон и в городе Николаев уже местные администрации выделили земельные участки, они определены в натуре, подготовлена вся документация, вся необходимая документация по участкам, геодезии и так далее сейчас направлена турецкой стороне. И турецкая сторона сейчас готовит проектную документацию, и также они изучают рынок Украины, цены в Украине для того, чтобы запустить тендерные процедуры. Сейчас в Турции будет проведен тендер, да, и после того, как будет проведен тендер и определен победитель, мы ожидаем, что это уже будет в ближайшие там месяц-два. Турецкая сторона совместно с победителем, подрядчиком, генеральным подрядчиком приедет в Украину, и мы начнем именно уже работы по Херсону и Николаеву. Там участки хорошие, в хороших местах расположены. В Николаеве прямо на берегу реки Ингул, если не ошибаюсь, да, Ингул. По городу Киеву у нас пока проблема с землей. Мы сейчас активно прорабатываем с местными органами власти и с Министерством интеграции варианты земельных участков. К сожалению, пока со стороны города Киева, властей города Киева, они нам говорят, что пока свободных земель не могут найти, и мы сейчас прорабатываем вопросы там с различными землями, которые принадлежат министерству. А насколько вот у вас есть понимание, что этот вопрос в Киеве может быть решен? Я так понимаю, речь идет о бесплатной передаче земли или о выкупе? Фактически, как работает система, что когда был договор заключен между Республикой Турция и государством Украины, то договорились, что 10% квартир будет передано местным органам власти, которые именно предоставят земельный участок. То есть поэтому город Херсон, город Николаев, они очень быстро и оперативно сработали, и большая благодарность еще областным державным администрациям также за это, то, что они быстро, профессионально все сработали, выдали земельные участки, как бы провели сессии и так далее. По городу Киеву пока, к сожалению, мы ждем, у нас прогресса нету, и мы также думаем о том, чтобы, может быть, посмотреть земельные участки, которые расположены там на территории Киевской области, но непосредственно вблизи города Киева. Там, условно говоря, в радиусе там, 5 километров. А известно уже, кто будет жить в этих квартирах? Как это определяется или будет определяться? Смотрите, то есть в настоящий момент фонд совместно с Меджлисом Крымского татарского народа разрабатывает положение, которое будет именно регламентировать порядок передачи данных квартир переселенцам из числа крымских татар. Там будут определенные условия, будет проверка на то, чтобы у них не было, там, соответственно, имущества, да, то есть недвижимости, доход, также определены льготные категории участников, которые будут в первую очередь получать данные квартиры. То есть это участники боевых действий, политзаключенные, журналисты, сотрудники национальных СМИ и так далее. То есть данный проект сейчас разрабатывается, и он у нас уже, в принципе, готов. Мы финализируем последние детали. Но после того, как этот проект будет разработан, уже непосредственно список жильцов будет утверждать специальная комиссия, которая будет состоять из сотрудников Министерства реинтеграции, Меджлиса Крымского татарского народа, сотрудников посольства Турции и так далее. То есть мы подготовим критерии, соберем документы и затем предоставим этот список уже непосредственно в комиссию, которая будет проверять и утверждать. А вот этот список, он как появится? Это нужно писать людям заявления? Куда их писать? Смотрите, у нас, так как сейчас еще строительство не начато, соответственно, поэтому мы пока сбор документов не ведем. Как только уже будет строительство начато, и мы будем видеть, что есть как бы срок, когда квартиры будут готовы, то будет начат сбор документов, он будет проводиться онлайн, да, через интернет. Почему? Потому что не все могут приехать, подать документы и так далее непосредственно в Киев. И там, когда мы покажем вот эти критерии, положение, там будет именно написано, какой порядок подачи документов,
как быстро его надо подавать и так далее. Но вот я хочу сразу сказать, я уже об этом говорил неоднократно, что не будет значения, ты подал первым или вторым или последним. Да? То есть будет срок, например, в течение полугода будет открыто окно для подачи документов, и эти документы будут обработаны, присвоены каждому человеку уникальные номера, и, соответственно, уже будет проведена процедура отбора. Благодарю вас за то, что подключились к нашему эфиру и подробно рассказали о планах о строительстве 500 квартир для крымских татар-переселенцев при поддержке Турции. Благодарю вас. Ленор Мамбетов, руководитель фонда национального достояния Крыма, был с нами на связи. А мы продолжаем наш эфир, и я предлагаю поговорить о таком беспрецедентном случае, о атаке дронов, если это можно так сказать. Вооруженные силы Украины впервые применили ударный дрон «Байрактар» против артиллерии российских наемников на Донбассе. Об этом сообщили и волонтеры, активисты, и подтверждали журналисты, и потом это подтвердил Генеральный штаб. Ну, давайте послушаем подробности о том, как это было. О них рассказал главный редактор «Цензор Нет» Юрий Бутусов. Батарея російських гаубиць Д-30 почала черговий обстріл позицій української 93-ї механізованої бригади в районі Гранітного. Від вогню цієї батареї загинув воїн 93-ї бригади. Зупинити ворога дипломатичними методами, як завжди, не вдалося. Росіяни розгорнули батарею прямо на дорозі, без жодних укриттів, у повній впевненості у своїй безкарності. Але ЗСУ вперше для контрбатарейної боротьби направили в район бою «Байрактар», і керованою бомбою російську гаубицю було знищено. Ну и давайте послушаем, как в Генштабе прокомментировали эту атаку, предварительно заявив, что линию разграничения наши войска не пересекали. З 14.25 до 15.15 батарея гаубиць Д-30 російсько-терористичних військ здійснювала обстріл позицій об'єднаних сил в районі населеного пункту Гранітне. Два військовослужбовці Збройних сил України під час обстрілу зазнали поранення. Один з них загинув. З початком обстрілу через СММ ОБСЄ було невідкладно висунуто вимогу щодо припинення вогню. Надіслано ноту дипломатичними каналами. Втім, окупанти не реагували. Максим, как вы оцениваете такой ход нашего Министерства обороны, наших военных? Знаєте, за часи протистояння України з Росією, особливо в районі східних наших кордонів, дуже багато було заяв від громадянського суспільства, від просто диванних експертів, які розповідали, що українські війська, вони не реагують, вони просто у відповідь не завдають ударів, ми постійно перебуваємо під обстрілами російських військ і немає ніякої реакції, навіть не задумуючись над тим, наскільки складно взагалі факт перебування в зоні військових дій. З іншого боку, як складно цю війну провадити і активно реагувати, особливо в умовах, коли в перші роки військового протистояння в нас не було необхідного озброєння і можливостей завдавати точних ударів по наших противниках і доволі ефективно це робити. Звичайно, мене як громадянина України, людину, яка вболіває за наших військових в зоні об'єднаних сил, Організації Об'єднаних Сил, побачити те, як ми можемо завдавати важливих, дуже точних, дуже якісних ударів по позиціях окупантів і, що найважливіше, давати відсіч ось таким абсолютно дипломатичних, важко сказати, взагалі аморальних і військових дій прямих проти нашої держави. Тому звичайно, я вважаю, що це крок в правильному напрямку. Як я розумію, це військове устаткування Туреччина нам надала, з якого ми зробили. І тут, з точки зору нашої боротьби стратегічної, дуже важливо, що Туреччина, будемо відвертими, країна з доволі такими різнополярними настроями, яка з одного боку і ніби орієнтується на Захід, але з іншого... Кравчук між капель.
Та, яка намагається всидіти на двох стільчиках і зберігати гарні стосунки з Росією, про що, власне, каже одна з останніх зустрічей, яка відбувалася, тривала понад 3 години, на якій багато стратегічних домовленостей було досягнуто. І, власне, факт надання Україні зброї з боку Туреччини, вона унеможливлює зміну позиції з боку самої ж Туреччини. Оскільки, якщо ви вже є нашими союзниками, ви надаєте нам озброєння, ви є, скажімо, маєте позицію розподілу якоїсь позицій щодо війни на Сході, і ви пристаєте до якогось одного із берегів. З іншого ж боку, я розумію, що надання Україні такої новітньої зброї дозволяє українським військовим доволі швидко накопичувати знання і досвід. У нас есть, кстати, вы говорите о реакции Турции. Вот у нас есть, вернее, реакция Турции на использование их байрактаров. Давайте послушаем, что там сказали. Как турецкие СМИ отреагировали на сообщение о первом боевом применении байрактаром в Україні. На відео, яким поділилися джерела, видно, що була знищена одна 122-мм гаубиця Д-30, що належить проросійським сепаратистським силам. Повідомляється, що наказ застосувати байрактар вперше на Донбасі дав начальник Генштабу України Валерій Залужний. Ну, это вот цитаты из издания «Ениакит», и оно использовало там даже такую терминологию, как «это стало большим шоком для Путина». Стало ли это действительно для Путина большим шоком? Я думаю, що Путін, вочевидь, очікував на те, що Україна має чимало озброєнь не тільки зі Сполучених Штатів, але, кажемо, із Туреччини, з інших держав, членів НАТО і не членів НАТО. Тому, звичайно, що для них це дуже неприємна несподіванка. Їм би було б, безперечно, вигідно, аби ми залишалися в стані бойової готовності 2014 року, коли армія напівзруйнована, коли більшість техніки виробництва Радянського Союзу 70-х-80-х років, коли абсолютно не підготовлена і не мобілізована армія, коли немає можливості реагувати активно на захоплення наших територій, активне, яке відбувалося, і незважаючи навіть на ці всі ускладнення і, знаєте, речі всупереч, нашим військовим вдавалося зберігати свої позиції і вберегти територіальну цілісність держави. Що стосується сьогоднішніх днів, багато рейтингів вказують на те, що Україна одна з найсильніших армій Європи. Це, звичайно, є визнанням тих трансформацій, тих змін, які відбувалися роками, і, власне, наявність ось таких можливостей, таких інструментів, яких Україна собі поки що дозволити не може власними зусиллями так організувати. Вона каже про те, що ми рухаємося в правильному напрямку, і те, що з часом Росії ставатиме все складніше зберігати свої позиції і боротися проти України. Давайте послушаем, кстати, как в России отреагировали на применение байрактара. Что заявил пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков? У нас действительно особое хорошее отношение с Турцией, но в данном случае, к сожалению, подтверждаются наши опасения о том, что поставки подобных видов вооружений украинским военным могут потенциально привести к дестабилизации ситуации на линии соприкосновения. Вот такой уже почти міжнародний скандальчик виходить. Так, і дуже неприємно, бачите, зустрічатися там, тиснути руки, домовлятися про якісь економічні переваги для Туреччини в зв'язках із Росією, відновити можливість подорожей російським туристам до Туреччини, в тому числі, що взагалі нещодавно відбулося. На цьому фоні не найприємніші новини, які, мені здається, жалять, якщо вони не вводять в стан шоку, але вони є дуже неприємними подразниками. Проблема в тому, що Україна в кількісних вимірах там чи техніки, чи солдат особового складу не може бути співставною з російською армією. Але за рахунок інновацій, за рахунок високотехнологічної зброї, інструментів інших ведення війни, ми зараз починаємо активно розвиватися. І це дуже і дуже непокоїть Путіна, оскільки попри, знаєте, постійне брязкання зброєю, постійні випробування атомної різноманітної зброї, постійні військові навчання на кордонах, там, чи то з Україною, чи то іншими державами НАТО. Це все добре, але рухатися настільки швидкими темпами, як рухається світ цивілізований, який стабільно вкладає в науку кошти, який намагається за допомогою цього прогресу досягати нових якихось якостей цієї зброї, чи будь-якої іншої сфери, чи то технологій високих у комп'ютерній техніці, чи будь-що іншого,
вони, звичайно, не співмірні. І от чим більше Україна матиме подібних інструментів та й важелів протистояння проти Росії, тим краще і для нас, і, власне, для цивілізованого світу. Більше того, я скажу, що використання ось цієї зброї проти російських формувань, причому настільки ефективний, це гарний сигнал і до інших наших партнерів про те, що зброю, яку вони надають, не лежить і не пилиться, нею вміють користуватися, нею користуються лише у випадках критичної необхідності, коли нападають на наші території, про що свідчить і ОБСЄ, і інші організації. Тому це хороший посил і до Сполучених Штатів, в тому числі, які час від часу починають вагатися, чи виділяти ті доволі серйозні суми на українське озброєння, так, чи надавати той чи інший вид безпосередніх там ракет чи протитанкових систем до України. І це дуже гарний аргумент на нашу користь. І те, що, от, судячи із турецьких навіть зараз заяв, вони дають позитивну цьому оцінку, вони там гарні дефініції вживають про російські сепаратистські сили, завдали точної там удару по їхніх силам. Це, звичайно, на нашу користь грає. Ми маємо, так би мовити, масштабувати результати ось досягнутого наразі. А у нас есть возможность быстро и оперативно масштабировать эти результаты? Вот сколько у нас этих дронов? 6 или там 14? Сколько их сейчас закуплено? Готовы ли мы на ответную реакцию? Так, їх недостатньо. Не варто виключати того фактору, що дійсно військове керівництво України займає позицію реагування лише критичного на прямі обстріли чи прямі там враження з боку сепаратистів, так, з іншої сторони розмежування. Але так, аби ми діяли самі, так самовільно і йшли в наступ, цього, вочевидь, на це розраховувати не потрібно, зважаючи на об'єктивні фактори. Це і небажання української сторони завдавати там враження потенційного для мирних жителів, які залишаються жити на окупованих територіях, так само, як і бажання дипломатичним шляхом вирішувати ситуацію, так само, як і бажання зберігати режим тиші протягом тривалого періоду часу, як це було, до речі, з півроку тому, пам'ятаємо, що одна з найтриваліших була таких відрізків перемир'я. Але і фактор того, що в нас недостатньо ось цього озброєння, не тільки турецького, але і в принципі інноваційного, якогось новітнього, це також важливий запобіжник з приводу того, що ми не рухаємося вперед такими ж темпами. Тому це процес тривалого діалогу. Я думаю, що тут позиція України може бути успішною лише в тому випадку, якщо ми казатимемо, мовно кажучи, Сполученим Штатам, чи Канаді, чи Великій Британії, що те озброєння, яке вони надають в Україні, воно, по-перше, є недоторканим з точки зору можливого поширення самої технології, так, оскільки багато було сумнівів з американського боку з приводу того, якщо вони дадуть джевеліни в Україні, та що вони можуть бути використані і передані ці розробки тій же Росії через різні інкорпоровані проросійські елементи і в керівництво оборонного сектору України. Тому, от комунікуючи на захід, скажімо, наші якісь побажання і співпрацю продовжуючи, маємо казати, що перше, це абсолютне збереження технологічних ось цих таємниць, які є американські там чи європейські. Другий момент, те, що буде використовуватися зброя виключно для захисту українських територій і відповіді на пряму агресію. Ну і третє, що наше завдання все ж таки дипломатичним методом вирішувати цю проблему, зважаючи на політичну волю президента України і керівництва, які наразі це демонструють дуже активно і намагаються відновити будь-які майданчики для того, аби все ж таки перевести мову із сили, так, мови сили, до мови аргументів і якихось більш раціональних і мирних способів врегулювання. Ну, джавелины, кстати, мы еще не использовали, да? Еще не проверили, как они действуют. Їх там і небагато постачали, насправді, але й не використовували. Я к чему? Есть информация о том, что в Украине будет налажена линия производства байрактаров, есть такие договоренности с Турцией, мы можем наращивать этот военный потенциал, но готовы ли мы сегодня ответить на возможную реакцию, да, использования той же России против нас, своих беспилотников? У них там Орланы, кажется. Також чимало озброєння. Воно не таке якісне, вочевидь, інноваційне, як в наших західних партнерів, але те, що загроза ця зберігається, цього ніхто насправді не приховує. Особливо вона загострилася, як на мене, після того, коли відбулося чергове вже не формальне, а вже юридичне абсолютно сватання і братання між Білорусією і Росією, коли в нас з'явилося ще близько 1000 кілометрів потенційно дуже небезпечної зони. Я маю на увазі
увазі кордону між Україною і Білоруссю, і ми стали ще більш вразливими у контексті можливих нападів на українські території з боку Росії і Білорусі. Тому, звичайно ж, що ми дуже в вразливій ситуації. І сказати так, що ми можемо мінімізувати чи уникнути і 100% гарантувати, що з боку Росії не буде жодних там нападів на Україну, так якось це гарантувати. Цього, звичайно, не можемо. Але, власне, через це і активізувалися зараз законопроекти про територіальну оборону, про можливість мобілізації українських військових в будь-якому регіоні України за потреби. І ми можемо, принаймні, готуватися до найгіршого сценарію, так? Ну, мріючи, звичайно, про те, що ризики ці не виправдаються. Але те, що знову ж таки у кількісному вимірі, та й, мабуть, і в якісному, якщо взяти ситуацію загалом, ну, не співмірні сили. І ми це повинні розуміти. Тому, власне, Україна і не намагається йти в наступ самостійно і реагувати, скажімо, першочергово на виходки з боку Росії. Це лише такі в критичному разі, коли абсолютно немає інших виходів, ми маємо показати, що ми все ж таки якийсь мінімальний паритет та хочемо зберігати в цьому протистоянні. И в это же время активизировались разговоры по поводу замены министра обороны. И на его место претендуют, предлагают, да, некоторые собеседники, осведомленные, вот как пишут, например, вот ЛБ.ЮА, левый берег, на то, что несколько осведомленных в ситуации источников сообщили, что нынешний глава Минреинтеграции Алексей Резников уже фактически назначен министром обороны, то есть решение уже было принято окончательно. Этот вопрос обсудят в понедельник на заседании фракции «Слуга народа», после чего о кадровых перестановках объявят официально. А Ирина Верещук, тоже народный депутат из фракции «Слуга народа», заменит Алексея Резникова на его министерском посту в Министерстве по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий. Вот как вы оцениваете такие рокировки? Насколько они реальны и насколько они могут быть эффективными? Вочевидь, що за останній час склалося багато розмов з приводу того, що можуть бути кадрові зміни в багатьох міністерствах. І що найцікавіше, вони постійно змінюються. То кажуть там про міністра соціальної політики, міністра юстиції, як першочергових кандидатів на вихід. Потім починають казати, що це, можливо, міністр стратегічних галузей там промисловості, це може бути міністр культури. Зараз от більш реальними вже такі інсайдерська інформація, яка отримує якісь уже відголоски і плюс-мінус розуміння того, що так і відбудеться з приводу пана Резнікова і пані Верещук. Ну, мені видається, що тут питання потрібно розділяти на кілька аспектів. Один – це технологічний, політтехнологічний, я маю на увазі, і піарівський ефект. Інший – дійсно необхідності дещо видозміни і активної провадження політики в цих напрямках. З приводу технологічного аспекту. Зрозуміло, що за час свого перебування на посаді той чи інший міністр отримують певний заряд негативу по відношенню до себе. І як губки всотують ось антирейтинги, всотують незадоволення суспільства, після чого логічно потрібно перезавантажувати чи повністю, чи частково Кабмін для того, аби розрядити ситуацію. Знаєте, винні понесли покарання, запустили нову команду, нехай вона реагує на виклики сучасності. По-друге, що йдучи на вибори і президентські, і парламентські, і президент Зеленський, і Слуга народу казали про те, що недоторканних осіб немає, людей, які будуть засиджуватися в своїх кабінетах лише через те, що вони отримали той чи інший статус, не буде ситуації. Вони повинні знати, що крісло під кожним з них хитається, і бути готовими до того, що їх можуть змінити за незадовільні результати роботи. Це з точки зору такої піар та і технологічної. Тепер, що стосується самих видозмін, чимало з'являлося таких і критичних зауважень з боку громадянського суспільства, з боку ЗМІ до нинішнього міністра оборони, і те, що один з останніх скандалів про, пам'ятаєте, 24 серпня, коли був День Незалежності, там казали, що жінки мають ходити на підборах. Я не знаю, насправді, там глибинні причини для невдоволення, тому що я не розумію, в чому є суть конфлікту, але те, що були скандали, і те, що нинішній міністр має чималий відсоток невдоволених в суспільстві людей, це факт. Пан Резніков за час перебування на посаді міністра з реінтеграції
Показав себе як хороший спеціаліст. Мені видається, що він доволі гарно комунікував тему врегулювання ситуації на Донбасі. Він, на відміну від багатьох речників президента, речників Офісу президента, не видавав перлів, які розліталися у вигляді мемів і таких абсолютно неприйнятних для нинішньої ситуації заяв. Та я і про Арестовича кажу, там і про багатьох інших персонажів. Тому, вочевидь, він має шанс на підвищення і масштабування результатів своїх на посаді міністра реінтеграції до міністра оборони. Що стосується пані Верещук, за останні місяці вона чимало разів казала про те, що має амбіції переходу до Міністерства оборони, куди зараз Резнікова намагається. І, як я розумію, вона має непогані стосунки із президентом Зеленським. І мені видається, що амбіції абсолютно здорові, вона чимало над цим працювала, вона є членом профільного комітету Верховної Ради. Можливо, це не робота її мрії, і не посада, яку вона хотіла б займати, вочевидь, зважаючи на той факт, що хотіла в Міністерстві оборони, але це також непогане підвищення для того, аби продемонструвати свою ефективність і показати результати. Я особисто знайомий з пані Верещук. Мені видається, що вона щира у своїх бажаннях, що її бажання дійсно змінити ситуацію на краще. Але знову ж таки будемо бачити за результатами, а не заявами і амбіціями і прагненнями. Кстати, о заявлениях. Вот цитата прес-секретаря президента України Сергія Нікіфорова. На сьогодні зарано говорити про відставку міністра оборони Андрія Тарана. В комментарии Укринформ он уточнил, что Таран будет в составе президентской делегации во время визита в Британию. Там, в Британии, у него запланированы важные мероприятия. На сегодня говорить про смену министра преждевременно. Он и дальше исполняет свои функции. Такие публичные разговоры ему только будут мешать, заявил пресс-секретарь президента. Вот, в общем-то, пока такую вот точку они поставили в этих разговорах. А мы перейдем к другой теме, к нашей энергобезопасности, связанной, конечно, с ней ситуацией Северным потоком-2. Министерство экономики Германии направило Федеральному агентству по сетям заключение, которое касается сертификации Северного потока. В документе говорится о том, что газопровод не будет представлять опасности для поставок в Германию, в ЕС. В частности, сообщается, что Минэкономики направило немецкому регулятору соответствующее электронное письмо. В представленном анализе воздействия Северного потока-2 на безопасность поставок говорится, что сертификация не будет представлять опасности, как я уже сказал, для газоснабжения Германии и Европейского Союза. Министр наш иностранных дел Дмитрий Кулеба прокомментировал это заключение Министерства экономики и энергетики Германии о якобы безопасности российского газопровода и заявил, что Украина продолжит обосновывать свою позицию немецким партнерам. Давайте послушаем, что сказал Дмитрий Кулеба. Що стосується рішення німецького регулятора, ми засмучені. Ми доведемо свою позицію до німецьких партнерів, будемо працювати над тим, щоб рішення щодо Північного потоку-2 не ухвалювалося похабцем. Якими б швидкими не були дії німецького регулятора, ключове – залучення Європейської комісії, кінцева мета – застосування третього енергетичного пакету до Північного потоку-2. А с нами на связи Николай Бучин, доктор политических наук, профессор кафедры международных отношений Национального университета Львовская политехника. Добрый вечер, Николай. Доброго вечера. Собственно, случилось то, что и ожидалось, хотя были надежды на то, что в новой коалиции, куда придут зеленые, в их лице мы найдем поддержку, и, возможно, еще ситуация не разрешится вот так, как она разрешилась. Вот как нам теперь выкручиваться из этой ситуации? На оптимизм Дмитрия Кулебы вы как смотрите? Есть еще варианты влияния на наших німецьких партнерів? Насправді, на моє переконання, ви абсолютно праві в тому, що ці речі, які зараз відбулися, це є закономірний результат цього процесу, який тривав вже довгий час.
ми, на жаль, розуміємо, що кон'юнктура міжнародна політична помінялася після зміни президентства в США не на користь України, власне, і більше на користь Росії в плані саме енергетичному. І, на жаль, ми розуміємо, що ті санкції, які будуть з боку США, і які могли стати єдиним шансом для України на те, щоб все-таки оцю енергетичну загрозу у вигляді Північного потоку-2 було нейтралізовано, вони зникли. І, на жаль, ми маємо результат закономірний, коли фактично процес запуску і сертифікації відбуває, потрошки приходить до логічного завершення. І, напевно, надій на те, що він буде зупинений, зараз доволі мало. Ну, ми прекрасно розуміємо, що зараз Росія, фактично ініціювавши цю енергетичну кризу, вона вже почала використовувати і Північний потік-2, і взагалі газовий фактор як інструмент зброї, як своєрідну газову дубинку для тиску, для переговорів, для пришвидшення сертифікації Північного потоку-2. І якщо це ще не є аргументом для міжнародної спільноти, для Америки, для Європейського Союзу про те, щоб задуматися над доцільністю Північного потоку-2, то зрозуміло, що, очевидно, там вже прийнято певний консенсус. І якщо ми розглядаємо ключових гравців після парламентських виборів в Німеччині, то і християнські демократи, і соціал-демократична партія, вони, на жаль, стоять на позиції запуску Північного потоку як безпечного, на їхню думку, і економічно вигідного. Тому, на моє переконання, тут проблема в тому, що не спрацювала українська дипломатія, яка не змогла довести до міжнародної спільноти тезу про те, що насправді це є загроза, енергетична загроза, загроза енергетичній безпеці, це є зброя з боку Російської Федерації. І в даному випадку наше ключове завдання все-таки показувати на прикладі конкретних фактів. А ми зараз розуміємо, що вся ситуація, яка відбувається на енергетичному ринку, яка відбувається в контексті подій і газової кризи, наприклад, в Молдові і в інших країнах, тобто вона є прямими ознаками того, що Росія вже почала використовувати цей фактор як зброю. А ми прекрасно розуміємо, що домовленість, яка була досягнута між США і між Німеччиною, якраз і базується на тому, що у випадку, якщо Росія буде зловживати тим фактором, можлива зупинка потоку або, власне, запуск пакету санкцій проти Росії. Тому ми програли битву, не знаю, чи програли війну, тому що насправді різні фактори, чинники ще можуть повернутися в нашу користь, але все-таки наше зараз ключове питання – це довести і достукатись до міжнародної спільноти і показати, що Росія зловживає, Росія тисне, Росія використовує це як зброю. Я не очень понимаю, зачем нам это делать, когда это Россия сама сделала, поставив Европу в ситуацию, когда дефицит газа во всей Европе наступил, и когда цены на газ взлетели. Хотя насправді ми будемо однією з основних жертв Північного потоку-2, тому ми маємо бути в першу чергу зацікавлені в тому, щоб Росія, як мінімум, якщо і запустила Північний потік-2, то вона це зробила таким чином, щоб все-таки транзит через Україну, а ми маємо розуміти, що Україна має дуже потужний транзитний потенціал, і фактично це важливе джерело надходжень в бюджет України. Тому очевидно, що одна із цілей запуску Північного потоку-2 це є здійснення тиску на Україну, удар по газотранспортній системі України, а вже потім це є збільшення, скажімо, залежності Європи в енергоенергетичному секторі і з можливості збільшення тиску на Європу. Тому ми є в першу чергу в цьому зацікавлені, і ми розуміємо, що у випадку, якщо транзит газу в Україні після 2024 року, ми пам'ятаємо, що угода про тих навіть банальних 40 мільярдів, тобто ми пам'ятаємо, що це є навіть не третина потужності нашої газотранспортної системи. Якщо після 2024 року ми не будемо транзитною державою, це буде боляче бити по Україні, а вже потім ставити під удар і саму Європу. Тому ми в цьому в першу чергу зацікавлені. А у нас есть понимание того, как мы сейчас готовы к зиме?
ви знаєте, я насправді не є фахівець у сфері енергетики внутрішньої, тому я не можу до кінця судити, наскільки Україна має достатній запас енергоресурсів для зими, але принаймні ті заяви, які робить влада, свідчать про те, що в цьому плані вони проблем на даному етапі не бачать. Зрештою, те, що ми готові надавати позику у вигляді газу для Молдови, нашого сусіда, теж свідчить про те, що ми маємо такі можливості, маємо додаткові резерви. Я думаю, що в даному випадку на цей рік проблем з тим не маємо. Тим більше, що ми маємо пам'ятати, що Україна більше ніж половину потреби у власному газі власне вирішує самостійно через власне газовидобування. Тому я би сказав про те, що це швидше проблема і загроза не тактична, не поточна, а швидше на стратегічну перспективу. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору. Николай Бучин, доктор политических наук, профессор кафедры международных отношений Института гуманитарных и социальных наук Нацуниверситета Львовская политехника был с нами на связи. А у меня к вам, Максим, вот такой же вопрос, как и к Николаю, о том, как мы готовы к зиме. И как вы оцениваете наше решение дать скидку на сверхлимит прокачки газа для российского «Газпрома» и такой широкий жест для Молдовы, когда мы им предоставляем газ, которого наверняка у нас не хватает? Так, розпочну, мабуть, з того, що президент запропонував там 50% ніби знижки за викачування понад 40 мільярдів кубометрів. Так. Це такий крок, який спрямований на те, аби вибити із рук у Путіна козир про те, що закачувати газ через інші джерела, інші потоки дешевше, ніж через Україну. І тут Путін втрачає одну з головних своїх аргументацій, нібито пояснюючи це економічними чинниками, а не політичними. Так? Тому завдання і президента, і Міністерства закордонних справ у такий спосіб перевести питання боротьби за потік газу через український трубопровід з площини економічної до суто політичної, аби все ж таки переконати і в першу чергу західну спільноту, яка на превеликий жаль досі ніби вагається в тому, що це дійсно суто економічне питання, і продовжує про це активно казати в усі можливі способи, що це питання суто політичне, це питання зброї Росії проти України, яку вона вдало використовує протягом усіх років незалежності України і намагатиметься використовувати надалі. Тому тут така більше геополітична, вочевидь, і якась комунікаційна перевага має бути з боку України. Тепер з приводу того, чи Україна готова до того, аби провести цю зиму в нормальних таких позиціях та забезпечення газом і вугіллям, як кажуть експерти, які в цьому орієнтуються глибше, те, що запасів вугілля в нас дуже небагато. Це критичні запаси, яких не вистачить однозначно для того, аби пройти повністю зимовий період. Що стосується газу, також не повністю заповнені наші резервуари, і проблема з цим також існує. Але в цій площині, мені видається, більш важливим є і критичним є питання тарифів, які зараз дають нам виробники цього ж тепла. Я мав нагоду кілька тижнів тому спілкуватися з кількома серйозними мерами України, мається на увазі великих міст. Це і Івано-Франківська, і Хмельницька, і інших міст, які в один голос кажуть про те, що центральна влада своїми заявами про те, що ми встановлюємо тарифи для громадян на рівні 7 гривень 99 копійок за 1000 кубометрів, абсолютно не відповідають дійсності. І ті тарифи, які дають виробники тепла на місцях, показуються в цифрах 13-14 гривень. Відповідно, центральна влада скидає з себе абсолютно будь-яку відповідальність, перекладає її на плечі місцевої влади, яка має забезпечити той тариф, який каже центральна влада, з власних ресурсів. Дуже часто в міст немає власних можливостей для того, аби перекрити цю різницю і дати людям ціну ту, яку сказав прем'єр-міністр чи міністр Кабінету міністрів. І це велика проблема відсутності комунікації між центральною владою і регіональними лідерами. Тому мені видається, що в цій ситуації потрібно було сідати за стіл перемовин, об'єктивно оцінювати ситуацію і ресурси, які в нас є. Вочевидь, представників Кабінету міністрів, можливо, президента, лідерів місцевого самоврядування обласних. І додатково того, виробників цього тепла, представників наших державних підприємств,
підприємств, які виробляють і забезпечують, для того, аби знайти якийсь консенсус, знайти якесь проміжне рішення, яке, можливо, влаштовуватиме і одну, і іншу сторону, і, що найголовніше, влаштовуватиме кінцевого споживача. Тому що, нагадаю, в Києві досі більшість районів не знаходяться в опалювальному сезоні, і труби холодні. І якщо, чи батареї, точніше, якщо казати там про, ну, я не знаю, молодих людей, чи людей, які можуть працювати там і взагалі, ну, більш працездатні, то що казати про дітей чи пенсіонерів, які критично потребують цього тепла. І те, що його не запустили вчасно, є ще одним свідченням того, що, вочевидь, проблеми існують в питанні забезпечення тепла. Ну да, мы сейчас можем перейти на, конечно, на персональные, там, на социально незащищенных слоях. Да, это все критично, вот, но ведь как ни садись на этих переговорах, какой там не пересаживайся, угля больше не станет, которого в 4 раза меньше, чем необходимо на зиму. Реверса мы можем не получить, а через нашу трубу могут перестать качать газ. Как выходить, искать выход? Та питання, на яке не знає відповідь не тільки ми з вами, не знають відповідь і представники нашої центральної влади. Але, знову ж таки, мені видається, що будь-яка влада на те й влада для того, аби вирішувати критичні ситуації. Тобто жити в обставинах, коли все добре, коли всього вистачає, коли гарні соціальні стандарти, коли немає жодних інших проблем, дуже легко і зручно. Але і на те ми обираємо топ-менеджерів, причому не одного, не двох і не 10. У нас величезний апарат державний, в тому числі в енергетичному секторі, в питаннях виконавчої влади і законодавчої, які мали придумати цей механізм. Ну, вочевидь, можна домовлятися і з іншими державами, які також мають надлишки в своїх сховищах. Та тієї ж Польщі, яка, до речі, за останні роки перейшла від споживання російського газу до багатьох інших джерел, в тому числі скрапленого газу зі Сполучених Штатів, відновлювальної енергетики і решта. Можна заключати прямі домовленості із державами, які є нашими сателітами, які неодноразово заявляли про прихильність до України, її територіальної, економічної незалежності. Тому може бути діалог налагоджений із третіми сторонами, які в такий критичний для нас період часу могли би допомогти. Ну і не варто виключати того, що ми маємо думати більш стратегічно, а не ось так ось абсолютно тактично, якось місцево. Тобто горизонт планування має бути глобальніший. І сьогодні вже ми маємо розробляти стратегію того, як відмовлятися поступово від російського газу, переходити на більше видобування українських та видів палива і того ж самого газу, переходити більше на відновлювальну енергетику, в яку, до речі, вкладають багато іноземних компаній і урядів в тому числі. Тому в перспективі 50 років ми повинні поставити собі за ціль повністю відмовитися від російського газу, оскільки це одна з найглобальніших їхніх інструментів і важелів впливу на Україну. Благодарю вас за то, что пришли, за ваш комментарий, за разговор. Максим Джигун, политический эксперт, руководитель консалтинговой компании, был гостем нашей студии. Наше время подошло к концу. Буквально через 5 минут в эфире служба новостей «Заман» с самыми последними, самыми актуальными событиями из оккупированного Крыма. Мое время в эфире подошло к концу. Прежде чем попрощаться, я напомню о своей просьбе подписаться на наш YouTube-канал для того, чтобы для самих себя сделать удобнее просмотр нашего контента, ну и подписаться на Patreon, чтобы поддержать нашу работу для вас. А это для нас очень важно. Спасибо, что были с нами. Кырым-татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Кырым-татарым, қатырам эждадымдан мирас олған ғайрет. Кырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен нижебеля ве фелакет.
Кордың ижрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр. Қырым татар адым. Қырым татарым. Юрегім күнештір. Бұл тортсе біле, севен қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорары семенден бірі, сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам виадетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Қырым татардыр. Миллетім. Кичичик олғанда, ағам да мен де чечектен ятқанда қардашым шейде. Құртқағат телі шал марама бергенде, бізім үшін ақ чеккен сен де келмедің. Өзіміз межалсыз, бабам да пек қарт. Йоқ екен азбарда араба ве ат, құмшудан бір тілім, отмекні сорап, ала алмаған бір қапым. Сен де келмедің. Тек айлар де келде, йыллар да кечкен. Қарт фақыр бабайым, ачылықтан өлген. Сен де қартанайым, 60-та екен, біздерге көз тіккен. Сен де келмедің. Артық үрве сербест олғанымыз вақыт, епіміз іш көріп, чалышқаны вақыт. Ашаған аққымыз ақ олғаны вақыт. Ескісін сөйлеген, сен де келмедің. Дії окупаційних силовиків не лише незаконні, а й применшують честь, гідність та ділову репутацію. Адвокат Айдар Азаматов заявив про низку грубих порушень в адміністративних протоколах, складених на Едема Семідляєва. Саме через це, за словами адвоката, протоколи повернули окупаційним силовикам на виправлення помилок. Едема Семідляєва затримали у понеділок, коли він прийшов до окупаційного відділку поліції захищати затриманого біля стін окупаційного Кримського гарнізонного суду. Але адвоката змушували роздягтися догола, щоб нібито упевнитись, що в нього немає екстремістських татуювань. Коли Семідляєв відмовився, на нього склали адмінпротокол за непокору, а згодом і за нібито неузгоджений аудіозапис на режимному об'єкті. Адвокат Айдар Азаматов наголосив, що Семідляєв не мав питати дозволу окупаційних силовиків. Крім того, йому не пояснили права та не вручили копію протоколу. Качество составления, качество рассмотрения материала и вообще в целом сам порядок привлечения лица к административной ответственности я оцениваю просто на 2.
так как вот такая вот предвзятая и беспардонное отношение к своим профессиональным и служебным обязанностям, я имею в виду сотрудников полиции, оставляет желать для них лучшего и, может быть, в будущем исправления в этом, потому что недопустимо составлять любой адмінматеріал просто так. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя також розглянув ще 21 адміністративний протокол, складений на затриманих. 14 кримських татар покарали за нібито порушення карантинних обмежень біля стін окупаційного Кримського гарнізонного суду. Їм присудили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Ще 7 відпустили через відсутність складу злочину. У п'ятницю оголосять вирок Сейтумеру та Осману Сейтумеровим, а також Рустему Сейтмеметову та Амету Сулейманову. Їх окупанти звинуватили у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Для бранців вимагають покарання у 66 років колонії суворого режиму на 4. Для Сейтумера Сейтумерова просять 20 років колонії суворого режиму, Осману Сейтумерову 17 років, Рустему Сейтмеметову 16 та Амету Сулейманову 13 років колонії суворого режиму. Словами підтримки до бранців звернулися жителі Білогірська. Беззаконня було завжди, і ми його відчуваємо сьогодні. Ми дуже добре знаємо і Сейтумера, і Османа, і Амета, усіх. Навіть якщо ми їх знаємо дуже добре, у суді наші доводи не беруть до уваги. Ми сподіваємося, що наше слово почують, оскільки ми віримо в Аллаха. Аллах каже, ви говоріть правду, а решту залишайте на мене. Ми сподіваємося на Всевишнього, оскільки беззаконня не буде вічним. Не буде так завжди. Після скрути прийде полегшення. Ці суди закінчаться, а ми маємо готуватися до суду судного дня. Що ми скажемо там? Ці хлопці сьогодні герої нашого народу, а те, що народ їх підтримує, любить їх, це правда. Брехня та наклепи йдуть з іншого боку від беззаконників. Російські окупанти вбили українського воїна, ще одного поранили та дістали вогневу відповідь з неба. Під артилерійським вогнем біля Гранітного на Донеччині поліг боєць 93-ї бригади «Холодний Яр» Георгій Халіков. Він боронив Україну із перших днів війни. Під час обстрілу уламкових поранень зазнав і його побратим. Загрози життю бійця немає, повідомили у штабі Об'єднаних сил. По Гранітному та його оборонцях окупанти били гаубицями з максимальної відстані. Пошкоджено кілька осель місцевих жителів. У відповідь Збройні сили уперше застосували в бою безпілотники «Байрактар». Батарею ворога знищили ракетним ударом з 11 кілометрів, не перетинаючи лінію фронту. Артилерійські обстріли біля Новозванівки та Кримського також вгамували вогнем у відповідь, але зранку ворог знову вдався до провокацій. Поблизу Гранітного окупанти здійснили 2 обстріли з артилерії калібру 122 мм та мінометів калібру 120 мм. В напрямку Луганського ворог вів вогонь з автоматичних та ручних протитанкових гранатометів. Крім того, біля Гранітного російські найманці за допомогою безпілотного літального апарату здійснили скидання невідомих вибухових пристроїв. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Знищення ворожого десанту, що суне з моря, тренували біля межі з окупованим Кримом. За легендою, окупанти пішли в атаку на позиції українських морських піхотинців, прикриваючись бронетехнікою. На підтримку українським бійцям прийшли розрахунки самохідних артустановок «Гвоздика». Протитанкісти вийшли на рубежі, облаштували вогневі позиції та відбили ворожу атаку. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв зауважив, що розвідку здійснили за допомогою безпілотних літальних комплексів. В ході виконання вогневих завдань вогонь вився по важливим об'єктам, а також по районам зосередження десанту противника, який намагався висадитись на наше узбережжя. Тренування підтвердило, самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності.
Україна навчилася перемагати і надалі притягатиме Росію до відповідальності. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував рішення апеляційного суду Амстердама. Там напередодні розпорядилися повернути Україні колекцію золотих прикрас скіфської доби. Глава МЗС наголосив, що це рішення є лише однією з перемог України. Крім того, міністр Кулеба закликав український бізнес активно користуватися міжнародними та іноземними судами для захисту власних прав, порушених на окупованих українських землях Сходу та Криму. Притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності за її злочини в ході агресії проти України – це теж одна з цілей стратегії зовнішньополітичної діяльності нашої держави. Йдеться і про морську справу, і про справу Україна проти Росії, в якій держава-окупант звинувачується у тероризмі та порушенні прав людини, і про інші справи. МЗС, у свою чергу, системно працює над тим, щоб ці справи стали нашою перемогою, а Росія понесла повну відповідальність за свої порушення та злочини. Ми не зупинимося, ми навчилися грати вдовгу та вигравати. Про труднощі цієї лікарні можна судити з хаосу, який тут панує. Це центральна дитяча лікарня столиці Афганістану. Персонал працює на межі можливостей. У нас величезна кількість пацієнтів, дітей з недоїданням. В інкубаторах має бути по одній дитині, але в них по 3-4. Ця медсестра каже, що з приходом до влади угрупування «Талібан» працівники почали звільнятися. Наразі персоналу катастрофічно бракує. Ми вимагаємо від нинішньої влади збільшити кількість персоналу, оскільки раніше кожна медсестра доглядала за 4 дітьми, а тепер під їх опікою по 24 пацієнти. Навантаження дуже велике. Проблеми, з якими стикаються сьогодні афганці, тут очевидні. Багато хто голодує. Сюди постійно привозять дітей, які страждають від недоїдання. У нас стільки проблем. Немає грошей, не можемо собі дозволити перевести дитину до іншої лікарні. У нас 5 дітей. Я втратила одного через недоїдання, бо не було грошей на лікування. Я продала шматок заліза і привезла свою дитину на лікування сюди. ВООЗ зазначає, що система охорони здоров'я в країні на межі краху. У нас проблеми з виплатою зарплати працівникам, є інші проблеми, не вистачає ліків та харчування для дітей із недоїданням. Через зміну влади міжнародні організації припинили надавати фінансову допомогу афганським фондам. У минулому ЮНІСЕФ, ВООЗ та УВКБ ООН допомагали нашій країні, особливо допомагали виснаженим дітям. Тепер ми закликаємо знову звернути увагу на нашу лікарню, оскільки нам не вистачає медикаментів та їжі. Потрібна міжнародна допомога. За даними ООН, близько 95% населення Афганістану сьогодні стикається з проблемою нестачі їжі. Уперше з 2017 року в Єгипті перестав діяти режим надзвичайного стану. Президент Абдель Фатах ас-Сісі написав у Фейсбуці, що тепер країна – оаза безпеки та стабільності у регіоні. Багато єгиптян з цим погодились. Режим надзвичайної ситуації накладав зобов'язання на людей, але була безпека. Те, що його зняли, означає, що в країні стабільність та безпека. Коли є безпека, то режим надзвичайної ситуації треба знімати. У країні, дякувати Богу, стало краще. Є безпека, стабільність. Добре, що цей закон скасували. Режим надзвичайного стану запровадили у квітні 2017 року після терактів у церквах Танти та Олександрії. Тоді внаслідок вибухів у вербну неділю загинуло 45 людей, 120 постраждали. Відповідальність узяла на себе терористична організація «Ісламська держава». Тоді влада запровадила режим надзвичайного стану на 3 місяці. Відтоді його продовжували 18 разів. Режим надзвичайного стану надавав силовикам необмежені повноваження. Раніше він постійно діяв у Єгипті з 1981 року. Після революції 2011 року його скасували.
послухати вишукану музику та допомогти жертвам російських репресій. Кримськотатарський скрипаль Шевкет Аблялімов разом з піаністкою Анною Хмарою зіграли у Києві благодійний концерт класичної музики. Його присвятили родинам бранців Кремля та дітям, які залишилися без опіки батьків. Після нещодавніх облав окупантів таких вже 197. Кожен зміг підтримати їх посильною сумою. Завжди серце кров'ю обливається, коли я бачу те, що зараз відбувається в Криму, відбувається з нашими друзями, з нашими братами, ну і найголовніше з патріотами нашої країни. Тому я подумав, чим я можу допомогти їм. І насправді я зрозумів, що якщо кожен в своїй спеціальності, в своїй сфері зробить максимум на хоча б якусь попитку допомогти, то я думаю, це до якогось результату приведе. Зі сцени звучать музичні шедеври європейських, українських та кримськотатарських композиторів. Від Йогана Себастьяна Баха до твору Ельвіри Емір «Кримські візерунки». Кримський ескіз я дуже люблю, мені дуже подобається, він буде в першому відділі звучати. Надзвичайно і красива музика, вона водночас і з кримськотатарським колоритом, але це не народна музика. І дуже гарна сучасна мова академічної сучасної музики, дійсно дуже гарний твір. У холі встановили скриньку для благодійних внесків. Також усі охочі могли переказати допомогу на картку. А навколо вишиті епізоди з життя кримських татар та вулички Бахчисарая. Авторка робіт – українська майстриня Лідія Гончарук. Каже, після окупації півострова дуже захопилася кримською тематикою. Зізнається, важко говорити про становище кримськотатарського народу в окупації без сліз. Тема Криму мене хвилювала, і я дуже довго шукала автора, художника, який би так змог би відобразити Крим. І я її знайшла. Це Ніна Жаба. Її картини, вони просто неймовірні. Я не змогла не вишити їх. Я не уявляю, як їм важко, як важко сім'ям, як важко діткам. Тому що там просто свавілля, і як вийти з того положення, я не знаю. Якось, щоб вони трималися. Ми з ними, ми будемо допомагати, як можемо. Я сподіваюся, що все буде гаразд, що колись Крим повернеться і татари знову зможуть жити на своїй рідній землі. Что можно сказать о совершенно безвинных людях? Сочувствую. Имейте терпение, выдержку. Все равно все должно быть кончиться хорошо, потому что эти люди, вы знаете, совершенно безвинные. Вообще-то, честно сказать, в нашей нации никаких террористов, никаких экстремистов не было и не будет, по-моему, пока я 87 лет, сколько я живу. Достларимось. Друзі, ми тримаємо за вас кулаки, ми переживаємо. Іншаллах, все буде добре. Можу привести один заятів з Корана. За кожною тягостю наступає облегчення. Поэтому, іншаллах, ми з вами, Аллах з вами, і іншаллах, все буде добре. Шевкет Аблялімов припускає, що невдовзі зіграє на благодійному онлайн-концерті, де будуть номери карток для пожертв. Він додав, що має на півострові знайомих, які передадуть ці кошти дітям кримськотатарських бранців. Шевкет запевняє, що жодна родина не залишиться без уваги. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримськотатарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримськотатарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.
Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР програма «Бугунь» сьогодні, і я її ведуча Айдер Мушдабаєв. Ми, підкреслюю, у прямому етері, тобто ви можете телефонувати. Якщо протягом програми у вас виникнуть питання до мого сьогоднішнього гостя Антона Швеця. Антоне, вітаю вас. Добрий вечір. Він співзасновник партії «Демократична Сокира». Сокира – це партія, вона не представлена у парламенті наразі, але є частиною патріотичного політичного спектру. Але, знову ж таки, ми сьогодні з Антоном не будемо обговорювати партійні справи, будемо розмовляти про загальнополітичні речі, і не тільки, до речі, і про військові, різні. І, я хочу основні події, якісь там, щоб ви оцінили. І перша подія – це застосування Байрактару. Тепер вже вся Україна знає, що Байрактар – це прапороносець. Байрак – це кримською так само мовою, це прапор. Байрактар, відповідно, прапороносець, а дехто вже жартував, що прапор в багатьох мовах Бандера, і тобто це бандероносець. Так. Виявляється. Да. Тому запитання. І, до речі, в нас же там культура зради – це одна з основних культур. І я вже почув спочатку всі почали там радіти, казати, що це дуже круто, класно. Да? Потрапили точно в ціль, гаубицю розбили. А потім почали висказуватися тих, хто незадоволені, що не зовсім так, як хотілося б. Як ви оцінюєте? Я оцінюю це, що це дуже гарно, насправді. Я не бачу тут проблем. Це перше відоме офіційне застосування. Звісно, що, наприклад, Турція або Азербайджан, які використовують байрактари методично, вони пройшли довгу школу. І вони вміють використовувати їх. Більш того, і Турція, і Азербайджан, і так звані проксі в Лівії використовують байрактари не окремо від всієї іншої номенклатури військових засобів, а разом з ними. Наприклад, якщо ми подивимося на конфлікт між Азербайджаном під час деокупації частини Азербайджану, то ми повинні розуміти, що Азербайджан використовував всю номенклатуру. Тобто там були не тільки байрактари з різною номенклатурою засобів ураження, там були інші засоби ураження, наприклад, ізраїльські ракети, які вибивали ППО Нагорного Карабаху. Тому, звісно, воно більш ефективне, але Азербайджан і має більше байрактарів. Ми фактично тільки почали закупівлю. Ми маємо зараз щось на кшталт 12 апаратів, з них використовуються фактично, я так розумію, тільки 6, бо ще 6 відносяться до флоту, і я не знаю, чи вони вже на бойовому дежурстві. Для 6 апаратів, які фактично тільки починають використовуватися, це дуже гарна перша операція, насправді. Бо потрібно розуміти, що Байрактар – це не суперзброя. Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, Байрактар з MQ-9 Reaper, американський безпілотник, які, до речі, теж мають з'явитися в українській армії, здається. Я дуже сумніваюся, бо вони дуже дорогі. Фішка в тому, що ми купили 6 байрактарів, 3 станції керування, пусконаладку, засоби ураження за $69 мільйонів. Це теж не дешево. Це теж не дешево, але кожен MQ Reaper буде, скоріш за все, коштувати нам щось на кшталт $39 мільйонів кожен. І при цьому я б не сказав, що він набагато краще. В нашій ситуації... Байрактари – це добре для нас. Дуже добре. Бо, на відміну від MQ-9 Reaper, Байрактар може використовуватися без включення його в систему процесінгу НАТО. Тобто, якщо ми подивимося на те, як функціонують безпілотники американського виробництва, то вони завжди використовуються з включенням в систему розвідки, цілевказання НАТО. Супутникове стеження. Так.
це дуже величезна система, і нас туди не пустять. Антоне, я маю перервати вас, вибачте, просто у нас на прямому зв'язку адвокат з Криму Айдер Азаматов. Айдера, вітаю. Айдера, вітаю. Айдера, чи ти на зв'язку? Чи ти мене чуєш, Айдера? Зв'язок поганий, бо він в потязі. Але коли буде зв'язок, відразу скажіть, ми перервемося з Антоном, ми просто паузу зробимо і почуємо, що зараз відбувається в окупованому Криму. А я хотів уточнити, там багато хто казав, що це така типу учбова ракета з Байрактару, тобто там не багато що зруйновано і типу ніхто не загинув. Ну я не знаю, як це можна обговорювати. З чим порівнювати? Я не впевнений, що ракета учбова, бо учбові ракети не несуть в собі вибухівку, бо вони ж учбові. Ну так, плюс-мінус. Да. Так, дійсно, Байрактар несе менше навантаження, ніж американські безпілотники, і ракети Байрактара не дотягують до Хелфайрів. Але потрібно розуміти, що та ціль, яку ми будемо уражувати на окупованих наших територіях, вона коштує небагато. Тобто, ну що ми там бачимо? Російські танки, які підняті з запасу. Да? Ну, фактично, це залізо. Да, це залізо. Їх ціна там $300 тисяч за танк. Гармата Д-30, гаубиця, да, яка також піднята з запасу, вона там взагалі, ну це металолом. Ми не можемо використовувати дуже дорогі ракети. Тобто співвідношення ціна-якість тут на користь Байрактарів. Так, звісно. Ну, наприклад, там кожна ракета Жавеліну буде коштувати $20 тисяч. Toyota Camry, 20-40 тисяч доларів. Toyota Camry вилітає і кудись летить. Да? Якщо ми з вами уражуємо якийсь сарай, ну це не дуже економічно доцільно. Так, але як я зрозумів з відео, яке всі бачили, да? Байрактар працює у зв'язку з ще одним безпілотником, який спостерігає і наводить на ціль. Да? Так? Ну, я просто виявляється, ви обізнана людина в таких справах. Я не розуміюся на таких системах, але я просто так здогадався, що якщо один безпілотник висить і спостерігає, і, напевно, наводить на ціль, да? В той час Байрактар випускає ракету. Чи це не так? Байрактар може використовувати, чому я казав про систему цілевказання натівську, да? Байрактар може встроюватися в будь-які системи. Він може бути, як в Турції, вбудований в систему НАТО, а може будувати на якихось окремих лініях. Тобто в нас є якась система розвідування, дорозвідування та цілевказання. Байрактар вбудували в цю систему, і тепер зараз вже немає різниці, як він отримує цілевказання. Антоне, перепрошую. Айдара, ти мене чуєш? Дякую, що ти долучився. Я знаю, що ти в потязі зараз. Розкажи, будь ласка, що сьогодні відбувалося в окупованому Криму щодо справ людей, яких затримали нещодавно? Еще раз вопрос, я прослушал, что происходило сегодня. Ну, просто які останні новини щодо людей, яких переслідують, щодо тих, в кого суди? Я знаю, завтра суд по справі Нарімана Джелялова. Просто нагадати, що відбувається зараз і на що ми чекаємо наступними днями. Ну, давайте тоді, якщо ще раз вийде. Чи повернувся зв'язок? Ні? На жаль. Я просто, пізніше на зв'язок вийдемо, напевно. Подякуйте, будь ласка, Айдерові. Просто, зв'язку немає, так потім, коли він дістанеться кудись, вийдемо на зв'язок. Да, продовжуйте. І зараз вже немає ніякої різниці, звідки розвідка отримує дані. Байрактар може сам вести до розвідку та цілевказання. Вони отримали інформацію про те, що десь є позиція, десь є там якісь рухи, вони побачили їх, і Байрактар вже навівся і відпрацював. Якщо то був MQ-9 Reaper, він міг взагалі діяти майже повністю автономно, але ж я кажу, $39 мільйонів штука, і
щось на кшталт до $1 мільйона ракета. $1 мільйона ракетою стріляти. Ну, звісно, якщо це був би Hellfire, якщо це був би MQ-9 Reaper, там нічого би не залишилось. Але маємо, що маємо. І те, що ми маємо, це теж дуже гарно. Погоджуюся. Але сьогодні ж, якщо ви в курсі, був обстріл біля саме Гранітного, де це відбулося. Напевно, вони помститися намагалися. І навіть один наш воїн загинув, отримав несумісні з життям травми. Ось так. І також доповідають, я не знаю, хто це, ця інформація, що безпілотник ОБСЄ вони збили. Ну, це з переляку чи що. Просто я у Назара Приходька бачив це повідомлення. Ну, тобто, новий якийсь етап цієї позиційної війни, напевно, ми спостерігаємо. Так, дійсно, бо насправді росіяни дуже перелякані Байрактаром. Вони не можуть з ним боротися. Ми бачили це в Арменії, ми бачили це в Лівії, ми бачили це в Сирії. Кількість байрактарів, які їм вдалося збити, дуже невелика. Попри те, що, наприклад, в Лівії та Сирії там є справжня ППО, яка справжньо діє. Але так виходить, що чомусь російська ППО не може боротися з байрактарами. Це, я так розумію, завдяки висоті, з якої Байрактар може атакувати. Більшість систем ПВО середньої дальності не може достати Байрактар на 7 кілометрах, де він літає. А він може уражувати цілі з такої висоти. На цій висоті його неможливо достати там стрілою з ПЗРК або якимось слабкими комплексами. Для цього потрібно вже використовування щось на кшталт буку. Знову ж то супердорогі системи. Дуже дорогі системи, і їх розміщення на окупованих територіях формально заборонено. Там немає заборонених речей, але минулого разу, коли вони розмістили, вони збили MH17. Тому вони не дуже бажають, бо кожна така машина буде відслідкована, і зараз вони опинилися в ситуації, коли вони не знають, що робити. Більш того, росіяни розуміють, що при масовому використанні байрактарів, або якщо до байрактарів додадуться інші засоби ураження, то вони навіть якщо додадуть якесь ППО на окупованій території, вони не зможуть нічого зробити. Вони дійсно перелякані цим. І історія співробітництва України та Турції з розвитку імпортозаміщення деяких деталей Байрактару лякає їх страшно. Слушай, так там двигуни ж будуть наші. Так, якщо почитати російських пропагандистів, вони в ужасі, це їх страшний сон. Вони розповідають, це так, як і євреї читають антисемітські газети. Я читаю з задоволенням цих пропагандистів, коли вони пишуть про байрактари та турецьку зброю, бо для них це тупо суперзброя. Вони там такі, ми не знаємо, що буде робити. А в них нічого подібного немає? Як Байрактар немає, бо це насправді дуже складно. Вони намагаються зараз щось зробити, скопіювати нові ідеї Сполучених Штатів, але це довго і це дуже складно. Справа не так в грошах для Росії, як в тому, що це ціла технологічна школа. Розробка байрактарів почалася у 2000-х, і вона почалася не в голому полі, а будувалася на байрактарах ТБ-1. Зараз ми використовуємо ТБ-2, і на озброєнні у всіх стоїть ТБ-2. А до цього був ще ТБ-1. І це та зброя, яку Турція створювала задля практичної реалізації. Тобто вони не копіювали, вони створювали те, що потрібно на практиці їм. І те, що їм було потрібно насправді, це те, що потрібно і нам. Бо вони воювали фактично з радянським або російським озброєнням на землі, в ППО і так далі. Тому це дуже... Я б не сказав, що це ідеальна зброя, але це дуже невдобна для росіян зброя, тому вони лякаються. Цікаво ще, я хотів запитати, ось вони там залякані, вони кажуть, що там нацисти, зрозуміло, там страни НАТО, там ополченці, шахтери, трактористи, як ми знаємо, там, да? Ніби. Але ось реакція на це може бути двоякою. Перший варіант. Вони, як от ви кажете, вони ж не можуть туди, формально можуть, але, на вашу думку, вони не хочуть
застосовувати буки, бо це, ну, стрьомно їхні умови, якщо казати. Але відповідь може бути така, що вони трохи заспокоюються. Ну, тобто вже безкарно це не буде. Ніщо не буде безкарне. І тут додається ще наказ нового головнокомандуючого ЗСУ Залужного відповідати. І вже є чим відповідати, вже тренування пройшло. І 6 буде більше, ну не тільки ж Байрактар, є просто сам намір карати за постріли, за обстріли, він може вплинути, чи вони заспокоюються, чи навпаки. Путін скаже, ах так, а ви хочете там натовською зброєю вбивати наших там росіян, російськомовних тощо, і це може призвести до загострення. Який варіант, на вашу думку, найвірогідніший? Я вважаю, що це призведе до загострення, бо я вважаю, що росіяни не будуть терпіти те, що трапилося. І насправді вони розуміють, що наша армія та наш там безпілотний флот, та наша кількість засобів ураження недостатня для того, аби протидіяти системно цьому загостренню. Азербайджан готувався до війни 10 років. А яка кількість, нагадайте, ви про це забув, ви казали, скільки в Азербайджані було чи не казали? Це засекречена інформація. Ну, приблизно ж, зрозуміло, там, по масштабах бойових дій. Я думаю, що раза в 3-4 більше, ніж в нас, і навряд чи більше. Бо усього байрактарів виготовлено щось на кшталт 200. З них 100 у Турції, а там ще багато. Катар, Туркменістан. Тобто це дефіцит певний, так? Да, вони дорогі, вони складні, і саме тому зараз Турція намагається диверсифікувати виготовлення, і тому Україна пропонує частково збирати або виготовляти байрактари в Україні. Я чув, що на третину дешевше це буде, якщо ми вироблятимемо тут. То дешевше буде для бюджету, це на 35%. Ну, бо є, звісно, в експортних контрактах на озброєння є націнка, коли ти поставляєш вже готовий виріб, або є інша система, коли ви виробляєте частину, ми виробляємо частину. Таке, звісно, дешевше, бо це кооперація, так? Бо насправді кожна машина, яка літає в небі, це ж реклама оригінального Байрактару, і це збільшення їх пакету заказів. І до того ж, кожен, хто замовляє в такому разі, розуміє, що Україна ніколи не перестане виготовляти двіжки для байрактарів, на відміну від Канади. Тобто все, що зараз буде замінене, воно буде навічно, бо ми також зацікавлені в тому, аби байрактарів було багато, і во всіх країнах, які воюють з Росією, їх також було багато. А чому Росія не закупила їх у Туреччини? Можливо, вони закупили, ну, як мінімум, якщо Туркменістан купував, вони мають їх, але потрібно розуміти, що купити їх мало. Справа в тому, як функціонує російське головне розвідувальне управління, чи як там воно зараз називається. Ну, одна з розвідок, таку назву має. В них є правила. Всі елементи радіорозвідки повинні виготовлятися на 100% з матеріалів, які вироблені в Росії. А я ж пам'ятаю, вони навіть айфон хотіли робити. Я навіть тримав його в руках. Правда, всі забули вже його назву, і насправді це була китайська. Ні, це про військовий, я кажу про військову радіорозвідку. Військова радіорозвідка, все, що в ньому є, все, що використовується, будь-яка деталь, будь-який елемент, повинні бути російського виробництва. І це для них проблема. Вони можуть купити його, але тільки для того, аби скопіювати або зрозуміти, як з ним боротися. Тому для них навіть купівля була би початком шляху в декілька років, а може десятки років, для того, аби скопіювати і зробити щось своє. А Туреччині це невигідно, до речі. Якщо скопіюють чи знайдуть ефективний спосіб боротьби, так, то ціна ж, звісно, репутація погіршиться. Тобто їм корисніше нам продавати. Ну, так, ні, звісно, що їм корисніше нам продавати, бо Росія, вона робить, що хоче, вона її поведінку неможливо передбачувано, непередбачувана. Це по-перше. По-друге, дійсно, Росія як виробник засобів протиповітряної оборони, ППО, вони
дійсно бажали би натренувати своє ППО так, щоб воно могло протидіяти Байрактарам і новим безпілотникам. Наразі вони цього не можуть. Навіть новіші засоби ураження, які вони ставлять на Панцирі та С-1, С-2, на новіші модифікації Торів та Буків, вони не можуть кваліфіковано боротися з Байрактарами. Вони дійсно цього бажають, але не можуть. І я вважаю, що причина цього – це школа, радянська школа розробки засобів протиповітряної оборони. Як сам працював колись на заводі Топас до війни, я розумію, як воно розробляється і яка ідея його виникнення. На жаль, або на щастя, радянські засоби протиповітряної оборони найкраще всього можуть боротися з радянськими же літаками. І вони дуже погано борються з американськими або чимось іншими літаками. Ми ж бачили, там в Сирії вони ж щось там намагалися довести, і навіть там С-300, С-400 поставили. Ізраїльські літаки просто робили свою справу і поверталися. Воно не працює, бо коли американці або турки займаються розробкою ППО, вони намагаються купувати ті літаки, які потім вони будуть збивати, купувати, знаходити щось. А радянська школа ПВО, вона тренується на своїх літаках. Ну, нехай тренуються, це добре. Я бажаю ефективних тренувань. Я просто знаю, як вони один одного збивали. Тут це все було. Як ракети їхні під час випробувань запускали, знаєте, звідки? Десь з Кольського півострову. І намагалися потрапити на якийсь ціль на Камчатці. Ну, зрештою, це закінчилось десь на Новій Землі. І декілька разів, там 11 з 12 вони просто загубили ракети, а 12 кудись в Нову Землю потрапили. Ну, але ж все ж таки не будемо недооцінювати ворога, тим більше, що він злий зараз. Я не знав, що... Я думав, що наші редактори запросили політичного діяча, а виявилося, що... Колись я був інженером, що Антон все ж таки, має... Бо я з підозрою ставлюся, я сам такий до людей з гуманітарною освітою, бо це не освіта. Я не можу так сказати, але в мене інженерна освіта. Так. Відразу видно, що у людини така освіта, така потужна, справжня. Тоді, я не знаю, чи варто питати про золото скіфів, бо це вчорашня новина, але вона теж така образа, і там теж істерика. Якщо ж ви зізналися, що ви спостерігаєте за ток-шоу і ризикуєте своїм здоров'ям психологічним, може ви бачили теж про золото скіфів, да? Я ось тільки одне не зрозумів, чому так довго йшов суд цей? Що там розбиратися, насправді? Ну, я писав про це дуже давно, насправді, і писав ще в ті часи, коли мені здавалося, що позиція Міністерства юстиції не дуже гарна. Бо там справді був ризик, що ми можемо навіть програти цей суд. Та вдовго ми розбиралися, бо виникає правова колізія. Якщо Україна не визнає Крим російським, то не дуже зрозуміло, хто кому повинен що віддавати з точки зору якогось там голландця. Да? Вони можуть сказати, що дивіться, ну ви ж вважаєте, що це ваш музей? Так нема проблем, воно ж лежить в вашому музеї. Ну, накажіть йому віддати вам, якщо ви не бажаєте. Да? А тут виникає правова колізія, що якщо це наш музей, який ми вважаємо нашим музеєм, але фактично він російський, то де насправді знаходиться колекція і в чому проблема? А чи голландці знають, де загинули їхні громадяни в малазійському лайнері, чи ні? Я не знаю, що знає, що знає арбітраж і чи повинен він взагалі щось знати. Ну, взагалі це, так я кажу, в таких випадках це дно. Звісно, бо власник українська держава і 7 років, майже весь час, скільки триває окупація, вони з'ясовували, так? Ну, бо з ними, я думаю, що це на щастя, вже не відворот, так? Це переглянути не буде, скоріш за все. Там є можливість, здається, звернутися до якогось іншого суду росіян, але наразі це рішення апеляційного суду і немає забезпечення, яке забороняє якесь рішення. Тобто, наскільки мені відомо, це майже остаточне рішення. Ну, тобто незабаром, може навіть до Нового року
це золото прибуде сюди. Я просто уявляю, як президент, міністр закордонних справ, може міністр культури, втрьох, а може ще більше людей зустрічатимуть цей літак. Але що буде далі? Буде далі, до речі, що буде далі з золотом, я не знаю. А ось Берлін, чи ви чули, може бути, Берлін виразив стурбованість, що дрони на Донбасі застосовують не лише ОБСЄ. Мінські угоди дозволяють використовувати безпілотники виключно спостерігачам. Я щось не бачив цього в Мінських угодах. Може ви, якщо ви все знаєте вже, може ви можете пояснити? Ну, я читав Мінські угоди, там, здається, мова йде виключно про калібри артилерії. Тобто, я не бачив на Байрактарі артилерії, там є якісь ракети. Про калібри ракет там кажуть, але про це ракети з РЗСО, ну, смерчів або щось такого. Ну, тобто, якщо хтось може виміряти калібри ракет, які є на Байрактарах, ну, може, щось вони і можуть сказати. Але, ну, Берлін, як завжди, каже одне й те саме. Да? Він каже, а давайте ви нічого не будете робити. І, звісно, Берлін орієнтується на істерику, яка є в Росії стосовно Байрактарів. Мені здається, Антоне, що вони всі підсаджені таємно на російські телеканали. Бо дуже часто формулювання німецьких там високопосадовців чи ЗМІ, вони просто копіюють. Я просто пам'ятаю, як мене оголосили міжнародний розиск, чи там звинувачення оголосили. І формулювання, як Deutsche Welle це дало, це просто РІА Новості. Просто терорист, там, екстреміст. І тут так само. У Берліні дуже стурбовані збільшенням інтенсивності бойових дій на сході України, а також повідомленням Генштабу української армії, це цитата дослівно, згідно з яким українські збройні сили у відповідь на обстріли і загибель одного та поранення іншого застосували дрон типу Байрактар, сказала пані речниця МЗС Німеччини, пані Андреа Зассе. Ну, що б ви відповіли цій пані? Я відповів би їй максимально дипломатично і також був би стурбований тим, що є зростання, тим, що є загострення. І ми дійсно будемо намагатися зробити так, аби це зростання, загострення і зростання агресії було нівельовано. Але засоби, які ми для цього будемо використовувати, ми самі вирішимо, які будуть ці засоби. Ну, Я просто вважаю, що якщо немає ніяких представників російської армії на окупованих територіях, то і загострення не може бути. Тому ми зараз зменшуємо кількість засобів ураження, які є на окупованих територіях. До речі, чи відпустили тих працівників ОБСЄ, яких там затримали в готелі? Чи вони там досі які мали перебувають? російські документи? Я, на жаль, не Ні, вони їх там затримали, просто закрили вихід з готелю і сказали, так, ОБСЄ, сидіть тут тихо. Ось, ну, вони ж ОБСЄ, а не ОБСЄ насправді, але ну, за документами так. Не знаю, не слідкував. Ну, добре, бо з ними, з усіма. Я не хочу тут цитати всі наводити, але... Що ви думаєте, ви ж опозиція, я правильно розумію? Так. І опозиція, вона в нас постійно займається тим, що критикує зелену владу. Не тільки зелену владу, але так, критикуємо. Постійно, так? А тут ніби і зради ніде немає. І навіть НАТО. Дивіться, НАТО, ну просто це видно, як НАТО активізує співпрацю з Україною. Як це порівняти з тими висловленнями, що там Зеленський все зрадив, що там йому ніхто не має до нього довіри, тощо. Зброю дають, там партія за партією прибуває. Міністр оборони Сполучених Штатів був тут. І все ніби нормально. Може, варто там похвалити її? Я не закликаю до цього, але просто до об'єктивності. За гарні справи можна похвалити і Зеленського. Але ви ж самі кажете, НАТО активізувалося, американська військова допомога активізувалася, американський міністр оборони кудись прибув та щось намагається робити. Так? А
деактивізація Зеленського. Насправді є дуже велика препона для нас на шляху до НАТО – це реформа СБУ. Бо зараз позиція членів НАТО, багатьох, і Сполучених Штатів, зокрема, в тому, що якщо СБУ займається економічними питаннями, які є дуже корупціоногенними, і фактично зараз СБУ повертають на митницю, то хто ваші СБУшники? Чи вони займаються контррозвідкою, чи вони займаються корупцією? Нас не можуть включити в НАТО, якщо люди, які в нас займаються корупцією, живуть за рахунок, якщо люди, які в нас займаються контррозвідкою, живуть за рахунок корупції. Бо ми ж не знаємо, вони не знають, хто цим людям платить. Чим вони насправді займаються? Ми не можемо бути частиною НАТО, якщо наша контррозвідка отримує гроші в конвертах, які опинилися там через корупцію. А йшлося вже про реформу СБУ, і навіть президент нещодавно казав, що... Так, про це сказали, був створений БЕП, але зараз ми бачимо, як в закон до СБУ намагаються повернути та закріпити там слідкування СБУ за справами, пов'язаними з митницею. Я тільки не розумію, митниця – це ж, здається, не про безпеку держави. Це, здається, поліцейські функції якісь. Так, звісно, так і є. Але зараз СБУ наполягає на поверненні кримінальної відповідальності за деякі там злочини, пов'язані з митним контролем. І СБУ вважає, що це справа державної безпеки, тому вони будуть займатися цією справою. Бо це дійсно, напевно, не відповідає вимогам західних партнерів, принаймні те, що я чув. А зараз хочу про коронавірус все ж таки. Ну, знаєте, як є два світи, дві України. Одна Україна – це місто Моршин, де всі привіті, щасливі, ходять там, як Леся Подерев'янська, не пам'ятаю, там якийсь образ був, такі щасливі, довольні, всі ходять. Да. Я можу, але мені заборонили. Не будемо цитувати нашого куміра. Але і інша Україна, де область за областю, місто за містом, потрапляє в так звану червону зону. І ось 30 жовтня, це дата, вже оголошена, що Київ і Київська область потрапляють сюди. Я мав надію, що все ж таки тут так доступно вакцинування, і що все ж таки ми встигнемо, і якось там не потрапимо, і більш-менш тут населення таке притомне, ну, просто більше освічених, концентрація освічених людей, більше молодих людей, більше зрозумілих причин. Але ні. На вашу думку, хто у цьому винен? Влада чи народ? Чи може окупанти, я не знаю. Народ має ту владу, на яку заслуговує. Тут неможливо сказати, що хтось один винен, але ми повинні говорити про факти. Факти дуже прості. Вакцинація провалена і як медійна кампанія, і як організаційна кампанія. А чому провалена? Я без жодних черг привився ще на початку літа. Так, але організаційно вакцинація – це вирішити, які страти, які професії повинні бути вакциновані. Зараз ми бачимо, як міністр охорони здоров'я... Спішно це робиться, так? Ні, він вийшов і сказав, ми не будемо відсторонювати тих лікарів, які не вакцинувалися. Бо в такому разі в нас не залишиться лікарів. Тобто у нас в лікарнях, куди можуть потрапляти і потрапляють люди, які захворіли на ковід, в нас є лікарі, які не вакцинувалися і, можливо, ніколи не вакцинуються. І він розводить руками і каже, а що ми можемо зробити? Лікарів тоді не буде. І я вимушений з ним погодитися, дійсно їх тоді не буде, хай будуть хоч якісь. Але це ситуація, коли показує, що організаційно влада була неспроможна організувати вакцинацію як систему. Вони дали можливість, так. Можливість, до речі, дуже зручну, я правда. Я просто, це 15 хвилин зайняло. Ну, рілі, там нікого не було.
Ну, то був такий багато час. людей, зараз. людей, там волонтери допомагали, там брали за руку тебе, там просто за ручку вели. Ну, але дивіться, вакцинація – це справа державної безпеки. Це не комерція, в якій достатньо дати можливість, і все там, як за допомогою ринку, само собою станеться. А ви за примус? В нашій ситуації в нас вже немає ніякого вибору. Погоджуюсь. Більш того, в мене був спір на цю тему, що є примусом і що може вважати примусом. Я вважаю, що державний примус – це коли відмова державі наражається на якісь дії. Адміністративну відповідальність, кримінальну відповідальність, ну, тобто, адміністративна відповідальність – це коли держава каже тобі, ти повинен, ти зобов'язан вакцинуватися, ти відмовляєшся, тобі виписують штраф. В нас такого нема. В нас є примус лише в частині, коли держава каже, окей, якщо ти не встиг або не бажаєш вакцинуватися, ми бажаємо відокремити тебе від інших людей. Це не є примус як таковий, як якась адміністративна дія. Це намагання якось розділити людей, відокремити людей одних від інших. Так, це дійсно працює як фактичний примус, і ми бачимо зараз черги в пунктах вакцинації. Але на наш народ по-іншому дуже складно діяти. А чи не здається вам, Антоне, що головніше рацію, яке мають на увазі наші громадяни, це гроші? Тому не випадково, здається, місто Моршин так охоче вакцинувалися, бо там люди, напевно, їм пояснили, може, місцева влада, я ж не знаю. Просто досвід Моршина треба використовувати, про це треба дізнатися подробно, по-перше. Да? Може, вони там пояснили місцевим, що якщо ви, окей, ви можете не робити це, не брати участі в цьому експерименті, але не будьте здивовані, що залишиться завтра без роботи, бо люди просто не приїдуть в епіцентр епідемії, який міг цілком стати Моршин. Там же багато людей, які приїжджають відпочивати туди, не тільки місцеві, це ж не якась там капсула якась. Так? Тобто, якою, на вашу думку, має бути головна мотивація наших людей до вакцинації? Приклад Моршина – це приклад того, як працює реформа децентралізації. Якщо десь є керманичі, в яких є клепка в голові, вони розуміють, як пов'язаний рівень вакцинації з економічними наслідками, вони намагаються щось зробити, бо інших грошей у них нема. Якщо є інші керманичі в нашій країні, а це ж, завдання в багатьох питаннях – це завдання місцевої влади. Якщо місцевій владі пофіг, наприклад, як владі Києва. Це ж Київ, куди ти з нього дінешся? Ви все одно будете платити податки тут, будете працювати тут, бо це ж столиця. І робити нічого не потрібно, де люди там якось самі зможуть. Але, на жаль, результати роботи цієї реформи ми побачимо через десятки років. А епідемія зараз. Тому всім бажано наслідувати приклад Моршина. Але я вже вважаю, що це щось на кшталт соціальної еволюції, яка повинна пройти і серед влади, місцевої та центральної, і серед народу України. Всі повинні розуміти, що таке суспільне благо і як воно досягається. Ну і як думаєте, це можливо в історичній, більш-менш короткій перспективі? Так, колись ми станемо дійсно європейською країною, в якій люди більш-менш розуміють причини та наслідки. Вони розуміють, чому влада намагається проводити вакцинацію і що буде, якщо ви відмовитесь в цьому брати участь. Слухайте, тут я думаю, що ви маєте рацію. Тут такий яскравий, одночасний приклад, коли в одному місці все нормально, а в інших все просто так, як ми не будемо казати в прямому етері ліцензованого телевізійного каналу. Як казав наш колишній президент, маємо те, що маємо. А гірше не буде – це гасло ідіотів, я вважаю. Щоб гірше не було, треба щось робити задля цього. Так. Дякую за те, що долучилися до нашого прямого етеру. Дякую, що нас дивитеся, але це далеко ще не кінець. Не перемикайтеся, зараз будуть новини, а потім знову ж я у цій студії з іншими гостями і так маленьку таємничку відкрию, буде включення з Сакартвело, тобто з Грузії, як я називаю зараз Сакартвело. Там події дуже швидко розвиваються і вони дуже небезпечні. Не перемикайтеся.
merhametsiz, şefkatsiz kedi. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost bille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baktlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutnen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz görgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baktlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanın olsun. Дії окупаційних силовиків не лише незаконні, а й применшують честь, гідність та ділову репутацію. Адвокат Айдар Азаматов заявив про низку грубих порушень в адміністративних протоколах, складених на Едема Семідляєва. Саме через це, за словами адвоката, протоколи повернули окупаційним силовикам на виправлення помилок. Едема Семідляєва затримали у понеділок, коли він прийшов до окупаційного відділку поліції захищати затриманого біля стін окупаційного Кримського гарнізонного суду. Але адвоката змушували роздягтися догола, щоб нібито упевнитись, що в нього немає екстремістських татуювань. Коли Семідляєв відмовився, на нього склали адмінпротокол за непокору, а згодом і за нібито неузгоджений аудіозапис на режимному об'єкті. Адвокат Айдар Азаматов наголосив, що Семідляєв не мав питати дозволу окупаційних силовиків. Крім того, йому не пояснили права та не вручили копію протоколу. Качество составления, качество рассмотрения материала и вообще в целом сам порядок привлечения лица к административной ответственности я оцениваю просто на 2.
так как вот такая вот предвзятая и беспардонное отношение к своим профессиональным и служебным обязанностям, я имею в виду сотрудников полиции, оставляет желать для них лучшего и, может быть, в будущем исправления в этом, потому что недопустимо составлять любой адмінматеріал просто так. Окупаційний центральний райсуд Сімферополя також розглянув ще 21 адміністративний протокол, складений на затриманих. 14 кримських татар покарали за нібито порушення карантинних обмежень біля стін окупаційного Кримського гарнізонного суду. Їм присудили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Ще 7 відпустили через відсутність складу злочину. У п'ятницю оголосять вирок Сейтумеру та Осману Сейтумеровим, а також Рустему Сейтмеметову та Амету Сулейманову. Їх окупанти звинуватили у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Для бранців вимагають покарання у 66 років колонії суворого режиму на 4. Для Сейтумера Сейтумерова просять 20 років колонії суворого режиму, Осману Сейтумерову 17 років, Рустему Сейтмеметову 16 та Амету Сулейманову 13 років колонії суворого режиму. Словами підтримки до бранців звернулися жителі Білогірська. Беззаконня було завжди, і ми його відчуваємо сьогодні. Ми дуже добре знаємо і Сейтумера, і Османа, і Амета, усіх. Навіть якщо ми їх знаємо дуже добре, у суді наші доводи не беруть до уваги. Ми сподіваємося, що наше слово почують, оскільки ми віримо в Аллаха. Аллах каже, ви говоріть правду, а решту залишайте на мене. Ми сподіваємося на Всевишнього, оскільки беззаконня не буде вічним. Не буде так завжди. Після скрути прийде полегшення. Ці суди закінчаться, а ми маємо готуватися до суду судного дня. Що ми скажемо там? Ці хлопці сьогодні герої нашого народу, а те, що народ їх підтримує, любить їх, це правда. Брехня та наклепи йдуть з іншого боку від беззаконників. Російські окупанти вбили українського воїна, ще одного поранили та дістали вогневу відповідь з неба. Під артилерійським вогнем біля Гранітного на Донеччині поліг боєць 93-ї бригади «Холодний Яр» Георгій Халіков. Він боронив Україну із перших днів війни. Під час обстрілу уламкових поранень зазнав і його побратим. Загрози життю бійця немає, повідомили у штабі Об'єднаних сил. По Гранітному та його оборонцях окупанти били гаубицями з максимальної відстані. Пошкоджено кілька осель місцевих жителів. У відповідь Збройні сили уперше застосували в бою безпілотники «Байрактар». Батарею ворога знищили ракетним ударом з 11 кілометрів, не перетинаючи лінію фронту. Артилерійські обстріли біля Новозванівки та Кримського також вгамували вогнем у відповідь, але зранку ворог знову вдався до провокацій. Поблизу Гранітного окупанти здійснили 2 обстріли з артилерії калібру 122 мм та мінометів калібру 120 мм. В напрямку Луганського ворог вів вогонь з автоматичних та ручних протитанкових гранатометів. Крім того, біля Гранітного російські найманці за допомогою безпілотного літального апарату здійснили скидання невідомих вибухових пристроїв. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Знищення ворожого десанту, що суне з моря, тренували біля межі з окупованим Кримом. За легендою, окупанти пішли в атаку на позиції українських морських піхотинців, прикриваючись бронетехнікою. На підтримку українським бійцям прийшли розрахунки самохідних артустановок «Гвоздика». Протитанкісти вийшли на рубежі, облаштували вогневі позиції та відбили ворожу атаку. Командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв зауважив, що розвідку здійснили за допомогою безпілотних літальних комплексів. В ході виконання вогневих завдань вогонь вився по важливим об'єктам, а також по районам зосередження десанту противника, який намагався висадитись на наше узбережжя. Тренування підтвердило, самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності.
Україна навчилася перемагати і надалі притягатиме Росію до відповідальності. Так, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував рішення апеляційного суду Амстердама. Там напередодні розпорядилися повернути Україні колекцію золотих прикрас скіфської доби. Глава МЗС наголосив, що це рішення є лише однією з перемог України. Крім того, міністр Кулеба закликав український бізнес активно користуватися міжнародними та іноземними судами для захисту власних прав, порушених на окупованих українських землях Сходу та Криму. Притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності за її злочини в ході агресії проти України – це теж одна з цілей стратегії зовнішньополітичної діяльності нашої держави. Йдеться і про морську справу, і про справу Україна проти Росії, в якій держава-окупант звинувачується у тероризмі та порушенні прав людини, і про інші справи. МЗС, у свою чергу, системно працює над тим, щоб ці справи стали нашою перемогою, а Росія понесла повну відповідальність за свої порушення та злочини. Ми не зупинимося, ми навчилися грати вдовгу та вигравати. Вантажообіг кримських портів за роки окупації впав у 12 разів. Про це йдеться у дослідженні Центру журналістських розслідувань, посилаючись на дані Адміністрації морських портів України. Якщо у 2012 році вантажообіг складав близько 11 мільйонів тонн, то у 2020-му впав до 862 тисяч. Крім того, протягом окупації усі порти Криму залишаються збитковими. Найзбитковішим за підсумками минулого року є Феодосійський морський порт. Його збитки становлять 224 мільйони рублів, а Ялтинський порт минулого року зазнав збитків у 213 мільйонів. Нагадаю, кримські порти закрили для заходів рішенням українського уряду після окупації півострова Росією. Щодо них запроваджені санкції США та Євросоюзу. Про труднощі цієї лікарні можна судити з хаосу, який тут панує. Це центральна дитяча лікарня столиці Афганістану. Персонал працює на межі можливостей. У нас величезна кількість пацієнтів, дітей з недоїданням. В інкубаторах має бути по одній дитині, але в них по 3-4. Ця медсестра каже, що з приходом до влади угрупування «Талібан» працівники почали звільнятися. Наразі персоналу катастрофічно бракує. Ми вимагаємо від нинішньої влади збільшити кількість персоналу, оскільки раніше кожна медсестра доглядала за 4 дітьми, а тепер під їх опікою по 24 пацієнти. Навантаження дуже велике. Проблеми, з якими стикаються сьогодні афганці, тут очевидні. Багато хто голодує. Сюди постійно привозять дітей, які страждають від недоїдання. У нас стільки проблем. Немає грошей, не можемо собі дозволити перевести дитину до іншої лікарні. У нас 5 дітей. Я втратила одного через недоїдання, бо не було грошей на лікування. Я продала шматок заліза і привезла свою дитину на лікування сюди. ВООЗ зазначає, що система охорони здоров'я в країні на межі краху. У нас проблеми із виплатою зарплати працівникам, є і інші проблеми, не вистачає ліків та харчування для дітей із недоїданням. Через зміну влади міжнародні організації припинили надавати фінансову допомогу афганським фондам. У минулому ЮНІСЕФ, ВООЗ та УВКБ ООН допомагали нашій країні, особливо допомагали виснаженим дітям. Тепер ми закликаємо знову звернути увагу на нашу лікарню, оскільки нам не вистачає медикаментів та їжі. Потрібна міжнародна допомога. За даними ООН, близько 95% населення Афганістану сьогодні стикається з проблемою нестачі їжі. Уперше з 2017 року в Єгипті перестав діяти режим надзвичайного стану. Президент Абдель Фатах ас-Сісі написав у Фейсбуці, що тепер країна – оаза безпеки та стабільності у регіоні. Багато єгиптяни з цим погодились. Режим надзвичайної ситуації накладав зобов'язання на людей, але була безпека. Те, що його зняли, означає, що в країні стабільність та безпека. Коли є безпека, то режим надзвичайної ситуації треба знімати. Україні, дякую
дякувати Богу, стало краще. Є безпека, стабільність. Добре, що цей закон скасували. Режим надзвичайного стану запровадили у квітні 2017 року після терактів у церквах Танти та Олександрії. Тоді внаслідок вибухів у Вербну неділю загинуло 45 людей, 120 постраждали. Відповідальність узяла на себе терористична організація «Ісламська держава». Тоді влада запровадила режим надзвичайного стану на 3 місяці. Відтоді його продовжували 18 разів. Режим надзвичайного стану надавав силовикам необмежені повноваження. Раніше він постійно діяв у Єгипті з 1981 року. Після революції 2011 року його скасували. Послухати вишукану музику та допомогти жертвам російських репресій. Кримськотатарський скрипаль Шевкет Аблялімов разом з піаністкою Анною Хмарою зіграли у Києві благодійний концерт класичної музики. Його присвятили родинам бранців Кремля та дітям, які залишилися без опіки батьків. Після нещодавніх облав окупантів таких вже 197. Кожен зміг підтримати їх посильною сумою. Завжди серце кров'ю обливається, коли я бачу те, що зараз відбувається в Криму, відбувається з нашими друзями, з нашими братами, ну і найголовніше з патріотами нашої країни. Тому я подумав, чим я можу допомогти їм. І насправді я зрозумів, що якщо кожен в своїй спеціальності, в своїй сфері зробить максимум, на хоча б якусь попитку допомогти, то я думаю, це до якогось результату приведе. Зі сцени звучать музичні шедеври європейських, українських та кримськотатарських композиторів. Від Йогана Себастьяна Баха до твору Ельвіри Емір «Кримські візерунки». Кримський ескіз я дуже люблю, мені дуже подобається, він буде в першому відділі звучати. Надзвичайно і красива музика, вона водночас і з кримськотатарським колоритом, але це не народна музика. І дуже гарна сучасна мова академічної сучасної музики, дійсно дуже гарний твір. У холі встановили скриньку для благодійних внесків. Також усі охочі могли переказати допомогу на картку. А навколо вишиті епізоди з життя кримських татар та вулички Бахчисарая. Авторка робіт – українська майстриня Лідія Гончарук. Каже, після окупації півострова дуже захопилася кримською тематикою. Зізнається, важко говорити про становище кримськотатарського народу в окупації без сліз. Тема Криму мене хвилювала, і я дуже довго шукала автора, художника, який би так змог би відобразити Крим. І я її знайшла. Це Ніна Жаба. Її картини, вони просто неймовірні. Я не змогла не вишити їх. Я не уявляю, як їм важко, як важко сім'ям, як важко діткам. Тому що там просто свавілля, і як вийти з того положення, я не знаю. Якось, щоб вони трималися. Ми з ними, ми будемо допомагати, як можемо. Я сподіваюся, що все буде гаразд, що колись Крим повернеться і татари знову зможуть жити на своїй рідній землі. Что можно сказать о совершенно безвинных людях? Сочувствую. Имейте терпение, выдержку. Все равно все должно быть кончиться хорошо, потому что эти люди, вы знаете, совершенно безвинные. Вообще-то, честно сказать, в нашей нации никаких террористов, никаких экстремистов не было и не будет, по-моему, пока я 87 лет, сколько я живу. Достларимось. Друзі, ми тримаємо за вас кулаки, ми переживаємо. Іншаллах, все буде добре. Можу привести один з аятів з Корана. За кожною тягостю наступає облегчення. Поэтому, іншаллах, ми з вами, Аллах з вами, і іншаллах, все буде добре. На концерті вдалося зібрати більше 30 тисяч гривень. Шевкет Аблялімов припускає, що невдовзі зіграє на благодійному онлайн-концерті, де будуть номери карток для пожертв. Він додав, що має на півострові знайомих, які передадуть ці кошти дітям кримськотатарських бранців. Шевкет запевняє, що жодна родина не залишиться без уваги. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман, АТР.
Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну. І знову вітаю вас у прямому етері телеканалу АТР. Ми продовжуємо наше мовлення. І зараз поговоримо про ситуацію у братній, свідомо так кажу, Грузії, точніше Саакартвело, як я за проханням багатьох моїх друзів грузин і офіційним проханням, здається, уряду Грузії, називаю зараз Грузію Саакартвело. Але ми, як би ми не називали, ми знаємо, про кого йдеться і про що йдеться, і про те, що ця країна стала жертвою війни російської раніше за Україну. І, на жаль, це не стало уроком для світу і для України в тому числі. Але зараз я хочу почати цей етер з цитати Мамуки Мамалашвілі. Мамука Мамалашвілі – це людина, яка керувала під час активної фази війни з грузинським так званим, ну не так званим, відомим грузинським легіоном. І ось що зараз написав українською мовою Мамука буквально там годину тому у себе на сторінці в Фейсбуку. Свобода втрачає сенс, якщо за неї не доводиться боротися. Тільки шляхом боротьби ми здобуваємо собі справжню свободу. Я не пам'ятаю, хто сказав ці слова, пише Мамука. Але Грузія якраз знаходиться на тому етапі, на якому доведеться боротися за неї щосили. Україна завжди була для мене прикладом цієї боротьби. Слава Україні, слава Грузії. Ну і з цього я роблю висновок, що ситуація вона погіршується, вона ускладнюється в Тбілісі, в інших городах Саакартвело. І зараз з нами на прямому зв'язку сестра Мамуки Мамалашвілі, Нона Мамалашвілі, депутатка парламенту Грузії, саме від партії, ну так звана Михайла Саакашвілі, а насправді називається Єдиний національний рух. Чи ви мене чуєте, Нона? Добрий вечір. Добрий вечір. Ой, ви так оптимістично виглядаєте. Може, все і не так складно, як я анонсував?
Вы знаете, я стараюсь выглядеть оптимистично, но учитывая ситуацию, в которой мы сегодня, то это довольно трагично на самом деле, потому что я не знаю, чем это может все закончиться и куда нас ведет это правительство. Вы видели сегодня, например, уже не впустили журналистов украинских в Грузию, зато впускают российских журналистов. Не впустили членов администрации Михаила Саакашвили, зато впускают Гаврилова. Поэтому вопросов очень много. То есть на самом деле вопросов и так нет, потому что ясно, что грузинская мечта — это уже российская мечта, и она исполняет российскую мечту Путина. Арестовав Саакашвили, они стараются сейчас максимально причинить ему дискомфорт. Ему затемнили стекла. К нему уходил сегодня украинский врач, который проверял его через стекло. Его даже не допустили приблизиться к Саакашвили. Ему не разрешают даже писать письма. Это было последнее, что он делал. Ему не разрешали осуществлять звонки, но он писал письма. Сейчас запрещены также писать письма. Ему не назначают судебный процесс, потому что они хотят, чтобы публика видела Саакашвили. И вот в таких условиях сегодня грузинская мечта, к тому же еще и организовала митинг своих административных ресурсов. Мы не знаем, я не помню, чтобы действующая власть организовывала митинг против, я не знаю, сегодня вышли и сказали, что у них акция. Акция против чего и что они хотят, мы так и не поняли. Все говорят, пусть уйдет Саакашвили. Уйдет откуда? Понимаете? Тобто вони вимагають, я перепрошую, їхня вимога в тому, щоб Саакашвілі залишив Грузію, тобто повернувся в Україну, чи як це все артикулюється? Мы не поняли, потому что участники акции говорили, что они хотят, чтобы правительство Саакашвили ушло. И я не знаю, что с ними происходит и что им объяснили, куда они шли, потому что последние 9 лет правительства Саакашвили уже нету в Грузии. Поэтому было странно видеть столько много людей, которые протестовали против, мы не поняли, против чего. Знаєте, Слухайте, зараз в нас так буває, що ось зараз 21 рік, а деякі діячі проти Порошенка досі протестують. Так? Це ще не крайній випадок, бо є люди, які протестують проти уряду Соросу, який вони вигадали. А ще є люди, які протестують проти всесвітньої змови. Ми знаємо, деякі різні випадки бувають. Але якщо серйозно, це така спроба показати силу з боку влади перед тим, як як буде другий тур місцевих виборів. Ось розкажіть, ми не знаємо точно, як це все відбувається і коли. Значит, второй тур будет уже буквально через 3 дня, 30-го в субботу. И грузинская мечта на самом деле очень сильно боится, потому что мы видим, что недовольство в населении очень сильно возросло. Грузинская мечта не может ничего предложить позитивного, кроме той агрессивной риторики, которую они сегодня ведут. Единственное обещание предвыборной грузинской мечты — это закончить Саакашвили и его партию. Вы представляете, что перед выборами вся правящая власть была направлена, вся риторика правящей власти была направлена на то, чтобы они закончили оппозиционную партию, у которой больше, чем 800 тысяч людей, которые за нее голосуют. Вот такие у нас обещания идут от грузинской власти. Вы понимаете, эти люди уже ничего не могут предложить народу, кроме поляризации, кроме той ненависти, которую они... И сегодня то, что они организовали на площади Руставели в центре Тбилиси, это была явная демонстрация того, что ресурс у партии истек, и единственное, что они могут делать, это насильно заставить людей, административный ресурс, выйти на улицу. И у этих людей не было духа победы. Вы знаете, они просто вышли, потому что их заставили или им заплатили. Это было жалко смотреть, потому что так унижать свой народ, я не думаю, что это правительство имеет какие-нибудь благие намерения на будущее Грузии. Это просто правительство, которое конкретно выполняет задания Кремля.
Нона, ви погоджуєтеся з вашим братом Мамукою, що ситуація така або-або. Тобто, чи не є варіанту такого, що все ж таки, ну, може, під тиском західних країн, якщо їм ще не байдуже, що відбувається в Грузії, там є якісь заяви, але ну, це явно це не на першому місці в світовому порядку денному. Чи є варіант такий, що все ж таки влада скаже, знаєте, що щось там страшнувато йти на таке, ну, супер загострення, так? І може якось можна домовитися, ну, наприклад, випустити Саакашвілі під там, ну, просто із СІЗО, що він припинив голодування, ну, і щоб він займався політикою публічно, там, нехай там справи йдуть, які там йому, але все ж таки, ну, якось розрядити ситуацію. Є такі ознаки чи ні? Я не думаю. Грузинская власть, к сожалению, особенно вот наш премьер-министр, который выступает каждый день и говорит ерунду за ерундой, я не думаю, что он так сильно развит, чтобы в такой вариант рассматривать. Он ведь ничего не решает, он просто рупор, которому говорят, что он должен сказать. Он там типа грузинский Жириновский, и то не так сильно развит. Понимаете, и эти люди, они не могут принимать решения, потому что принимают решения олигарх, который получает указания из Кремля. Если ему скажут, что надо убить Саакашвили, они убьют Саакашвили голодовкой или чем-нибудь еще. Естественно, перед выборами у них сейчас очень серьезная дилемма, они знают, что с ним делать, потому что вся предвыборная кампания правящей партии, она крутится вокруг Саакашвили. Яким чином? Саме правлячій партії ви сказали те, що хотіли. А яким чином навколо Саакашвілі? Тобто Саакашвили, да, потому что они говорят, что Саакашвили очень опасный, и даже если народ думал, что вот власть Саакашвили закончится тем, что его посадят в тюрьму, она этим не закончилась, и теперь мы должны до конца довести это дело, чтобы закончить власть Саакашвили. Вы представляете, с каким абсурдом мы имеем дело? Потому что правящая власть, которая 9 лет уже в большинстве правит всеми ветвями власти, сегодня говорит, что она должна закончить власть Саакашвили. Это же полный абсурд. Это же бред какой-то. Ну, слухайте, Нона, я так скажу, що ми ж знаємо, я був у Грузії, як вам казав, я ще після війни з Росією, але ще до Майдану, за рік, десь за 1,5 роки. Але потім я багато дивився на Михайла тут в Україні, і я скажу, що це такий політик-бумеранг, можна так сказати. І я думаю, що вони правда не знають, що з ним робити. Дійсно, він непередбачуваний, він... Ну, просто, чи має бути якийсь вихід тут? Я просто, ну, чи революція, чи, ось як ви зараз оцінюєте вірогідність таких подій на кшталт українського Майдану? Ну, про що дійсно натякнув ваш брат Мамука? Нет, я не ожидаю никаких, ну, я надеюсь, что не будет никаких Майданов, потому что единственный, кто выйдет в выигрыше из этого всего, будет, опять же, Россия, потому что любые беспорядки в Грузии, естественно, дают ей повод вмешаться еще более активнее, чем они сейчас вмешиваются во внутренние дела Грузии. Я думаю, что мы должны это решить в первую очередь всеми конституционными методами и выборами. А потом уже покажет сама ситуація, як треба буде діяти. Ви згадали про те, що там декілька журналістів не пустили, але ж все ж таки влада ваша пустила в Грузію омбудсменку українську, пані Денисову. Чи ви бачилися з нею? Що вона каже? Смотрите, сегодня, опять же, не впустили опять журналистов и членов администрации. Зашли два члена Рады, которые зашли только потому, что они были депутатами, потому что была возможность, что и этих людей тоже не впустила грузинская власть. Они видели Михаила Саакашвили, мы видели заявление омбудсмена, она сказала, что там довольно тяжелая ситуация, в которой держат Михаила Саакашвили, и обязательно его перевести в многопрофильную клинику, где ему могут оказать медицинскую помощь. Но сегодня Михаил Саакашвили отказался от
даже от медицинской помощи. Во дворе стоит реанимобиль, куда его переводят каждые несколько часов и делают ему переливание крови. Но опять же, если надо будет более серьезное вмешивание, они не смогут ему оказать эту помощь, и это все может закончиться летально. Поэтому, учитывая это все, я думаю, что сейчас уже разговор пойдет на более высоком уровне, потому что Михаил Саакашвили, кроме того, что является исторической фигурой, третьим президентом Грузии, он сегодня является гражданином Украины. И я думаю, что мы слышали Зеленского, я думаю, что ситуация уже выходит из-под контроля, и я думаю, что уже надо будет вмешиваться на более высоком уровне, потому что мы видим, что грузинская мечта не собирается ни на какие уступки идти, и она готова даже на летальный исход. Ну, тоді я не можу не поставити вам таке досить страшне запитання, але все може бути. Ми можемо обговорювати будь-які варіанти. Якщо все ж таки, вибачте, Михайло Саакашвілі, якщо стан його здоров'я буде такий, що він перестане бути серед живих, скажімо так, да? Який це саме найгірший сценарій, який ви можете собі зараз уявити у цьому випадку? Я ще раз перепрошую, я бажаю йому здоров'я, звісно, і життя. Я не очень хорошо поняла вас в этот раз. Я извиняюсь за знание моего украинского языка. Вы справляетесь, а здоров'я Саакашвілі, желаєте йому Я бажаю йому здоров'я. Я перепрошую, я знаю, що ви турецьку мову знаєте. Ось наступного разу буде ведуча, яка з вами турецькою буде спілкуватися, і все буде простіше. Може, я жартую. O zaman Türkçe konuşalım çünkü benim için daha... Ні, насправді питання не смішне, я простіше сформулюю. Чи можете ви... Коротше, що буде, якщо Саакашвілі піде з життя? Я думаю, что будут очень тяжелые последствия. Ну, наприклад. Не будем спекулировать. Я все-таки воздержусь от радикальных заявлений, но я думаю, что если у нас еще один президент... На жаль, зв'язок зірвався. Ну, в принципі, я можу договорити те, що хотіла сказати пані Нона. Нона, ви згадали про зв'язок Гамсахурдію, здається. Да. У нас был уже в истории такой черный период, когда первый президент Грузии Звят Гамсахурдия трагически погиб. Мы не можем допустить еще раз записать в историю Грузии такую же ошибку, которую мы допустили в 90-х. Поэтому я очень надеюсь, что в грузинской мечте еще остались люди, которые видят, в какой тяжелой ситуации сегодня находится Грузия, и хотя бы как-нибудь опротестуют то, что происходит внутри партии, и смогут выйти из этой ситуации без жертв. Ми теж на це надіємося, звісно, і бажаємо здоров'я всім, і Михайлу, який у в'язниці зараз. А чи є такий варіант, що ви кажете завжди про російська влада? А чи є такий варіант, що хтось зі влади, чи влада офіційно звернеться, ну, наприклад, до Росії за допомогою будь-якою, там, я не знаю. Це все може бути таке умовно чи ні? Вы знаете, я не исключаю такого варианта тоже, к сожалению. Навіть так? Да. І останнє запитання. Все одно, що б не відбулося, напевно, будуть масові мітинги після виборів. Це, напевно, вже понеділок, так? У неділю вибори, да? Ще 30-та, це що у нас? 30-та в суботу, да. Це субота. Угу. Тобто, да. Скоріш за все, ну, підрахунок голосів буде тривати, і, скоріш за все, у неділю, ну, тобто в воскресіння, можна чекати на масові заходи якісь, так?
Ну, посмотрим, как пройдут выборы, и я не исключаю, что да, люди будут протестовать, если, опять же, грузинская мечта начнет фальсифицировать выборы. Дуже дякую, пані Нано, що ви були з нами. Я бажаю Саакартвелу дійсно запобігти кровопролиття, бо цим точно може скористатися Росія, як ми знаємо, через власний і через грузинський теж багатий, на жаль, досвід. Дякую. Завжди на зв'язку. Якщо буде що сказати терміново, ви телефонуйте, ми вас включимо у прямий етер, як тільки це буде потрібно. Дякую. Спасибо. Ось такі справи Саакартвелу. Чому це важливо? Я багато розмовляв останніми днями з тими людьми, які є етнічними грузинами, які живуть в Україні і в Грузії. Вони всі дуже стурбовані, і вони всі підкреслюють, що ситуація стала такою, як вона зараз, не через Саакашвілі, бо він повернувся, звісно, це вплинуло, але повернувся би Саакашвілі, чи не повернувся, чи не вдалося би йому, чи навіть його зараз зможуть депортувати назад в Україну, це, напевно, мрія, грузинської мрії, щоб він їм не заважав, але все одно на порожньому місці, без підґрунтя такого серйозного, це б не відбулося. Цього б не відбувалося. Підґрунтя є те, що, на жаль, за ці роки, після війни, після 8-го року, багато що змінилося всередині країни. Про ще так із сумом розповідали грузини мені про те, що занадто багато стало росіян там, занадто великий і просто наявний вплив на Росії. Про те, що ось саме пані Нона розповідала тиждень тому тут в нашому етері, що навіть не згадують країну, яка окупувала 20% території Грузії, офіційно мається на увазі цей самий прем'єр і президент, до речі, прізвища яких ніхто не знає, на відміну від тих пір, коли був президентом Саакашвілі, і там був Каха Бендукідзе, там, тощо, ви розумієте. Да? Тобто Грузія, вона занурилася в таке певне небуття. Завдяки чому? Завдяки спробам колаборації з боку політиків. Це дуже небезпечний шлях. На цьому сьогодні ми тему Грузії з Саакартвелу закінчуємо, але є ще військові теми, і через гостру необхідність їх обговорити я долучаю до нашого етеру скайпом пана Дмитра Снегирьова. Я вас вітаю, пане Дмитре. Добрий вечір. Перш за все, я хочу, щоб ви проаналізували ситуацію з першим застосуванням Байрактару в якості української зброї. Ефект, реакцію ворога і що нам треба робити далі. Яка може бути ще реакція ворога? А потім, я знаю, ви хотіли обговорити ситуацію з цим затриманим росіянином військовим на прізвище Косяк, але мені здається, що ситуація може бути пов'язана із цим теж. Тобто, на вашу думку, давайте почнемо з Байрактара. Що сталося і що буде? Пане, дякую за питання. Власне, сталося зміна тактики військового протистояння на Сході. Трохи погано чутно. Сталася зміна тактики військового протистояння на сході України. Якщо раніше, півроку тому, взимку, коли ми піднімали питання щодо можливості застосування турецьких байрактарів, лунали звинувачення ледь не в відході від державної політики щодо незастосування власне подібної зброї, то наразі ми бачимо ефективне використання. Більше того, фактично нанесений превентивний удар. Причому за лінією розмежування. Тобто жодних порушень з боку України немає. Яка реакція з боку Російської Федерації? Вже лунають, власне, заяви перших осіб, в тому числі Піскова, про можливість ескалації напруженості.
Але тут цікава, власне, і реакція так званого стратегічного партнера України Німеччини, яка так само в унісон з Російською Федерацією почала розповідати про неможливість застосування подібної зброї. Бо, на думку німецьких політиків, це значно може привести до ескалації. Ну, тут питання, власне, до вже німецьких політиків, чи уважно вони читали ті вимоги, підписані в 2020 році щодо розведення військ, на які вони посилаються. Якщо вони цитують, власне, про те, що заборонено використання безпілотних літальних апаратів, крім, власне, місії ОБСЄ, то там чітко зазначено іноземних. Наразі байрактари стоять на озброєнні Збройних сил України, тому жодних порушень немає. І не варто німецьким, прости господи, партнерам перейматися з приводу того, як Україна в якийсь спосіб буде захищати національний суверенітет власної держави. Що стосується застосування, пане Айдере, йдеться про те, що, власне, українська сторона, на мій погляд, це був виключно демонстративний, показовий характер застосування байрактарів. Бо, я нагадаю, була відпрацьована, ну, скажімо, гармата бойовиків бомбою 8 кілограмів. Тоді як, власне, в тому ж Азербайджані використовувалися більш потужні до 22 кілограмів. Менше з тим. Власне, Україна продемонструвала можливість нанесення превентивних ударів по місцях сукупчення важкої бронетехніки бойовиків. Я нагадаю, пане Айдере, свого часу в лютому місяці ми в ЗМІ розмістили, власне, можливі прогнози щодо застосування байрактарів. Реакція Російської Федерації була миттєва. Були зафіксовані передислокації новітніх російських РЕП на території окупованих районів, які мали прикрити місця накопичення бронетехніки від, власне, можливого застосування безпілотних літальних апаратів. Крім того, за нашою інформацією, на окупованій території Луганської області було перекинуто надсучасну російську техніку, зокрема ЗРК «Лучник». Це, власне, для боротьби саме з безпілотниками. Так от, тоді йшлося тільки про можливі сценарії застосування техніки. Наразі йдеться про успішний характер першого фактичного випробування в умовах реальних бойових дій. І мені не зовсім зрозуміло, коли з'являються коментарі так званих військових експертів з приводу того, що Україна запустила учбовий снаряд. Це закладається вже, ну скажімо, такий елемент сумніву під власне здатність ЗСУ адекватно відповідати на будь-які збройні провокації з боку бойовиків. І ще один момент, на якому ніхто не наголошує. Сьогодні, пане Айдере, з окупованого Донецька ми отримали інформацію про начебто вибухи на нафтобазі в Кіровському районі цього окупованого українського міста. І знов залунало звинувачення щодо використання українською стороною безпілотників для нанесення ударів по стратегічних об'єктах так званої ДНР. Вони відтепер, Дмитре, я про що кажу? Тобто війна-то в нас гібридна, так? Відтепер будь-які вибухи, будь-де, будь-які втрати, там, що вони там будуть робити, я не знаю, да? Вони казатимуть, о, це ж Україна використовує безпілотні апарати. І будуть там в ОБСЄ писати листи тощо. Так? Тобто тут зміна відбудеться не тільки там, характеру бойових дій, а й характеру гібридних пропагандистських дій. Пане Айдере, я би порадив відразу представникам самопроголошених квазіутворень писати в спортлото. Пам'ятаєте свого часу? Якщо ви не відзоветесь, пам'ятаю, да. Плато. Так от, будь ласка, я думаю, це більш такий буде прагматичний хід з їхньої сторони. Йдеться про, власне, можливість української сторони використання цієї зброї за, я підкреслюю, ізраїльським досвідом. Пане Айдере, якщо ми подивимося, власне, основні втрати Хамас, мовиться про ліквідацію, в першу чергу, військово-політичного керівництва, це від застосування ударних дронів.
От чому, власне, і горить зараз в Російській Федерації і в самопроголошених республік, бо немає гарантій того, що, власне, той самий Пушилін, чи то Пасічник, не потрапить під удар українських байрактарів. І нам не пече, мені особисто, пане Айдере, не пече, яка буде реакція ОБСЄ. Тим більше ОБСЄ, ну скажімо, не завжди адекватно виступає в моменті висвітлення ситуації на окупованих територіях. Дмитре, мене теж не хвилює реакція ОБСЄ, але я хочу з вашою допомогою спрогнозувати, що відповідь Росії, скажімо відверто, так? І ви, коли ми спілкувалися щодо затримання цього, коли українські військові не добили цього косяка, ви там жартували і казали, що тут може бути використано цей випадок для загострення, задля провокації. Ну, тобто, що це і є провокація задля загострення подальшого. Там косяк цей. Наступний крок – це ці крики про те, що там з байрактарів нас вбивають наш російський світ. Там я приблизно уявляю, що вони там на своїх ток-шоу кажуть. Що з цього може вийти гірший сценарій і кращий сценарій? Пане Айдере, гірший сценарій – це загострення ситуації. Я, до речі, користуючись ефіром, поясню, чому пікетували ОБСЄ в Донецьку, а не в Луганську, хоча затриманий Косяк, ну, прізвище у нього таке. Власне, офіцер так званої народної міліції ЛНР. Це класичний хід, це так зване, скажімо, відволікання уваги на негідний об'єкт. Тобто термінологія спеціальних служб. Коли створювався інформаційний привід Донецьку, щоб відволікти увагу від подій, які відбувалися в Луганській області, мовиться про окуповані райони. А там відбувалася передислокація з території Російської Федерації безпосередньо на територію окупованих районів. Наразі зафіксовано створення фактично нової батальйонно-тактичної групи в районі Міусінська. Тобто до 70 одиниць важкої бронетехніки, в тому числі до 20 одиниць систем залпового вогню «Град». І ви знаєте, пане Айдере, мене дуже дивує, власне, інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони, які заявляють про те, що власне, бойовики використовують підступну тактику розміщення макетів техніки. Про які макети техніки йдеться, якщо наразі за місцями зберігання і відведення, обумовленими мінськими домовленостями, сконцентровано приблизно до 350 одиниць важкої бронетехніки. Такого не було фактично з 2015 року. І на мою думку, пане Айдере, от якраз використання байрактарів – це і була, скажімо, тактика ЗСУ показати, що у разі, власне, загострення ситуації ЗСУ буде відповідати адекватно, тобто за допомогою, власне, цієї техніки. Яка буде відповідь Російської Федерації? Скорше за все будуть перекинути системи ППО. Власне, той самий Торн, я вже казав, лучник і інші, які призначені, власне, для боротьби з цими байрактарами. Але тут ще один момент, пане Айдере, знов-таки, коли ми говоримо про ефективність турецької техніки, не варто забувати, що вона була створена виключно для умов Туреччини. Максимум, Азербайджан і ближчі країни. Справа в тім, що він може працювати тільки в умовах абсолютної видимості. Тобто він метеозалежний. В той час, як в Україні, лише 60, максимум 70 днів – це сонячна погода. А на лінії зіткнення це, взагалі, тобто це пасмурна погода, і, відповідно, байрактар буде фактично сліпий. І тут варто говорити про те, що українській стороні треба вкладати в гроші не тільки в закупівлю турецьких байрактарів, а в першу чергу фінансувати проєкт щодо створення власного безпілотного літального апарату «Сокіл-300», чиї характеристики набагато кращі байрактару. Наприклад, байрактар бере 60 кг боєзапасу, в той час як український ударний безпілотник бере 300. Швидкість українського безпілотника приблизно на 100 кілометрів більше, ніж байрактар. І ще один дуже цікавий момент. Байрактар може працювати лише
з потолка, ну тобто з висоти 3000 метрів, скидати ці бомби, аби працювати ракетами. Натомість український безпілотник може працювати, власне, з висоти, ну, з потолка десь 30-50 метрів і з відстані від 10 кілометрів, залишаючись фактично за полем уваги російських ППО. Оце дуже важливий компонент. Тобто, крім того, що треба закуповувати байрактари, це безумовно. Ми маємо розвивати свій вітчизняний ВПК, тим більше у нас є найкращі, ну, скажімо так, зразки, які би, ну, були би задіяні на лінії розмежування. Ну, слухайте, я хочу сказати, пане Дмитре, що, напевно, Байрактар має свої переваги, а український безпілотник свої. І от просто різні. Виходить з вашого опису, що просто різна техніка. Да? Вона і те безпілотники, але різні параметри просто. А в чому проблема? Наших безпілотників ще замало? Ну, ще рік потрібен, власне, для вирішення цієї проблематики, і головне фінансування, пане Айдере. Власне, чому ми закупили Байрактар, і тоді він тільки виходив на зовнішній ринок, і відповідно для нас це був найкращий варіант. Бо, власне, Сполучені Штати, Велика Британія чи те саме Німеччина навряд чи нам продали би подібну техніку. Натомість І, до речі, мене теж здивувала, ну, дико здивувала ця заява німецького міністра закордонних справ, бо це просто, ну, це не їхня справа. Ну, я навіть не уявляю, як би ми там давали поради, що робити Бундесверу, навіщо, хто ми такі. І тим більше, що я перепрошую, дійсно, вони кажуть там щось про мінські домовленості, але, здається, там про безпілотники нічого не сказано, що ми не можемо свої безпілотники використовувати. Ні, абсолютно ні. Так, пане Айдере, я вже говорив, навів приклад, власне, як можна спростувати подібні заяви німецького МЗС. Там йдеться про використання, власне, іноземних безпілотників. В той час, як Байрактар стоїть на озброєнні ЗСУ України. Тому... Якщо я правильно зрозумів, да, не допускається використання іноземців для цього, а це все наше. І наші бійці, і наша техніка. Вибачте, але це не ваша справа. Але це так дуже, ну, не смішно, а дуже символічно, що хором співають дві держави, які розв'язали минулу світову війну. Війну, абсолютно. І, пане Айдер, тепер повертаючись до затримання Косяка, власне, хотілося б на чому акцентувати увагу. По-перше, як ми з вами тут в студії говорили, це була спланована провокація російських спеціальних служб. Я пояснюю. Власне, 13 числа я передав українським спецслужбам інформацію, що напередодні в Луганську відбулася власне нарада в Міністерстві держбезпеки ЛНР. Ну, інше питання, чому проігнорували цю інформацію. Друге, Косяк, справа в тім, що був не один затриманий. Цю інформацію наразі українська сторона чомусь, власне, не дає на загал. Було двоє затриманих, одного віддали ОБСЄ. І ще, ну, знаєте, пане Айдер, я багато читав про розвідників, які беруть на завдання мобільні телефони з доказовими базами, документи на машину, водійські права, тобто максимум документів, які дають можливість ідентифікувати. Я так розумію, що, власне, нам його підкинули. І коли співробітники СБУ подивилися цю доказову базу, от тоді виникло бажання заробити орден на груди. Тепер далі, пане Айдер, що свідчить про можливість цієї провокації, в чому вона полягала? Власне, це створення ситуації так званої виделки для України, коли жодне з рішень не задовільняє українську сторону. Пояснюю, про що йде мова. Якщо наразі українська сторона пристає на вимоги так званої ЛНР чи Росії віддати їм Косяка, тоді ми фактично легітимізуємо в Мінському процесі так звані ЛНР і безпосередні перемовини між Києвом і Луганськом, чого, власне, і домагається Москва.
Друге, якщо ми не віддаємо Косяка, відповідно Російська Федерація починає отой вой на болотах з приводу порушення Україною взятих на себе зобов'язань щодо гарантій безпеки в зоні розведення. І ще один дуже неприємний момент для української сторони. Справа в тім, що Косяка затримали на залишених позиціях ЗСУ. Тут мають нам дати чітку відповідь, що це за залишені позиції ЗСУ в зоні розведення. Бо це і є ще одна виделка Російської Федерації, яка, власне, полягає в тому, що згідно домовленості від 2020 року в зонах розведення заборонено проведення інженерних робіт. Якщо, власне, йдеться про те, що ЗСУ просунулися в сірій зоні, то нам наразі закинуть, власне, порушення взятих на себе зобов'язань від 2020 року. І якщо, власне, українська сторона не пояснює, тоді виникає всередині вже самої країни протестні настрої з приводу того, що Україна віддала частину своєї території. Я нагадаю, однією з вимог ЛНР щодо відкриття КПВВ було те, що українська сторона має відступити на 400 метрів. От скорше за все про ці 400 метрів і йде мова. Але головне, пане Айдере, у мене таке враження, що, власне, вся це затримання створено, щоб унеможливити відкриття КПВВ. Бо, власне, через Золоте проходить один з трафіків контрабанди з окупованих територій. Йдеться про те, що через Золоте, за інформацією місцевих джерел, на контрольовану територію постачається контрафактна горілка і тютюнові вироби. Не випадково вже 14 числа СБУ прозвітувала про затримання тютюнових виробів виробництва ЛНР аж в Одесі. Так поясніть мені, звідки вони взялися в Одесі? Пане Дмитре, тут ми вже заходимо задалеко, просто вже в нас етер просто дістався кінця. Я вдячний, що ви долучилися. Усе може бути, але це все припущення, дійсно. Припущення. Так, це треба підкреслити. Але головне, що я вважаю, що найефективніший дипломат український і перемовник з Росією, а також з ЛНР і ДНР. За такі перемовини я виступатиму, якщо прізвище цього дипломата буде Байрактар. До речі, це насправді прізвище турецьке, а воно означає прапороносець українською мовою. Ось ми і це зараз знаємо. Дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру. А нашим глядачам я хочу сказати, що ви маєте не перемикатися, бо зараз будуть новини. А після новин продовження нашого прямого етера у цій студії буде ваш улюблений Юрій Мацарський. А я на сьогодні прощаюся з вами. До нових зустрічей. Дивіться етер, підписуйтесь, допомагайте своєму каналу з допомогою платформи Patreon. Eşitesiniz mi? Meni haqda unutdingizmi? Men bundan. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim.
Ишгалжилернин арекетлері канунсыз олғанындан ғайры инсанның шахси намусы менлігі ве итибарыны боза. Адвокат Айдар Азаматов Эдем Семидлаевқа низбетен тізілген мемори протоколларда бірчок хаталар олғанны білдірді. Бұл себептен адвокатның сөздеріне көре протоколларны көветшілерге қайтарып, ады япылған хаталарны түзетмеге авали еткенлер. Базар әртесі күні Эдем Семидлаев адвокат олырақ Қырым гарнизон махкемесі янында тұтылған Қырым татарларыны қорчаламақ үшін ишгалжилерінің полис бөлігіне келгенде тұтылды. Сон адвокатның беденінде экстремист татулары бармы, жоқмы тешкірмек үшін құбетшілер оны сойынмаға мejbur еткен. Семидлаев бұны япмаға рет еткенінде полис хадимлеріне бойсунмағаны ве құбетшілерден изін алмайып, полис бөлігі территориясында аудио язғаны үшін оңа низбетен бірден 2 мемори протокол түзілді. Адвокат Айдар Азаматов Семидлаев бұны япмақ үшін изін алмақ керек олмағанны қайдетті. Бұндан ғайры оңа ақыларыны аңлатмағанлар ве протокол копиясыны бермегенлер. Качество составления, качество рассмотрения материала и вообще в целом сам порядок привлечения лица к административной ответственности я оцениваю просто на 2, так как вот такая вот предвзятое и беспардонное отношение к своим профессиональным и служебным обязанностям, я имею в виду сотрудников полиции, оставляет желать для них лучшего и, может быть, в будущем исправления в этом, потому что недопустимо составлять любой админматериал просто так. Ахмеджетнің ишгалжилер махкемесі тұтылған Қырым татарларға низбетен тізілген 21 мемори протоколны бақты. 14 Қырым татары Қырым гарнизон махкемесінің бинасы янында санкедерсін карантин сыңғырламаларының бозылмасында қабатланды. Оларға 10 беңден 15 беңге қадар пара жазалары белгіленді. Да 7 инсанға низбетен башлаган мемори давалар тоқтатылды. Жума күні октябрьнің 29-ында ишгалжилер Сейтумер ве Осман Сейтумеровларға, Хамет Сулейманов ве Рустем Сейтмеметовқа укум сеслендірмелі. Олар Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризм ве Русияда әкиметні көчінен запт етмейін тылуында қабатлана. Рус прокурорлары мабуслерге уммен оларақ 66 еллы қапыз жезасы белгіленмесіні талап етті. Сейтумер Сейтумеровны 20 елға, қардашы Османны 17 елға, дайысы Рустем Сейтмеметовны 16 ве юрек хасталығы олған Хамет Сулейманов 13 елға махкум етмеге талап етті. Қарасу базар сакинлері мабуслерге қол тұтув мұраджат видеосына yazып айдынлатты. Чүнки оларға еслі башлы олғанлары үшін карантин сыңғырламаларындан себеп махкемелерге кіріш ясақтыр. Беззаконня було завжди, і ми його відчуваємо сьогодні. Ми дуже добре знаємо і Сейтумера, і Османа, і Амета, усіх. Навіть якщо ми їх знаємо дуже добре, у суді наші доводи не беруть до уваги. Ми сподіваємося, що наше слово почують, оскільки ми віримо в Аллаха. Аллах каже, ви говоріть правду, а решту залишайте на мене. Ми сподіваємося на Всевишнього, оскільки беззаконня не буде вічним. Не буде так завжди. Після скрути прийде полегшення. Ці суди закінчаться, а ми маємо готуватися до суду судного дня. Що ми скажемо там? Ці хлопці сьогодні герої нашого народу, а те, що народ їх підтримує, любить їх, це правда. Брехня та наклепи йдуть з іншого боку від беззаконників. Рус ишгалжилері Украина аскерін өлдірген, да бір имайджымыз яраланған. Донец вилаетіндегі гранитный койы янында душман атышлары нәтижесінде Холодный Яр бригадасының аскері Георгий Халиков елек олды. О Украинаны женкнің ilk күнлерінден башлап қорчалай. Атышлар вақтында оның арқадашы да яраланған. Бірлешкен Құветлер операциясының штабында білдіргенлеріне көре, оның алы тұрғынdır. Ишгалжилер гранитный койны қорчалаған Украина арбилері позицияларыны гаубицаларынан уджум еткен. Ерлі сәкенлерінің бірқачевы зарар көрді. Душманға қаршылық көстермек үшін Украина бірлешкен құветлері ilk сефер Байрактар пилотсыз учуджа алетіні құлланған. Украина арбилері жебесі зығындан кечмейіп ишгалжилерінің артиллерия системаларыны ракета аты жетіртібатларынан йоқ еткен. Украина аскерлері Новозвановка ве Крымскай көйлері жеварында душман атышларына қаршылық көстерді. Амасаба ишгалжилер кенеде провокациялар башлатқан. Поблизу Гранітного окупанти здійснили 2 обстріли з артилерії калібру 122 мм та мінометів калібру 120 мм. В напрямку Луганського ворог вів вогонь з автоматичних та ручних протитанкових гранатометів. Крім того, біля Гранітного російські найманці за допомогою безпілотного літального апарату здійснили скидання невідомих вибухових пристроїв.
Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Işgal etilgen Qırım sınırı yanında dengizden ketken düşman desantını yok etilmesi boyunca talimler keçirildi. Efsanege göre işgalciler zırhlı texnika yardımıyla Ukrayn deniz piyade askerleri pozisiyalarını ucum etdi. Ukrayn arbilerine yardım etmek için Gvazdik artilleriya tırtıbatlары olgan bölükler keldi. Tankka karşı raketa kompleksleri ateş pozisiyalarını hazırlap düşmanға karşılık gösterdi. Birleşken Kuvvetler operatsiyasının komandаны qayd etkenne göre istihbarat pilotsuz uçucu aletleri yardımıyla keçirilgen. В ході виконання вогневих завдань вогонь вився по важливим об'єктам, а також по районам зосередження десанту противника, який намагався висадитись на наше узбережжя. Тренування підтвердило, самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності. Украина енмеге угренді ве илерide de Rusiyаны mesuliyetlikке çekecek. Böyle etip Dmytro Kuleba Amsterdam mahkemesinden kararını izatlады. Анда Туневан скит devrinin altın bezeklerinin Ukraynaga qaytarılması hakkında karar çıkarıldı. Nazir kaydetkenne göre bu karar Ukrayna kazangan galibelerden biridir. Bundan gayrı Kuleba Ukrayn biznesini işgal etilgen Şarkı Ukrayna ve Kırımda bozulgan öz aklarını korçalamak için halkara ve çet el mahkemelerini faal şekilde kullanmağa çağırdı. Притягнення Росії до міжнародно-правової відповідальності за її злочини в ході агресії проти України – це теж одна з цілей стратегії зовнішньополітичної діяльності нашої держави. Йдеться і про морську справу, і про справу Україна проти Росії, в якій держава-окупант звинувачується у тероризмі та порушенні прав людини, і про інші справи. МЗС, у свою чергу, системно працює над тим, щоб ці справи стали нашою перемогою, а Росія понесла повну відповідальність за свої порушення та злочини. Ми не зупинимося, ми навчилися грати вдовгу та вигравати. İşgal başlaganından beri Kırım limanlarının mal dönümü 12 kerege eksilgen. Bunu Центр журналистских расследований Ukrayna'nın deniz limanları memuriyetine atif etip haber etti. 2012 senesi mal dönümü 11 milyon tonnaga yakın olsa, 2020 senesi 862 bin tonnaga kadar eksilgen. İşgal başlaganından beri Kırım limanları kelir ketirmey, aksine zararga çalışa. 2020 senesinin neticelerine göre Kefe deniz limanı 224 milyon ruble zarar ketirgen. Yalta'nın deniz limanı ise 213 milyon ruble. Yarımada Rusya tarafından işgal etilgen son Ukrayna hükümeti Kırım limanlarına çetel gemileri için kapattı. Amerika Birleşken Devletleri ve Avrupa Birliği ise limanlarga karşı sanksiyalar көрсеткен еді. Bu hastahane rast kelgen qiyinliqlar haqqında olgan qalabaliqni ko'rib anglamaq mumkin. Bu Afg'oniston poytaxtida olgan merkezi balo hastahanesidir. Xodimlar sonki kuchinen çalışa. У нас величезна кількість пацієнтів, дітей з недоїданням. В інкубаторах має бути по одній дитині, але в них по 3-4. Bu hemşire qaydetkenne göre Taliban hukmdarlıqqa kelgen son xodimlar işten boşa başlagan. Şimdi xodimlar asla yetişmey. Ми вимагаємо від нинішньої влади збільшити кількість персоналу, оскільки раніше кожна медсестра доглядала за 4 дітьми, а тепер під їх опікою по 24 пацієнти. Навантаження дуже велике. Afganlar rast kelgen problemalar açıq aydındır. Bir çox insan açtır. Hastahanege qursağı aşqa toymagan bir çox bala ketirilе. У нас стільки проблем. Немає грошей, не можемо собі дозволити перевести дитину до іншої лікарні. У нас 5 дітей. Я втратила одного через недоїдання, бо не було грошей на лікування. Я продала шматок заліза і привезла свою дитину на лікування сюди. Dünya Sağlıq Teşkilatında qayd etkenlerine göre memlekette sağlıq sisteması viraniyalda buluna. У нас проблеми із виплатою зарплати працівникам, є і інші проблеми, не вистачає ліків та харчування для дітей із недоїданням. Hakimiyet dengişken son bir çox xalqara teşkilatları Afgan fondlarına para berilmesini toxtatdı. У минулому ЮНІСЕФ, ВООЗ та УВКБ ООН допомагали нашій країні, особливо допомагали виснаженим дітям. Тепер ми закликаємо знову звернути увагу на нашу лікарню, оскільки нам не вистачає медикаментів та їжі. Потрібна міжнародна допомога.
ضرورت و کمک‌های بیشتر جهانی را داریم. Бірлескен Милләтләренең мәгълүматына күрә, Афганистан иялесенең %95 аш кытлыгы мәсьәлесеннән рас килмәктә. Гүзел музыка dinlеп, рус репрессияларының курбанларына ярдәм etmek. Кырым татар кеманичесе Шевкет Аблялимов, пианист Анна Хмаранин берабер Киевде хайрия концертте классик музыканы иҗра итте. О Кремль мабусларының аилеләре ве бабасыз калган балаларга багышланды. Ишгалчыларның соңки тарамаларындан соң бойлы балаларның сайысы 197-ге yetişti. Herkes оларга пара ярдәмен бере білді. Завжди серце кров'ю обливається, коли я бачу те, що зараз відбувається в Криму, відбувається з нашими друзями, з нашими братами, да, ну і найголовніше з патріотами нашої країни. Тому я подумав, чим я можу допомогти їм. І насправді я зрозумів, що якщо кожен в своїй спеціальності, в своїй сфері, да, зробить максимум на хоча б якусь попитку, да, допомогти, то я думаю, це до якогось результату приведе. Концертте Авропа, Украина ве Кырым татар бестекарларының мешур эсерлерін dinlemek mümkün еді. Уларның арасында Эльвира Эмирның Кырым орниклері адлы бестесі. Кримський ескіз я дуже люблю, мені дуже подобається, він буде в першому відділі звучати. Надзвичайно і красива музика, вона водночас і з кримсько-татарським колоритом, але ну, це не народна музика. І дуже гарна сучасна мова, академічної сучасної музики, ну, дійсно дуже гарний твір. Холда хайрия парасы için құты қойылды. Ер істеген пара ярдымына картаға yolлай білді. Етрафта Кырым татарларының аяты ве Бахчисарай сухақларыны тәфсірлеген нағышлар. Уларының муэлифі Украин устасы Лидия Гончарук. Оның айтқанына көре, ярмада ишғал етілген соң Кырым мевзусынен пек мерақланды. Кырым татар халқының ишғал алтында яшайыша қанда айтмаға зор дейқадын. Тема Криму мене хвилювала, і я дуже довго шукала автора, художника, який би так змог би відобразити Крим. І я й знайшла. Це Ніна Жаба. Її картини, вони ну, просто неймовірні. Я не змогла не вишити їх. Я не уявляю, як важко сім'ям, як важко діткам, тому що ну, там просто свавілля, і як вийти з того положення, я не знаю. Ну, якось, щоб вони трималися. Ми з ними, ми будемо допомагати, як можемо. Ну, я сподіваюся, що все буде гаразд, що колись Крим повернеться і татари знову зможуть жити на своїй рідній землі. Что можно сказать о совершенно безвинных людях? Сочувствую. Имейте терпение, выдержку. Все равно все должно быть кончиться хорошо, потому что эти люди, вы знаете, совершенно безвинные. Ну, вообще-то, честно сказать, в нашей нации никаких террористов, никаких экстремистов не было и не будет, по-моему, пока я вот 87 лет, сколько я живу. Достларымыз. Друзі, ми тримаємо за вас кулаки, ми переживаємо. Іншаллах, все буде добре. Можу привести один заятівська рана, за кожною тягостю наступає облегчення. Поэтому, іншаллах, ми з вами, Аллах з вами, і іншаллах, все буде добре. Шевкет Аблялимов якын заманда хайрия онлайн концертте иштирак етмеге планлаштыра. Концертте 30.000 гривнадан зияде пара топланған. Кеманеже айтқанына көре онан ярмадада яшаған танышлары топланған параны Кырым татар мабуслерінің балаларына бережек. Шевкет ичбір айле диққатсыз қалмай жағында қандыра. Телеканалымыздың сайтында абоне олып АТР қорантасына қошылыңыз. Бұның үшін браузерде atr.ua адресіне yazып сайтқа кіре білесіңіз. Анда есе АТР қорантасына қошылмақ үшін АТРге қол тұтмақ догмені баса білесіңіз. Бұндан соң өз банк картаңыз ве электрон адрес аққанда мәліматыны толдырыңыз. Төлеблер насыл мұнтазам тарзда олажағыны қайдетіп, программаның шартларына қабыл етіп, төлемек догмесіні басыңыз. Бұрынже ве екене Кырым татар телеканалы бұл Қырымда олған
берчекні көстерген телеканалдар. Қарым-татар халқы ичонесе екене сербестлік мейданы. АТР сайтына абуне олып информацион күреште бізге ярдым етіп, ярмада ишгалжелерден азат етілмесі үшін өз иссеңізні қоша білесіңіз. Добрый вечер. Вы смотрите телеканал ЭТР в прямом эфире «Прайм Мацарский». Я Юрий Мацарский. И сегодня у меня в гостях Мохаммед Фараджалах, главный редактор издания «Украина по-арабски». Доктор Мохаммед, приветствую. Спасибо большое, что пришли. Пожалуйста, добрый вечер. Мы еще попробуем сегодня подключить к нашему разговору нашего коллегу из Судана, из суданской столицы Хартум, которого зовут Хузайфа Адель. Я понимаю, я знаю, что там сейчас далеко не лучшая ситуация со связью. Там время от времени отключают интернет. А даже если включают, то он не всегда работает стабильно. И все это, собственно говоря, последствия военного переворота. Вернее, это одно из последствий военного переворота, который, ну вот буквально прямо сейчас происходит в Судане. Я, собственно, для того, чтобы обсудить происходящее в Судане и в других странах региона, и Ближнего Востока, и Северной Африки, позвал сегодня доктора Мухаммеда, потому что много всего происходит. Вообще, вы обратите внимание, насколько выдался богатый на перевороты, на военные, на конституционный год. У нас вот, по-моему, с 1 февраля началось. Сначала у нас переворот случился в Мьянме, в бывшей Бирме. Потом пошла уже Африка, Мали, Гвинея, Чад. А теперь вот... Теперь пришла пора уже не Западной Африки, а Северной Африки. Тунис, конституционный переворот, мы до него доберемся. И две попытки военного переворота в Судане. Да. Одна в сентябре, и вот вторая 25, по-моему, октября. Позавчера, да. Вот буквально, да, позавчера. Что происходит? Почему вдруг такой год? Что случилось? Почему как из мешка посыпались перевороты, в том числе и в арабском мире? Да. Добрый вечер, спасибо за приглашение. Конечно, вопрос демократии, почему уже, скажем так, Африка или арабский мир начинает разлюбливать демократию, это очень обширная тема, я постараюсь очень коротко вопрос трогать. Сама демократия появилась, именно в этом необходимость в Европе в 17 веке, когда было ужасное состояние, тогда в климате был голод, постоянные войны, анархии, постоянные бесконечные войны. Тогда уже мыслители, философы начали придумать новые, скажем так, форма правления, чтобы уйти от диктатуры. И придумали демократию, и она начала развиваться постепенно 3 столетия, пока мы имеем демократию, скажем так, в Европе. Но со временем начинается понимать, что данная именно форма правления, она имеет свои слабинки. И в первую очередь, когда она не может диктовать правила о том, что каждый должен выполнять свои обязательства. Скажем так, люди много путают вопрос демократии. Твои права защищены, но значит, будь добр, исполняй то, что обязанность. А когда это все было переносено на арабский мир, в арабском мире они знали демократию через телевизор, как в Европе ее видели. Но когда она уже начала появляться на улицах, особенно в арабской весне, после арабской весны, особенно в тех странах, где не было сформировано целой институции, как в Ливии, как это отразилось? Хаосом гражданской войны, и уже все улицы были прекрашены в красный свет. И люди уже начали умолять любая институция, любая форма правления, в которой возьмет в себя в руках
порядок. Уж лучше порядок плохой, чем никакой. В Судане именно это и случилось. А когда в Судане-то была попытка построить демократию? Когда в Судане? Ну, то есть мы помним, что там был вот этот вот путинский дружок Аль-Башир. Да, который был единственным действующим главой государства, находящимся в международном розыске за уголовное преступление. Его обвиняли и обвиняют до сих пор в организации геноцида, ну, собственного народа. Ни больше, ни меньше. Его, насколько я понимаю, когда его свергла тоже, как и сейчас происходит, военная хунта. Совершенно верно. И никакой попытки построения демократии не было. Или какая-то краткосрочная, какая-то такая мельком так вот пробежавшая по суданскому какому-то общественно-политическому ландшафту была попытка установить демократию. Я прошу по Судану, чтобы мы разделили Судан от Туниса, немножко терпения. По Судану уже именно сегодняшний день военная форма, вернее, временная власть, переходной, который возглавил Хамдук, они плохо читали историю Судана. На самом деле первая демократия в арабском мире появилась в 60-х в самом Судане, когда Аль-Азгари построил современную, действительно настоящую демократию, но он не понимал тогда, что люди не готовы. Люди хотят принцип «мужик сказал, мужик сделал». И тогда уже столько офицеров вокруг него, господин президент, мы не готовы к этому, пожалуйста, надо брать быть жестче, чтобы, например, наказать плохих и поощрять хороших. Он сказал, нет, учимся жить по демократии. И он строил правильно. И он чем кончился? В СИЗО, в тюрьме. И когда военные тогда в переворот пытались как-то его оскорбить, как-то его, как скажем так, чернить его репутацию, искать его золото, какие-то вот хищные богатства, ничего не нашли. Он был очень честным, но он был не в свое время. Понял, что нужна в свое время арабская мусульманская демократия, в котором правитель, он сильный, в нужный момент он пользуется, скажем так, кнут, чтобы заставить людей работать, и чтобы наказать плохих, и с другой стороны, скажем так, может смягчить, когда будет нужно. После этого все, Судан попал в орбиту военных до 2019 года. Аль-Башир, когда его на самом деле сместили, да, люди вышли на улицах в протестах, требовали его отставку, была полностью разрушена Судан. Я когда был в Судане, еще время последнего года. Давайте, вы опишите, пожалуйста, я прошу прощения, что я вас сбиваю, я просто хочу, чтобы нам было понятно, и мне, и нашим зрителям, чтобы было понятно, что из себя представлял Судан при Омаре Аль-Башире, при вот том самом узурпаторе, человеке, который, судя по всему, мы не можем так утверждать, потому что нет еще судебного решения, но тем не менее, который, судя по всему, был не просто причастен, а был организатором геноцида, который унес жизни десятков, возможно, сотен тысяч человек, который разогнал все возможные, в том числе и зачаточные институции, которые могли бы быть демократическими, который установил там жесточайшую цензуру, подчинил себе все ветви власти. Как тогда выглядел Судан и насколько Судан до вот позавчерашнего дня, до нового переворота, отличался от того Судана, который был при Аль-Башире? Аль-Башир, когда пришел в власть, он сначала именно показал силу, как военный. Когда он понял, что он там долго так не может находиться, заключил брак с исламистами. И начал уже говорить, я хочу спалать шариат. И играть таким образом хочу своих людей. Люди сначала какое-то 10 лет дали ему, вот, пожалуйста, как военные, покажи порядок. Лет 10 проходит, нету, скажем так, экономическое благополучие. Позже заключает, в кавычках, брак с исламистами, чтобы они его поддержали. И он говорит, я хочу шариат построить. И под этим, вот видите, Запад против меня, потому что строил шариат. Он не строил шариат, он не строил демократию. Он находился у власти и все время находил себя новых союзников. В то время, когда я был в Судане 2 года назад, я уже был настолько, скажем так, шокирован, настолько беспорядок. Я помню, мы хотели посетить именно пирамидов, кстати, в Судан. 132 пирамидов, больше, чем в Египте в разы. Только они маленькие, они нубийские пирамиды. Да, но эти, скажем так, другая цивилизация. Когда мы добрались, дороги разбиты, во все дороги нельзя было где выпить кофе. И когда мы приехали, и уже никто не охраняет, Юрий, если у меня был молоток и залез на этот пирамид, начал ломать, никто не спрашивает, что вы делаете. То есть настолько была именно все... Это дало мне понять, что полностью разрушены понятия институции. Ни туризм, ни экономика, ни инфраструктура, ничего. Просто каждый Аль-Башир поставил людей, пока они воруют, и они ему, скажем так... На чем держалась эта власть? На чем эта власть? На страхе, на штыках? На страх и на взятки.
Самый худший союзник – это союзник именно коррупции и силу. И тогда любые попытки людей, которые сделать это, скажем так, изменения, сразу с ними очень легко пересекались. Плюс вопрос, Аль-Башир смог создавать вторую альтернативную армию, которая называется «Сила быстрого реагирования». Это особо жестокие войска, которые, против них есть серьезные дела в Дарфур. Он их себе забрал, он их легализовал. Дарфур, это как раз, давайте поясним. Дарфур — это как раз та самая территория, на которой было развернуто уничтожение, массовое уничтожение мирного населения. Совершенно Кстати, верно, с какой целью? Зачем вдруг понадобилось Аль-Баширу уничтожать большое количество собственных граждан? Тогда уже этот регион, он был давно, не знаю, сколько лет назад, был сам по себе государством. И он было там и направление сепаратизма, он попробовали отделиться. И тогда у него была война и на юг, и в Дарфур. И он это воспринял о том, что предательство, и поэтому жестоко начал наказывать любые, кто хотят отделиться. И тогда уже эти отборные войска, которые был под генералом Хемити, который сейчас находится в Хартум, тогда уже эти люди, эти войска, они безвыходны, им нужна уже защита официальной власти. Он тогда взял их на верность. Тогда было 5000 в то время, сегодня их 40. И их легализовал под отдельной армией. Личная гвардия президента. Совершенно верно. Которые, их называют силы быстрого реагирования, которые реагируют только под президентом. А тогда был главнокомандующий армии, не помню имя, и он тогда был, ему это очень не понравилось, что есть вторая армия, но Аль-Башир их таким образом получил от них полную верность. Это как в Иране. Есть рядовые, есть КСИР. Корпус Стражи революции. И таким образом он тогда полностью власть. В Судане. То есть есть любимая армия, которая обласкана, которая получает лучшее питание, лучшее обмундирование, лучшие зарплаты. А есть нелюбимая армия, которая на фронт, которая шей кормить в окопах и так далее. Я правильно понимаю? Скажем так, есть одна собака, питбуль, который хранит страну, а есть вторая собака, которая будет грызть шею вторую собаку, если она не будет подчиняться хозяину. И таким образом он уже имеет в руках рычаги власти. Что именно в Судане происходит? Происходит, что именно когда была уже все-таки смогли отправить в отставку Аль-Башира, арестован, но это было при помощи военных. Тогда был создан суверенный совет переходного Судана, в котором вошли формула 5+6. 5 из военных, 6 из гражданских. И таким образом нашли какую-то формулу баланса в том, что военные дали понять, вы без нас страну управлять не будете. Давайте так, вы уже, как революция победила, но мы, военные, уговаривали Аль-Башир уйти в отставку, мы его арестовали, мы от власти не уйдем. Поэтому давайте заключаем такой-то меморандум, его называли Конституционную декларацию, в котором 6 от вас, 5 от нас, но во главе генерал, именно главнокомандующий Аль-Бурхан. И таким образом мы вместе будем управлять Судан до 2023 года, до президентских выборов. Давайте разберемся. Да. Выборы должны пройти в 2023 году. Да, в июле. Почему стороны все-таки согласились? Что заставило военных тогда хотя бы для вида, но все-таки поделиться властью с гражданскими? И что заставило гражданских все-таки согласиться на условия военных и дать им первенство в этом самом переходном совете? Ну, по большому счету, во временном правительстве, которое появилось в Судане после изгнания тирана. Потому что военные тогда всего лишь были военные, а у них не было никакой, скажем так, статус от народа. Аль-Башир был каким-то образом... у гражданских какой был статус от народа? Это люди, которые против них люди восстали и требовали, и эти партии пришли к власти путем... Это были политические лидеры? Лидеры, которые уже все, ушли старая власть, Аль-Башир, и чтобы закрыли глаза на том, что эти военные Аль-Башира поддержали, но тогда генерал не может назначить себя уже временным президентом, у него нет никаких рычагов. Сказали, хорошо, тогда я охраняю эту революцию, но власть будете со мной делить. И гражданские там согласились. Плюс, действительно, нет единственная, скажем так, институция, единственная организация, которая сформирована, это только военных. Без них нельзя управлять. Но гражданские упустили момент о том, что их раздоры, их неудачи сыграют на руку военным. То есть если у военных уже есть все четко, план не выполняем, мы знаем свои, скажем так, обязательства, и мы идем по пути, то у гражданских есть сильно между ними
правых, левых, те, которые требуют реформ. И тогда уже они пришли к власти, они недооценили о том, что их разногласия, если они не смогут довести страну до, скажем так, безопасной, скажем так, гавань, военные вернутся. Это и случилось. С сентября этого года уже начинаются протесты. Если мне не изменяет память, военные это, собственно, далеко не уходили. Они так или иначе находились все равно в органах власти. Совершенно верно. Они создали новый совет, его не было. Он создан в середине 2019 года. Его называли Совет суверенного переходного Судана. В этом совете 5 военных, 6 из этих лидеров гражданских. Все. То есть они собираются и они решают судьбу страну. Я вот следил за новостями, и, если честно, ну, это невозможно себе представить в Украине, в любой другой европейской стране. Когда ты читаешь и глазам своим не веришь. Вот там Аль-Джазира, значит, Middle East Eye, какие-то другие там, Аль-Рабия, не помню, ну вот масса, значит, иностранных медиа, которые пишут о том, что на улице городов Судана выходят люди, которые требуют от военных взять всю полноту власти в стране. Я в это верю. То есть, да, нет, я прекрасно понимаю, да. Я просто, вот нам это непредставимо, что вдруг выходят люди, которые говорят, мы хотим военный переворот, мы хотим хунту, мы хотим, чтобы хунта разогнала законно избранное правительство, мы хотим, чтобы хунта, значит, взяла на себя все функции парламента, кабинета министров и так далее. Почему вдруг такое доверие есть у жителей Судана к военным? Почему именно военным? Почему они не вышли, не сказали, там, мы хотим, ну там, условно, либеральную революцию, или мы там хотим большевиков к власти? Почему именно военных? Тут слово «хунта» не подходит, потому что люди, отношения арабской гражданской армии — это национальная армия, которая нас не предает. Здесь слово «хунта» не носит никакого отрицательного подтекста. Это просто группа военных, которая получила власть путем переворота. Хорошо, я постараюсь упростить. Для арабского гражданина, особенно в Судан, ему все равно форма правления, он хотел увидеть результат, он хотел увидеть борьба с коррупцией, он хотел увидеть экономическое благополучие, он хотел увидеть, что его фонд или его, скажем, национальная валюта будет сильнее, и хотел увидеть о том, что действительно он уже уверен в завтрашнем дне. Это будет называться королевство, или монархия, или республика. Ему все равно. Ему эта армия, он воспринимает ее как предательной, когда она не способна защитить от врагов или будет играть на руку, скажем так, каких-то врагов. В данный момент он видит, что армия разгоняет, в кавычках, шайба бездельников. Вот эти как раз именно неудачников, которые выиграли гражданские лидеры или политические лидеры, от их раздора тогда было соглашение в прошлый месяц в Джуба о том, что между собой они решили, как будет власть разделить, и они таким образом оттеснили часть партии Судана от этого соглашения. Вот эта часть, это гражданские, вышли на протест. И я не знаю, она это специально, не специально, но они, этот протест, настолько наросли, что основной порт Судан, на который должно через него поступать продукты питания, перестал работать. Продукты питания стали гораздо меньше, цены возросли, и люди что увидели? Анархию, хаос. И тогда люди, когда увидели этого, тогда действительно начали выходить, нам нужен порядок. А это настоящие были люди? Это не спектакль, организованный самими военными? Нет, это как раз был промах гражданских, которые воспользовали военных. И тогда уже это нарастание, и это было заметно 21 именно сентября. Тогда был уже, скажем так, неудачный переворот. Если внимательно читаем тогда, о чем тогда Хамдук, это уже арестованный уже или под стражей, премьер-министр, он заявил о том, что тогда уже военные помогли, вот мы уже справились с этим военным переворотом. Они ожидали, что выйдет Хамдук, и говорит, вам спасибо. Он говорит, этот военный переворот неудачный, он был организован на начальном уровне. Это был вызов кому? Обвинение своему, скажем так, Аль-Бурхан. После этого потребовал о том, что мы должны уже быстро переходить к гражданской форме правления. В это время начинается Аль-Бурхан, это глава военного совета и суверенного, обвинит политические лидеры, что они недееспособны, они не могут ничего делать, и они забыли, что именно военные спасли страну. И вот этот целый месяц разбрасывания слов друг против друга, пока на ночь на какой-то ужин прилетает спецпредставитель США по делам Африки, и состоится четверка. Хамдук, это которая премьер-министр, Аль-Бурхан, который является главнокомандующий,
Хемитти, который это главнокомандующий силы быстрого реагирования, и американский представитель. И здесь, это согласно утечке информации, представитель США говорит, вот мы вам выделяем по программе $700 миллионов для там, мирной перехода и помощи, поддержки и так далее. И мы благодарны временное правительство и гражданство, благодаря им мы уже сняли сюда на списки стран, поддерживающие терроризма. Мы уже списали много долгов. И таким образом он начинает перечислять все это, приписывать успехов кому гражданским. Военным это не понравилось. Дальше США понять, намекать, что мы требуем, не просто, мы требуем, что побыстрее власть передавать гражданским. И военных не дали себе долго ждать. Ночью, 5 утра, в понедельник, принимать решение и дают ответ американцам. Вот пока ты здесь, у нас в Хартуме, мы дам ответ. Поняли. Они это восприняли как предательство. То есть они рассматривают, что мы же с вами договорились управлять Судан до 2023 года. Плюс они надеются, что президент, кандидат может быть из военной институции. Скажем так, по сценарию, как в Египте. Естественно, надо найти фигуру. Они еще не договорились, кто будет кандидатом. А если вдруг представить себе... И сейчас они воспользуются промах, что люди выходят на улицу, есть действительно бойкотируют по разным причинам. И плюс есть проблема в стране, в котором действительно с продукты питания, это им дает, скажем так, косвенное основание объявить чрезвычайное положение. Тогда прибывают военные в Хамдук в 5 утра, и ему требуют, чтобы он отрекался от власти, и о том, что он должен сейчас объявить это. Он отказывается, Они его арестовывают. воспользовались просчетами гражданского правительства, воспользовались... их неудачи. Воспользовались неудачами, смогли обернуть это в свою пользу, выставить себя защитниками интересов простых суданцев, выставить себя спасителями страны. Что дальше им делать? Вот они вот сейчас, что называется, в пожарном режиме какие-то дырки заткнули. Да. Но эти дырки в пожарном режиме нельзя затыкать постоянно. Страна должна работать, то есть нужно выстроить какие-то институции, нужно дать возможность стране идти, то есть самой, не шатаясь от одного переворота к другому перевороту, не подставляя ей постоянно костыли. У военных есть план строительства какого-то институционального государства. У них есть план какого-то, я не знаю, резкого изменения там экономической политики. Или они вот сейчас вот схватили, а дальше начнут только думать, там где-то чесать лбы себе, затылки, что же нам теперь дальше с этой властью делать? Я думаю, план у них есть. И пока, скажем, они уже, согласно пресс-конференции Аль-Бурхана вчера, они поступили очень умно. Он арестовал премьер-министра, но это новое, скажем так, в истории переворотов. Он его забрал к себе домой. То есть люди ожидали, что он на какой-то военной базе, в какой-то тюрьме. Говорит, он у меня дома. Вы можете проверить. Действительно, это было похоже, как, скажем так, воровство. Да, это новое. Невероятно, что как эта история. Собрал, сверг, арестовал, отвез домой. И тогда это был шок для журналистов о том, что он не планируется его убивать. Он сказал, я спасаю Судан, я сохраню блеск революции. И сегодня утром, согласно данным BBC, о том, что уже, как его министр иностранных дел США, созвонился с Хамдуком, они его домой вернули, он жив и здоров, но под стражей. То есть таким образом показывать, что мы не жаждем кровь, мы хотим порядок восстановить. Теперь у них план, я думаю, такой. Сейчас в первую очередь им нужна поддержка арабских столиц. В первую очередь это Каир и, естественно, Саудовская Аравия. Пока эти столицы дали такое-то, скажем так, не совсем понятное заявление. Но они не осудили. Совершенно верно. Они не осудили, но трудно для любого государства поддержать переворот. Это стыдно, не могут. Но, естественно, это же еще сигнал своим каким-то оппозиционным группам. Ага, значит, почему им можно, значит, наверное, и нам здесь можно. Теперь, но то, что не осуждали, я это читаю, они поддерживают. Сейчас Аль-Бурхан будет, мое мнение, будет уже искать самых отборных именно профессионалов, офицеров, снять с них именно мундир, перед в гражданских, и будет выходить как новое лицо каких-то партий. То есть выдаст старых военных за новых гражданских и превратит их из своих подчиненных в таких же подчиненных, но в изображающих себя политиков. Да, и они тогда, эти люди, исполняя приказы, будут находиться на разные посты, ключевые посты в государстве, государство начинает действительно действовать. Не лишь потому, что хорошо-плохо, а потому, что будет есть план, есть приказ, и он будет исполняться. Слушайте, ну военные, это военные. У них есть одна единственная задача. Защищать страну от
от врагов. Как можно представить себе, что военные, которые учились, жили, дышали военным делом, вдруг станут хорошими, правильными государственными менеджерами? Опять, давай забудем немножко европейское мышление и вернемся в Восток. На Восток единственный первый институт появляется в любом государстве — это военных. Почему? Потому что была, скажем так, борьба против захватчиков, правильно? Это было были колонии Великобритании, Франции. Это было военное дело. И те, которые разогнали тогда, те, которые аннексировали, это были герои. И они, эти офицеры, стали власть. То есть они сами были первые организованы. Когда-нибудь власть начали формироваться. Позже сама власть сладкая, его трудно отпустить. Потом начали придумать новые формы управления. Поэтому военные институции, они изучают по новой форме, кроме военного дела, они изучают и политику. Например, приведу маленький пример. Пакистан. Все послы Пакистана только военных. Все послы. Не бывает посол, когда не генерал. Вот тебе пример. Пакистан, когда казалось бы. И там никого нету. Почему? Потому что... А почему Пакистан-то отцы-основатели в основном гражданские-то были? Да, почему? Потому что сейчас кто там попал в этих военных, который он же работал, значит, он проверенный, он не шпион, он не предатель, он точно, действительно хороший. Плюс всегда военных пользуется до сегодняшнего дня хорошая репутация. Гражданских, почему у них, в чем проблема? Не сформированные нормальные партии, которые имеют конкретный план, а те, которые сформированы, уже запачканы. Это в основном братья-мусульман, которые, когда власть удержали и не смогли ее удержать, и таким образом, действительно, они попали в орбиту неудачных, или некоторых считают как предатели, некоторые. И сегодняшний, и вчерашний, позавчерашний показал, Аль-Бурхан показал себя, что я не то, что Судан спасаю, я не буду поддаться на подчинение приказ США, мы не марионетки. Это гордо выглядит. Это плохо или хорошо, это люди поймут позже. Но да, приехал к нам какой-то белый из США, говорит нам: ребята, быстрее передайте. А он нам говорит: стоп, вы там не вмешивайтесь. И это выглядит красиво для своих граждан. Кто займет место Америки в качестве спонсора, в качестве главного дипломатического защитника, в качестве помощника как раз и на международной арене в том числе, после того, как Америка, ну, по крайней мере, на время ушла со сцены? Это будет Саудовская Аравия, это будет Катар, это будет Турция, это будет Египет. Кто может сейчас прийти и сказать: ребят, мы вам даем деньги, мы вам даем поддержку, в том числе дипломатическую, но взамен вы становитесь отчасти нашим государством-клиентом? Согласно заявлению, вот те, которые выступили в общих о том, что мы призываем все там, ну, там есть было официальное заявление Арабские Эмираты, Катар, Саудовская Аравия, другие о том, что мы призываем все стороны к диалогу и так далее, и так далее. Ну, это кроме одного такие заявления слова. Каира. Четко было сказано, что стабильность Судана – неотъемлемая часть национальной безопасности Египта. Четко. Значит, это выглядит как союз. Значит, действительно, сейчас власть военных в США, в Египте военных переодевать в гражданство. Я вот сейчас вот в конспирологию такой ударюсь, но Да. вы позвольте мне Да, сейчас чуть-чуть пожалуйста. в конспирологию. Но насколько я понимаю, Абдель Фаттах Аль-Бурхан, то есть тот человек, Да. который сейчас возглавляет военную хунту, или, если угодно, временное военное правительство Судана, он однокурсник, однокашник и близкий товарищ Абдель Фаттаха Ас-Сиси, того человека, который возглавляет, ну, является президентом Египта сейчас. Скажем, коллега, они с одной институции. Ну, они Да. вместе учились. Они в Каире, Да. в военной академии вместе учились. И, может быть, это заявление там старого друга, человека, который сидел за одной партой. И это скорее, там, я не знаю, проявление личной симпатии, чем какой-то политической теплоты, дипломатической теплоты. Нет, Египет более холодно рассчитывает. Сейчас, наоборот, просто выгодно. Почему? Еще в этом году и в прошлом году уже очень сильно укрепились отношения между Египтом и Суданом. Было сделано несколько военных маневров. Были именно воздушные, морских, сухопутных, в котором действительно Судан и Египет показали Эфиопии о том, что они не дадут ему запускать этой дамбы, которая является угрозой национальной безопасности Египта в первую очередь. И Судан, который был 3 года назад убежден, лучший союзник Эфиопии против Египта, стал лучший союзник Египта против. Надо пояснить нашим зрителям. Да. Дело в том, что Эфиопия
строит огромную плотину для гидроэлектростанции как раз там, где на своей территории, на Ниле, вот на реке Нил. Но если эта плотина будет достроена и гидроэлектростанция будет пущена в работу, чему пытаются помешать самые разные государства, самые разные правительства, произойдет существенное обмеление Нила, которое уже дальше по течению, то есть это в первую очередь как раз в Судане и в Египте. Это грозит серьезными проблемами для обоих государств. Почему? Потому что, так или иначе, даже если вот просто на карту посмотреть, на физическую карту, что Судана, что Египта, там 90, наверное, процентов всех городов, деревень, вообще всей жизни сосредоточено вдоль берегов Нила. Вот вдоль берегов Нила сосредоточена вся экономическая жизнь. Если Нил обмелеет, это сразу будут неурожаи, это сразу будет недостаток воды как там для животноводства, так и для промышленности. Собственно, из-за этого, из-за опасности строительства этой дамбы на территории Эфиопии, Судан с Египтом и нашли общий язык. Я правильно пояснился? Совершенно верно. И более чем общий язык, но этот общий язык, если его анализируем, это не было на уровень министерства, на уровень армии, но он имел военный характер. И тогда действительно Судан стал лучшим союзником и другом Египта. Кроме этого, было для суданцев такой пример о том, что Египет, в котором недавно, скажем так, могла быть демократия, но пришли военные, они установили порядок. Как они решили? Фатах ас-Сиси построил очень серьезную солнечную станцию на юг Египта, и вот она заработает. И они уже сделали такой сценарий. Всем странам, которые ожидают... Юг Египта — это как раз Судан. Как раз суданская граница. Совершенно верно. И уже эта тактика была очень сильная. Тогда уже они в среду говорят, вот из-за военных мы не смогли себе доказать. Пока его критиковали, он работал. Вот в чем плюс военных? Они никого не должны убеждать. Они работают, они время пользуются. Построена сейчас самая мощная в мире солнечная энергостанция, электростанция, в котором сейчас Египет предлагает всем странам Африки вокруг Эфиопии дешевую очень электроэнергию. И тогда Эфиопия, ее плотина уже никому не нужна. Кроме этого, официально внешняя разведка Египта заключили соглашение со всеми странами от Джибути до Центральной Африки. Они окружили Эфиопию и показали, они сейчас ее, скажем так, окружали с всех сторон. Мало того, смогли поднять, это неофициальная информация, уже есть такой регион Тигре, в самом Эфиопии уже начал восстать против самих Эфиопии. Там война сейчас идет в Тигре. И сейчас люди смотрят восхищение о том, что все-таки мало того, что порядок, Египет занимает свое время, как Гамаль Абдул-Насер, становится действительно ведущим в арабском мире и в Африке. Сейчас уже военных в Судане, этот модель им понравилась. И они смотрят, с одной стороны, у них все в руках, и могут со своими, скажем так, коллегами учиться и поднять Судан, или смотреть на этих неудачников, в кавычках, политические лидеры, которые не смогли взять во внимание истории Судана и что могут их разногласия. Пользуясь моментом и переворот. На международный сейчас, естественно, Саудовская Аравия, в первую очередь, она сейчас пока не дает понятия, но она будет поддержать Египет. И Египет заинтересован, чтобы был в Хартуме. Неважно, это военный или гражданский, но тот, который будет союзником, уже не другом, а союзником. Турции уже все нет. Как раз Турция раньше получила договор на остров Савакин, а Египту это еще не понравилось, потому что там могла быть военная база Турции. И сейчас, естественно, до сегодняшнего дня серьезное разногласие между Египтом и Турцией. Поэтому Египет не позволит Турции повлиять на Судан. Конечно, будут нормальные отношения, но уже все, он выходит из орбиты влияния. Тут будет вопрос, а как игроки? Китай и Россия. Китай имеет единственную пока военную базу за пределами своей территории. Джибути. Это очень далеко. Это африканская страна, совсем недалеко как раз расположенная от Судана. И сейчас плюс в самом Судане есть огромные запасы и нефть, и золото, и другое. То, что Китаю это может. Поэтому если Китай получит то, что ему надо, ему не будет не проблема признать данное правительство. То же самое и Москва, которая она особо тут не сыграла роль, но она играет на промахах.
США, так как это случилось в Но Москва же Афганистане. там прям буквально вот увязла. То есть там она есть, ее уши торчат отовсюду. В Судане действовал ЧВК Вагнера. Судя по всему, к каким-то там попыткам предыдущих переворотах имели отношение, непосредственное отношение персонажей из Москвы. Вероятно, не только вот, что называется, ногами и там кулаками действовали, но и какие-то, может быть, я предположу, какие-нибудь организаторы из Москвы тоже пытались поучаствовать. Москве-то что там нужно? Чего она все это в нос свой сует? До сегодняшнего дня нет неофициального заявления, скажем так, поэтому, значит, идет торги. Раз нет заявления, нет, они все-таки, мы должны недооценить роль Москвы. То, что, да, у нас с ними проблема есть, но они в Африке очень давно уже действительно Но это же роль дестабилизирующая. Совершенно верно. Для нас дестабилизирующие, а для них, для военных, если они получат признание... Давайте вспомним Аль-Башир. Когда Аль-Башир был в Сочи с Путиным, он не просто его сказал, я вас приглашаю, он говорит, я вас умоляю, к нам приезжайте, защитите нас от США. То есть это было очень низко, и Путин этим улыбался и восхищался. А это показал своим гражданам, потому что, ребята, мы сверхдержавой. И это просучилось. Сейчас Египту не понравится ни одной военной базы вокруг. Египет, у него своя, скажем так, планы. И Судан, у него серьезные планы. Сейчас США, они осуждали на международном уровне, требовали отпускать премьер-министра, они его отпустили. Сейчас будут политические игры о том, что убеждать, что такие Хамдок, каким-то образом убеждать, чтобы он сам ушел в отставку. Если им это удастся, тогда выходит, никто никого не убивал, и он ушел за власть. Если не удастся, тогда у военных есть проблема. Что дальше делать? Потому что все-таки им нужна легализация. Одно дело, ты украл холодильник, а другое дело, тебе его отдали. Его отдали, совершенно верно. Сейчас этот и будет идти. Какой план у военных? Мы посмотрим. Но я уверен, у них есть четкий план. Плюс удержать они не собираются. И вчера уже в мере протеста уже 10 человек было убито. Значит, у них серьезный настрой. Да, в том-то и дело. Кровь-то пролилась уже. Пролилась, то есть я так понимаю, что вот эта самая пролитая кровь фактически отрезает пути назад. Они уже не могут сказать, у нас не получилось, возвращаем власть гражданским, но уже есть убитые и, Хорошо, вероятно... а вот вопрос, каким гражданским? Сейчас идет именно о том, что есть часть гражданских сил немного, есть такая-то именно есть часть, которая откололась от силы реформы. Если они будут в форме партии, они скажут, пожалуйста, мы на стороне армии. И этот будет гражданский. И тогда они получат военную поддержку, и они таким образом могут каким-то образом украшать переворот, и таким-то образом будет идти. А те, которые неугодных, они будут раз, два, три, но в любом случае это нельзя продать бесконечно. Тот, кто сейчас может обеспечить полностью восстановление и работоспособность Судана. А вопрос сейчас очень серьезная проблема экономическая. Кто сможет действительно решать, чтобы все начала работать экономика, агропромышленность, вот тогда люди за ним пойдут. Уже не важно. Сейчас, я думаю, вот у гражданских такого шанса нет. Чтобы они могли сделать, должны быть во власть. Они уже не во власть. А у военных они смогут это сыграть красиво, если они успеют. США, мы знаем, они всегда, скажем так, действуют стенчиво. Они не будут войти в войска и заставлять. А пока они осуждают, говорят, тогда те могут работать. Мы должны понаблюдать в ближайшие дни, что будет. Но военных, четко они были легализованы частично, когда гражданское согласилось быть они в Совет суверенного совета перехода, их было там 5 человек. Сейчас они просто сказать, мы временно брали на себя ответственность управлять страну до июля 2023 года. А что случится за год, это уже много чего может. Давайте теперь разберемся с тем, что у нас происходит в другой стране арабского мира. Тоже, там вообще очень любопытная история, я имею в виду Тунис. Там же до совсем недавнего времени, начиная с 25 июля и вот по-моему, до прошлой недели, не было никакой другой власти, или почти никакой другой власти, кроме президента. Каис Саид, президент Туниса, 25 июля
разогнал, пользуясь одной из статей Конституции, разогнал парламент, приостановил работу Кабинета министров, причем Конституция давала ему на это месяц, потом через месяц он должен был возобновить работу всех этих институций. Он проигнорировал это положение Конституции и, по большому счету, вот до совсем недавнего времени был единственным правителем в стране. Сейчас он сформировал некий Кабинет министров, назначил, я, к сожалению, не помню, боюсь, вернее, ошибиться в произношении, женщину назначил главой этого самого Кабинета министров. И что? И как теперь? И почему вдруг понадобилось президенту, который и так президент, устраивать весь этот, политический цирк? Это так можно назвать. Но Тунис уже другая карта. Но то, что сходит с Суданом, то, что я говорил, что сыграл на руку как раз именно раздоров, те, которые... Если Судан, это еще одни были не избранные, это политические лидеры, там были избранные. В основном, и, естественно, сформирован парламент, и большая часть, мы говорим именно партия Ан-Нахда, которая это братья-мусульман. Но эти ребята, скажем так, опять же, упустили момент. Они поняли, что тот, который их был узурпатор власти, тот, который их уничтожал, Бен Али, его нету власти, но они все время... Его выгнали во время арабской весны 2010-2011 годов. И они продолжали таким образом принимать законы, которые восстановят свое имя, свою честь, компенсация. И это все Кайс Саид дал себе, скажем так, дал себе подумать, что он слаб. И они так и думали, он слаб, он ни в чем не... Он на самом деле, он профессор, он доктор наук, который... Причем специалист по конституционному праву. И они думали, что это может сделать. Недооценили. То же самое была и ошибка в Каире. И уже наблюдая за этим, естественно, они полностью принимают законы. И когда уже президент накопил на них дела, о том, что они уже приписали себя не то что миллионы, уже миллиарды, компенсация за счет бюджета, в ущерб, который была бывшая власть, уже смог это донести до народа, президент, о том, что вот видите, эти, которые сегодня в парламент, они не отомстят Бен Али, а вам эти ваши деньги себя приписывать за то, что их уничтожал другой. И тогда начали люди выходить против исламистов. Он этим воспользовался, но он официально, он избран президент, пользуясь статью 80 в Конституции, полностью Но он же потом в конце концов эту статью нарушил. Он же через месяц не вернул власть. Вы говорили, он как раз знаток Конституции. Он каждая из статья можно трактовать... Если ты знаешь, как работает Конституция, ты знаешь, как и обойти те или иные положения Можно ее трактовать как угодно. Он трактовал ее о том, что власть есть. Он имеет право. Таким образом, заморозил работу парламент. Он никого действительно не арестовал, не убивал. Кроме полиции начала действительно те, которые на мнение полиции, они призывают людей к каким-то беспорядкам. И таким образом люди, выходя, поддержали его, потому что действительно увидели... Да, это был не военный переворот, это был конституционный переворот. Да. Дальше что происходит? Теперь уже, как думали, у него есть план. Вот то, что на днях состоялось, его правительство, он не приглашал партии на форум национального диалога. Приглашал, если вспомним время Каддафи, народные комитеты. Что такое народный комитет? Это новая форма правления, в котором есть, скажем так, почетный человек или почетный, скажем так, профсоюз в какой-то город. Будет его представитель, с ним общается. С профсоюз фермеров приглашаем. То есть он с партией вообще не разговаривает. Он создает новый вид управления самого Туниса. Значит, у него план есть. Этот план будет действовать, чтобы полностью дискредитовать сегодняшний день у руля эти, которые избраны депутаты. Позже выйдет на досрочные парламентские выборы, и тогда уже будет сформировано. И когда Евросоюз издал официальное заявление о том, что требует у него от Туниса такие восстановить работу парламента, как он ответил? Мы вам не какая-то фирма, которая стоит на повестке дня вашей работы. Мы государство. То есть снова показав гражданам, там у нас в Европе хотят нас учить, как жить. А мы умеем. Это выглядит гордо, красиво для арабского граждана. И здесь выходит вопрос о том, что такое демократия. Люди, когда выходили на улицу, это то, что хочу донести, они не хотели демократию или не демократию. Они хотели что-то, которое будет порядок и благополучие. Называем ее как угодно. Это гибридное. В Тунисе народ-то выходил на улицы. Почему? Потому что
Кошмарная безработица, невероятная безработица, в том числе связанная с коронавирусом, в том числе связанная с не всегда там каким-то правильным пониманием со стороны правительства, что делать в тех или И иных ситуациях. огромных решений с Бен Али, его семейства. Не, я имею в виду вот сейчас, что стало поводом для президента Саида взять всю полноту власти в себе? Конечно. Это недовольство людей безработицей, это недовольство людей Экономическое состояние очень плохое было. какой-то безумной инфляцией. Совершенно верно. И проблема с ковидом не могли никак справиться. Вот у него есть сейчас у президента, который главный теперь, вот он все, он ни с кем властью не может делиться. Тот Кабмин, который есть, он подотчетен только ему. Они теперь смогут преодолеть все эти проблемы? Они знают, что теперь делать с ковидом, с безработицей, вообще с упавшей до каких-то невероятных показателей экономикой? Или они вот только сейчас будут придумывать, что же им дальше делать? Согласен. Когда он все это затевал, он понимал, что он дальше будет делать? Я уверен, он понимает прекрасно. Он хочет полностью власть взять себе в руки, но через Конституцию. Он никаких военных. Военные, например, или, скажем так, Совбез, Совет безопасности Туниса, его поддерживать, но он их не выключал на передний план. Он продолжает работать через Конституцию. Сейчас уже пришли новые люди, которые с более чистыми руками, которые действительно, против них нет никаких дел, и сейчас они должны работать. Если эти люди смогут работать, но согласно их заявлению, его заявлению, я не ощутил какое-то понимание, как поднять экономические Туниса. Но дальше действительно сейчас проблема не только в Тунисе, во всем мире. Но он пользовался моментом о том, что люди вернуться к прошлому не хотят. Почему? Потому что пока парламент заморожен, СМИ в Тунисе очень сильно показывают разные дела. Вот эти ребята, которые находились, сколько они украли, сколько они живут. То есть он их продолжает хорошенько очернить, что когда парламент заработает, у них не будет никакой репутации. И у них не избиратель отвернется. Совершенно верно. И он таким образом у них ликвидировал политически. То есть мы имеем форму правления, которая, если ее называть переворотом, мягкая, умная, смарт, без крови, без запаха, без дыма. И таким образом мы избавились от оппонента. Кто в этом виноват? Да сами эти демократические силы, которые вместо того, чтобы заниматься делом, начали себя укрепить. И то, что это основная проблема выходит. Сегодняшний день, если честно, не только в арабском мире, в Африке, в тех странах, где люди привыкли видеть сильного правителя. Вот в Ираке. Да, Ирак сейчас он был во главе Саддама Хусейна. Был диктатор, конечно. Он людей уничтожал, было. Десятками тысяч убивал собственных граждан. Но сейчас сами люди в Ираке разочарованы. Они говорят, хорошо, демократия. Нам дала проблема сунниты, шииты, между Ираном, между Саудовской Аравией. Мы не знаем, как жить. У нас наш динар упал до нуля. У нас огромное богатство. То есть люди начинают уже переоценивать понятие ценностей. И этот момент, который тогда люди, когда вышли на улицу, они не знали, не понимали, что перед тем, как выйти, сама государство готово работать по другому сценарию или нет. Вот Тунис более-менее был готов, потому что действительно была основана институцией каким-то образом, и люди более-менее цивилизованно решили. А в Ливии, где все было один лидер и больше ничего, до сегодняшнего дня страна, которая, скажем так, на бочке золота, постоянные проблемы, постоянные войны, и не выходит. Сейчас человек, который, например, терял, не дай бог, своих детей, своих родных, ему нужна демократия? Нет, конечно. В Сирии люди зачем вышли? Ради демократии. Сейчас их спроси, им нужна? Нет. Потому что люди, когда им демократия, они не понимали, что такое демократия. И сейчас уже данные спецслужб и разведки этих стран, которые установлены, они работают через смарт-системы, через мягкие силы, через СМИ, через своих союзников убеждать людей, что нам в арабском мире нам не нужна такая демократия, нам нужна другая форма управления. Вот такая мы узнаем позже. То есть это будет некий гибрид между, скажем так, хорошей, сильной власть правителя и, естественно, какое-то умеренное волеизъявление на какой-то уровень. И вот тогда действительно мы понимаем, что демократия европейская и в арабском мире уже выходит. И сейчас, когда люди, как вы говорили вначале, сами требуют вроде военным, пожалуйста, тогда автор арабской весны уже полностью потерпел неудачу. У нас не так много времени осталось. Я все-таки хочу закончить историю с тем, что происходит в Тунисе. Хочу разобраться. Есть
скажем так, изгнанные из власти люди, представители партии власти, и не только партии власти, там же много партий было, разные фракции были. Эти люди явно недовольны. У них есть какие-то... Понятно, что они подрастеряли популярность из-за кризиса, из-за безработицы, подрастеряли популярность из-за того, что действительно СМИ сейчас начинают их полоскать, и, в том числе из-за дела. Не будем здесь демонизировать наших коллег из СМИ Туниса. Но, тем не менее, они есть, у них есть какое-то количество тех людей, которые их поддерживают, есть какое-то количество тех людей, которые недовольны происходящим в стране. Даже я как-то в своей программе здесь в Прайме показывал демонстрацию недовольных, несогласных. Там действительно были тысячи человек, которые вышли на улицы столицы и требовали вернуть парламент к работе, требовали восстановить его в том виде, в котором он был на тот момент 25 июля, когда он был разогнан. Эти люди, они могут каким-то образом дестабилизировать ситуацию в стране? Они могут каким-то образом помешать исполнению плана президента Саида, в чем бы этот план не состоял? Тунис нет. Поскольку там военные и охранители порядка очень мудрые, я наблюдал, когда люди выходили, им дали возможность, не было, когда проявляется беспорядок, когда люди выходят, мир, демонстрации, начнут их убивать. А если люди вышли и стоят, их не трогают, пожалуйста, они сами устают, и сами понимать их не слушают, но и у них не будет на какой-то аргумент вызывать какой-то, скажем так, негатив или какую-то международную поддержку против этих военных. Военные говорят, у нас есть приказ, мы охраняем парламент, мы вас не пустим. Вы хотите стоять? Стойте, пожалуйста, мы вам не запрещаем. И в Тунисе это, скажем так, демократия еще в этом понятии развита. Есть такая, мы говорили в эфире, когда по разным информациям о том, что когда Каддафи шутил с основателем Бургеба Туниса, он строил действительно светское государство, а Каддафи ему не нравилось. Он говорит, зачем ты их образуешь? Они будут образованы, потом революция против тебя. Делай как я, лидер, единственный в Ливии. Тогда я ему ответил, когда восстанет образованный народ, гораздо лучше и легче для страны, когда необразованный или невежественный. И это мы наблюдаем. Сейчас в Тунисе он занимается через тем очернений. И помню, тогда он, когда уже искал премьер-министр, заявил президент, я приглашаю любого кандидата из бывших, который ничего не украл. На второй день никто не приходит. И он таким образом перед своими гражданами, все воры, значит, предыдущие. И он тогда нашел эту женщину. Сейчас, естественно, та власть, есть люди, остаются, которые на стороне демократии. А у нее какой бэкграунд? Откуда она? Чем она заслужила это назначение? Я не знаю, я знаю мало о ней, но знаю, что просто президент, он хотел показать для Европы о том, что есть женщина, может быть во главе государства. Во главе правительства? Правительства, да. И это он и сделал. И плюс он дальше показывает действительно, что это сигнал против исламистов, которые в парламент выступали против женщин. Он показывает, вот, пожалуйста, я вернул. Почему? Потому что половина страны из женщин – это будущие избиратели на его сторону. И такая была его тактика. Естественно, есть люди, которые не согласны, которые верят, что в арабском мире может быть демократия. О том они сейчас в Судане выходят на улицах, естественно. И, естественно, в Тунисе против президента. Есть такие люди, но в Тунисе уже гораздо меньше, чем те, которые поддерживают. В Судане, естественно, другая картина, поскольку есть жестокость, и всегда люди против жестокости. Раз люди вышли, было принято такие серьезные меры, их было убито до 10 человек, все, это как бы ни было, это не оправдано, ни в коем случае. Охранять не президента, ни в коем случае нельзя по своим гражданам стрелять. И это теперь люди будут выходить гораздо больше, но там другая, скажем так, другая сказка, будем наблюдать. Очень важно, как Египет отреагирует, Саудовская Аравия, и как будет в данном регионе. Если начнут поддержать, как Саудовская Аравия поддержала, тогда уже переход власть от Морси к военным, тогда уже это, скажем, одно направление. Если нет, тогда будет совсем другое. Но сейчас действительно, а потом позже сценарий можно будет нарисовать. Судан, в чем его проблема? Это просто печальная, неудачная страна, которая никому не нужна. Огромная территория, огромное богатство, и никто не хочет ею заниматься полностью. Тунис гораздо проще, она ближе к Европе, но, похоже, Тунис вступил, я имею в виду в союзник с каким-то серьезных игроков в регионе.
И этот выбор... С кем он мог вступить? Кто Я заинтересован? Опять же, Аравия Саудовская, Турция, Катар? Нет, я думаю, Египет и Саудовская Аравия. Потому что когда был визит Эрдогана и была попытка, они же на стороне, там, где Ливия, похоже, уже Кайс Саид принял такие стороны, ближе ему с Египтом, и тогда он может укрепиться, и тогда лучше, и тогда Ливия. Почему? Если Ливия будет договоряться, она будет в влияние Египта, тогда это богатство поможет Тунису восстаться. А с Турцией, как бы ни было, это не часть арабского мира, в котором сегодня они есть, завтра нет, плюс Эрдоган явно поддерживает партию Ан-Нахда, который противник этого президента. Доктор Мохаммед, мы вынуждены заканчивать программу нашу. К большому сожалению, не удалось нам связаться с Хартумом. Повторю еще раз, это происходит не по нашей вине. Там действительно, вот мы сейчас всю программу посвятили происходящему там военный переворот, там все не очень просто, там льется кровь, и есть большие проблемы со связью. Я надеюсь, что в одной из следующих программ мы все-таки сможем подключить нашего коллегу из Судана к разговору. А сейчас я просто напомню, что гостем сегодняшнего Прайм Мацарский был мой коллега, главный редактор издания «Украина по-арабски» Мохаммед Фараджаллах. Ну что ж, на этом прощаемся. Доктор Мохаммед, еще раз спасибо большое. Пожалуйста. Всего хорошего, счастливо. Спасибо.